Велике літо. Хутір. Нічого кращого немає на землі від цього місця. Той луг широкий та зелений, з округлими копицями сріблистої верби, з гаями молодих, струнких вільх, з кущами диких поричок, ожин та повійки. Те стависько з тими темними стінами густо-зеленого шелестячого очерету, і та річка з прозорою жовтавою водою, що в'ється змією здовж лугом, вкритим густими і високими осоковитими травами. І квіти квітнуть, і птахи співають, а з обох боків долини ліс валом темним стоїть, особливо вечорами та ночами, ніби зачарований, і несеться з нього, особливо з того, що по лівому схилі, спів соловейка, розкішний, сильний, барвистий, лунно-дзвінкий. Йдеш недільним полуднем вверх широкою, порослою подорожниками й шпоришем стежкою, зліва й справа жито хвилює, вибиває ніжний колос, пахне іноді квітом, іноді говорить до тебе співом великим. Далі вище починається ліс. Спочатку там, то там сосна самітко стоїть і, здається, дивується, що так далеко наперед вибігла і така округла, ніби пані в пишній робі, що вибралась на танець. Під соснами трава тверда, ховська, всипана минулорічними розчепіреними шишками. Там, то там ростуть жовтаві маслюки з липкими голівками, іноді біля старого пня купка суничника з зеленими ще ягідками, десь-не-десь піднімається самітнє стебло лісових дзвіночків, десь на більшій полянці, густо й щиро, мов розтанцьовані дівчата, біліють ромашки. У старих погнилих пнях люблять тут бувати сірі, блискучі, нешкідливі вужики, вбогі, покарані Богом сотворіння, що лежать десь на гарячій стежині спіралькою або мідливо присмикуються поміж густим суничником, тікаючи від неприємного зору отого високого, двоногого сотворіння, що не лише само не мусить по землі повзати, але й карає смертю тих, що до того приречені. А далі вище починається мішаний ліс, густішає і густішає. І дуби, і липи, і явори, і ясени, і берези, чорний ліс, похмурий ліс. Скільки тут тіні і свіжості, сонце не сонце, спека не спека. А як пройде злива, все тут пахне водою, ніби губка насичена, і густі тумани підносяться і звиваються звоями над коронами дерев. А скільки під ногами гриба всілякого, топчешся по слизьких старих бабках з м'якими капелюхами, по білих твердих хрящах-гірчаках, по рожевих і синіх сироїжках, по червоних білокраплистих мухоморах. А скільки тут шуму всілякого, птахи літають поміж гілляччям, шмигають дикі голуби, десь вистукує дятел в дупляву липу, десь дзвінко й лунко кряче крук. Рано чи пізно завжди почуваєш тут ту стокотнечу, те крукання, те воркотання. А там знов шмигне маленька, метка тінь з гіллі на гіллю. Білочка. Вона, бідочисько, задивилася, забулася, перейнялася тим і хоче швидко зникнути. Навіщо, щоб її зайво бачили? А ще далі, отуди в долину, що межує з лебедськими володіннями, місцями галявини з травою високою, і квітами, і суничником, і чагарники молодих дерев, грабини, дубини, ясенини. Тут і пташки інші, не круки і не голуби, а соловейки, та синички, та жовтобрюшки, та всяке інше дрібне і крикливе сотворіння. Володько часто, як не має чого робити, штикільгає сюди здебільшого самий. Хведотові було б тепер з ним скучно, та й не хоче він мати з собою тієї замороки. Сяде десь у траві, коники-стрибунці блискають довкола, дзищать мухи, поволі побринькує череватий джміль. Дивні думки тиснуться в дитячу голову, а не так думки, як почуття. Якось тут так радісно,
Так шириться маленька душа, стільки родиться щастя. Ні, він ніколи, ніколи не перестане любити життя, болюче, розкішне, соковите. Думи несуться й несуться, сили наповнюють зів'яле тіло, гомін дерев входить в душу. «Той наш мрійник задріпаний», – казала про нього мати, коли вертався додому, весь загорілий, весь розсяяний, лише все ще на милицях, а очі її світилися вдоволенням. Володько лиш непомітно шморгав носом і брався за якусь їжу. Їсти йому тепер так само хочеться, як хочеться все любити. І знов свята надійшли, на цей раз зелені, які тут звуть Трійцею. Цього року припали вони на неділю 26 травня старого стилю. Перед тим цілий тиждень дощило, але в суботу почало прояснятися і до обідові зовсім вибралось на добре. Приїхав на хутір дядька Єлисей, Василь, було багато радості і Володькові, і Хведотові, бо привіз він повний віз клечення, яке мають позатикати скрізь у землю на подвір'ї. Потім Володько поїхав з Василем на Запоріжжя. Їдучи селом, скрізь помічався вже святочний настрій. Втикалось клечення, вертались з полів люди, біля монастиря розташовувались на завтра буди, де продаватимуть всяку всячину. На Запоріжжі Володько зустрівся зі своїми приятелями Мефодом та Архипом. Але тепер він з ними не товариш, він все ще на милицях, і їм це дуже дивно. Постояли, поговорили і розійшлися. А надвечір приїхав батько і забрав Володька додому. Було дуже гарно того вечора. Вернувшись, Володько застав ціле подвір'я замаяним. Матвій привіз ще кленового та липового гілляча, і все то також позатикали в землю. На дворі постав гай, і шкода лише, що Володько не може цього року, як бувало, лазити по тих деревцях, вдавати птахів і викрикувати оклики захоплення. Зате Хведот гасав поміж тими деревцями, мов навіжений, лазив на них, подер штанята. Мати мусила на нього крикнути, хоча вона тепер не має ані хвилинки часу. Завтра ж велике свято. А як став вечір, не хотілося зовсім йти до хати. Небо після дощу випогодилось, стало таким чистим і таким синім. Золоті зорини появились на висоті. Так би тут і заснув десь на траві, але треба йти до хати. Ось вийшла мати і гукає за ним. Уже і батько он пішов з хліва до хати, он і Василь докінчив чищення своїх чобіт і поніс їх до сіней. Мати вирвала ще раз, ціла підтикана, схопила якогось цебра і понесла його до свининця. По хвилині там закувікали свині, але дуже скоро знов утихомирились. І ось мати знов вертається назад. «Коли ти то підеш до хати?» – каже вона. «Я, мамо, не хочу до хати», – говорить Володько. «А що ж ти тут, ночувати будеш?» «Ні, я трохи лиш посидю», – каже він. «Ти, ну, ходи молитись Богу, та будемо вечеряти». При вечері був гарний настрій. Вечеряли крупник зі старим салом, зовсім не святочна вечеря, але всі до цього вже звикли. Після вечері Володько відважився промовити до батька. «Тату, ви хочете продати наш хутір?» – запитав несподівано. «Ну, ще ні. А тобі що?» «Я так собі. Гарно тут у нас». Гарно», – буркнув батько. «Садок такий гарний», – веде своє Володько. Батько на хвилинку вмовкає, хитає головою. «Бач, паршук», – думає він, а вголос додає. «Ну, знаєш, ти ще малий на таке. Ми мужики. Гарно, не гарно, а як треба, кидай усе і шукай не гарного, а потрібного. Хліба треба, хлопче, от що. Бач, як мало маємо поля під скибу. Виростеш, побачиш. У Сибір заманеться, там простору безліч. У нас тут на Волині тіснувато». «То наша, тату, земля Волинь зветься?» – питає Володько. «Еге ж, Волинська губерня,
губернський город Житомир. До школи от підеш, довідаєшся. А Хведот також піде до школи, питає далі Володько. Певно, всі вчитись мусите. Учення світло, не вчення тьма. Поговорили так, поговорили. Матвієві, видно, і самому вготу так погуторити з малим. Мале то мале, а диви ось думає. Росистий, свіжий ранок, зозуля кукає на Мартиновому, сонце зійшло бистро, яскраво, тріпотливо, мов живе. Якісь, видно, святобливі руки урочисто зносили його на висоту, щоб уся земля, і всі люди на ній бачили, що це сонце святочне. Володько прокинувся свіжим і здоровим, і не хотів уставати, але пригадав, що це за день сьогодні, і зірвався одразу. На дворі довгі тіні від хати, від молодої грушечки за причілком, від кличання, що мов гай стоїть на подвір'ї. За плотом вигналось кілька стрілок мальви, і на них з'явилися лапаті різної барви, бузові, червонаві, рожеві квіти. Драбеняк стоїть полютрини, вимощений свіжою горохвянкою і застелений новим пасистим килимком. Батько вивів за гриву свої стаєнні і запріг їх. Конята хоч малі, але круглі й жваві, і Василь зовсім не має потреби на них нарікати. Матвій он знов подумає, як би то їх вигідно продати і купити щось на викорм. Їдеться трусячком, глибокою, згори на гору дорожиною. Згори видно широке стависько, що над ним звиваються білі птахи, які весь час то зносяться до гори, то знов падають і блискують на сонці крилами. Біля обох церков, монастирської і приходської, повно люду і підвід. Здовж під монастирським муром постали намети зі стоянами, під ними виблискують низки хрестиків та намиста та образків, і хоча ще рано, там вже товчуться юрбами хлопці та дівчата. Нелегко знайти місце для коней, але Матвієві пощастило. Стиснувся поміж підвід зараз тут же під муром в тіні розложистого величезного ясеня. Одразу всі йдуть до церкви, батько й мати до прихода, і беруть Хведота, а Василь хто зна куди, ніхто його не питає, бо все одно не буде він сидіти на місці, а перейде разів 20 від монастиря до прихода дорогою і стежкою, де повно таких же, як і він, богомольців. А Володько, як звичайно, мусить сидіти на возі, тепер він може вже і злізти, і дещо відійти, але недалеко. І більше побачити. Цього року трійця дерманська дуже вдалася. Люду сливе, як і в Гільчі, хоча тут і нема цілющої води, та сама каруселя, що і в Гільчі, от там далі на Майдані під трактиром крутиться і крутиться. Після церкви відвідали Володька різні свояки, а між ними Залузька Катерина, що принесла йому рожевого коника з дуже смачного крушного тіста. Хотіла взяти його на карусель, але мати спротивилась. А куди там з ним, ще полетить. А Хведот знов дістав глиняного півня, що свистить, і знов свищеним без милосердя так, що всі люди на нього оглядаються, хоча тут повно таких, що свистять, що трублять, що грають, що барабанять, що викрикують. Після всі поїхали на Запоріжжя до дядька Єлисея. Є то місце, звідки походить весь рід Довбенків. Там родились і там умирали їх діди і прадіди. Тяжко сказати, чому це місце так зветься. Кажуть, нібито давно колись тут оселився козак з Запоріжжя, що від нього і пішов цей рід. Але і самим своїм виглядом цей куток нагадує оту Січ Запорозьку, що про неї іноді Єлисей читає в своїх книгах. З трьох боків, полудневого, східного і північного, замкнено воно ніби кліщами, яром глибоким, і тільки з заходу має сполучення з рівниною. А яр, особливо той південний, весь зарослий деревом усіляким, дубом, ясеном, липою, березою, а дерево все стрімке та росле та густе. Схили яру вкриті овочевими садами та гаями,
що їх тут звуть лішниками, бо росте в них переважно ліщина впереміжку з кущами грабини, липи, десь-не-десь калини, крушини і диких черешень. Північний схил яру голий, весь покопирсаний кар'єрами та завалений стосами білого каміння і зарвами жовтого піску. У гаях та садах плоти та перелази, та копанки внизу, та кілька криничин з коритами, черпаками й вербами. І там завжди гамірно, голоси дзвенять лунко, сміхи дівочі, брязкіт відер, ляскіт прачів, а ранками та вечорами весінньою порою, аж поки не висиплеться ячмінь, безліч соловейків засипає цілу долину своїм дзвінким переливом. І особливо їх багато у тому Михалковому гайку, що по другому боці яру. Хто-хто, але Володько страх як любить це місце. Завжди й завжди тягне воно його. І стільки таємничого наслухався він про нього. Тож це тут оте ляшове займисько. Оті там дуби та берези товстючі, за тим он бгіжем, що через нього веде стежка вниз до Шавронських лугів, кудою ходять запорожці до церкви, до школи і взагалі до села, і де їх пізніми ночами ніби зустрічає той страшний вішальник. Тут також і та шопа городжена на сіно, де нібито ночами чути тяжкі стони. Тут також і те вікно, куди втягнуто Ревіцького, і багато іншого цікавого та незрозумілого хоронить у собі це чудове місце. І поки гості гостяться у дядька Єлисея, Володько лишає все і бреде стежкою сюди. Ще поки був здоровим, він ніколи не був самий, але тепер хлопцям з ним не цікаво, та й йому не цікаво з ними. Після минулої зими якась нова сила найшла на нього. Якісь дивні, незбагненні думи з'явилися в його голові. Він полюбив самотність. Йому закортіло пізнати багато дечого такого, про що до цього часу ніколи не думав. Ось, наприклад, той сад, що розлігся на схилі яру на сонці, що про нього Володько стільки чув від батька, бо ж то батькові руки його посадили. А чи знаєте, казав, бувало, батько, що на цьому місці одні дички та кислиці, та кущі тернини росли? До цього часу Володько не зважав на такі слова, але тепер ось він починає все то розуміти і з великою приємністю дивиться згори на ті дерева, що одно за одним, ніби по шнурі, біжать в долину ген аж до тієї стежки над лугом. І для чого, тато, все то роблять? І навіщо вони все то кидають? І чому знов роблять? Гарно провів Володько цей день, хоча весь час був самий, бо навіть Хведот десь там з дітьми гасає. Але час стікає, сонце похилилось отуди над Середівські садки, з другого боку десь з того зеленого моря, що зветься Балабівськими садами, вирвались звуки бубна, що лунко й лоскотливо розсипались яром, і диви он стежками через перелази вже мигають поміж деревами барвисті спідниці дівчат, що спішать на заклик бубна. А за ними он і гурт парубків, бозна звідки вирвався, і їх регіт ніби відповідає бубнові: «Йдемо, зараз будемо». Там у садах, у клуні, на току танець буде, і все довкруги про це знає. «Володьку!» – чує Володько згори голос дядькового Василя. «А чого?» – відповідає він знизу. «А ходи до хати!» – котиться вниз луною. «Я не хочу!» – відповідає друга луна. «Ходи, ходи, щось дістанеш!» Володько хоч не хоч, а мусить йти. Гостей було багато, з'їхалася вся рідня, і дядькова, і дядина, зо всіх кінців великого Дерманя, і навіть з чужих сіл. Дядько Омелько прибув зі свого Білашева, Володькова хрещена мати Домаха з Півча, усі на підпитку, всі веселі, повний двір гамору. Матвій збирається від'їжджати, його задержують ще рано, а тут ще й не вечеряли, але Матвій на це не зважає, а найпаче Настя, що їй хотіла б ще в гостях побути. Але ж там у мене, знаєте, і худібка, і свині, і кури, і все то так на Божу волю залишене. Ні, треба їхати. Довге обіймання та цілування, і Матвіїв віз викочується з дядькової брами в дорогу.
Ще день, ще два, і по святі. Незабаром навинулись і будні. Літо видалось гарне, але ж воно і вимогливе. В поті лиця твого будеш ти їсти хліб свій, каже Святе Письмо, і то є чиста правда. Ціла Матвієва родина по саму шию в роботі. Сам Матвій знайшов для себе нову каторгу. Десь там на валах у нього та десятина поля і частина його каменем та шанцями, хто зна якою повітрою завалена. Бо зна що там було, кажуть, якась фортеця чи щось таке, і Матвієві вже давно кортить все то на поле родюче обернути. І от він щодня туди ходить, весь день там копає, то носить, то рівняє, а ввечері приходить і ледве його пізнати, такий замучений. Настя казала, цілі віки лежало, а він прийшов і хоче землю перевернути. Так, у Матвія і камінь мусить родити, і пользу давати. Настя має також повнісінькі руки роботи. Отой город, ті грядки, все то росте, буяє, бур'яни такі поймають усе дочиста, що страх один. А там далі на новині те просо і та пшениця, і все то заростає осотом та будяччям, що й посіву не видно. На все рук треба, а Настя має їх лише двоє. Василь знов гонить товар пасти, як тільки скінчилась школа. Одразу знов на пастуха обернувся. Пасе там ген на Мартиновій долині з хлопчиськами дерманськими. На сопілці трундикає, в карти ляпає, гасає, чуда вичворяє. В обід прижене, і що вб'єш, то й в'їдеш. Ні за що не хоче хлопчиську помогти щось на господарці. І Володько тепер не дармує, ще не ходить гаразд, ще лише, як каже мати, совається, але вже мусить за няньку бути, хведотиська глядіти. І є то для нього справжньою карою Божою. Ліпше заставили б його гори вернути, ніж пильнувати ту дитину. За зиму та за весну з нього щось таке виросло, що батьки з дива вийти не можуть. З цієї дитини якийсь кат чи хто зна що вийде. Все він б'є, все нищить, скаржиться мати. На городі зовсім молоденьку моркву посполював, на півоні всі бульбашки позривав. А це ось на саму трійцю всі качата перебив. Було їх 7 і всі до одного понищив. Настя аж руки заламала, як побачила, привела за вухо бухара, показує на мертві качата і питає, хто то зробив? Я, відповідає той спокійно. І навіщо ти зробив? Тормосить його за рукав. Так, відповідає так само. І говори з таким. Лясь по задку, тою плач, але що то помагає? Десь за пару днів лобур наглядів малого, затяпаного півника, що його чомусь курчата не приймали до гурту. Почав гонити довкруг хати і так довго гонив, поки те сотворіння впало мертвим. То я тебе, шмаркачу ти, роздеру. Трясе його за рукав мати. То я тебе розтрясу, кричить вона. Але тому хоч би що. Догляду до нього треба, скаржиться Настя, і ця конечність падає якраз на Володька. Господи, що це за муки для Володька? Хведот ані хвилини не посидить на місці. Все він кудись преться. То був ще тут, а то диви вже он там. Володько щось там одвинувся, коли чує, а за клуною на дорозі якісь крики. Скаче на тих своїх милицях туди і бачить. Його Хведот сидить серед дороги, бавиться пісочком, а перед ним стоїть 6 підвід лебедських. «Ей, ти там, малий, з дороги!» – гукають дядьки, але тому малому гей би що. Володько до нього, намагається його підняти, немає сили, кричить, свариться. А малий, замість зійти на бік, вереск страшний підняв, б'ється з Володьком, ногами пацає, не дається. І дядьки мусили їх обох об'їхати боком, зачепивши колесом Григорчуків овес. І коли ті поїхали, тоді тільки хлопчисько посунувся на подвір'я, грізно шморгаючи замурзаним носом. А дещо пізніше не встиг Володько піти води напитися, як Хведот знов зник. Володько сюди і туди, скаче на милицях, гукає, нема хлопця. Шкутильгає на город, довкруги хати, нема. Йде на дорогу, нема.
Гукає щосили, ніхто не обзивається. Йде далі, дійшов аж до Трепетка, коли бачить свого Хведота. Ген там далі в долинці з якоюсь тичкою бігає і щось там робить. Володько кличе: «Хведоте, а ходи-но додому, а то мамі скажу». «Де там?» Володько мусить шкутильгати туди, і коли дійшов, побачив величезне гніздо в житі, виваляне Хведотом, а там насипано цілу купу піску з дороги. І коли він усе то встиг зробити, дивується Володько, а після того між ними щиняється справжній бій. Володько тягне Хведота додому. Хведот не дається. Володько кричить, той також кричить. Володько погрожує, той робить те саме. Хоч сядь та плач. Стоять обидва і верещать на все довкілля, аж поки мати не навинулася. Прибігла з гамором, схопила Хведота за руку і потягла, як щось непотрібне, за собою. Але найгірше було недавно. Хведот зовсім зник, і ніхто не міг його знайти. Володько обскакав увесь город, усю дорогу, весь луг, даремно. Надійшов вечір, поприходили батьки, пригнав корови Василь, а Хведота нема. Володько весь в страху, бо це ж він винен. Мати пішла в поля шукати дитину, і аж геть смерком на подвір'ї з'явився Настин двоюрідний брат Титко. В руці у нього хлопець. «Ти-но, Насте, не пускай так ту дитину саму», – каже Титко. Настя до хлопця. «А де ж ти його вискипав?» – кричить вона і не знає, чи дякувати Титкові, чи карати хлопця. Та де? Он геть на Лебедському, сидить під сосною і кричить: «Я до нього, ти чий?» А він ще дужче кричить: «Це, думаю, нічий інший, як Настин, і ось маєш його», – каже Титко. Настя шарпає, як звичайно, за руку хлопця, тягне його до хати, миє, дає щось їсти. Титко також заходить до хати, починається розмова. Скаржиться на діда Уліяна, що той десь там межу його переорав, що в суд його за це подати хоче. «А чого ж ти, Титку, тиснешся з ними на тому городі?» – каже Настя. «Шматок, дві добрі баби за дами засядуть, а ти чогось там чапиш». «А що порадиш? Вішатись?» «Чого ж вішатись? Землі шукай. Скільки он землі в світі?» «У світі, у світі. Думаєш, отак устав і пішов?» – перечить Титко. «А ти, но, з моїм порадься, він тобі щось порадить». Титко пошкрябався за ухом, напився води і пішов. Коли прийшов Матвій, що десь там на садку вештався, Настя нічого не сказала за Хведота, а щоб одвести розмову на інше, почала за Титка. Був он Титко, знов на батька скажеться. «Дурний він, той твій Титко, я б на його місці давно звідти вибрався». Батьки починають говорити про конюшину, що як ліс поросла, про пшеницю, що її геть будячим поняло, про худобу, що щось та ряба замало молока дає, про собаку, що його нема чим кормити. Володько лиш тішиться, що бодай про нього не згадують. Він і так за той день набігався та настрахався. А Хведот вже лежить на полу невкритий, босі ноги з розчепіреними короткими пальчиками зовсім подряпані, і спить. Його нічого більше не цікавить. Володько починає власними ногами без милиць обходитись. Спочатку то йшло зле, але згодом покращало. Одної суботи пополудні, після доброго дощу напередодні, коли небо випогодилось і засяяло всіма своїми барвами, він вибрався в далеку мандрівку, верстви 2 від дому, до Василя, де той пасе корови. Йшлось дуже довго, часами він сідав, спочивав, інколи його цікавили ті чи інші речі. Ось він бачить рівненьке, гладеньке місце, нанесене вчорашнім дощем. Сонце на мул пригріло, і він почав репатись. Володькові приємно шляпати по тому босими ногами, відколупувати відсохлі кусники на мулу, виписувати на них літери. В іншому місці він зупиняється біля потічка, що тече через дорогу без містка, зупиняється над ним і вдивляється в воду, що по ній швидко бігають лапаті водяні павуки. Володькове прибуття дуже було вгод Василеві. Пасовисько широке, але все-таки з обох боків шкода.
Василь зі своїм приятелем Семеном ляпають у карти, а Володько ходить і одвертає від шкоди корови. Після Семен почав грати на сопілці, засюрчав, запищав, і Володькові це дуже подобалось. Виходив якийсь танець чи пісня. Володько почав думати, щоб і йому купили таку сопілку. Це куди краще, ніж гармонька, а до того дешевше. Таку сопілку можна купити за 2 копійки, а гармонька коштує 3. А Василь усе-таки купив не сопілку, а якраз гармоньку. І не таку просту дешеву, а дорожчу, широку, і заплатив за неї 10 копійок. І гарно грає. Тепер вони з Семеном виграють гопака, польку, а як навинуться дівчата, то й в танець ідуть. До того Василь має ще пісенника і байкаря. Гарні там пісні і сумні, і веселі, і жартівливі, і байки дуже гарні, стільки з них сміху. І про цигана, що заліз у чужий город і просив господаря, щоб викинув його лише за пліт, і про одного дядька, що шукав дьогтю в місті, і багато інших. Володько і не стямився, коли сонце стало над заходом. «Смали додому, поки заповзеш, смеркне», – каже Василь. «Ти тепер сміливо з черепахами в перегони ставати можеш». І Володько поплужився. Пастухи ще залишилися, долиною в'ється дорожина на 2 глибокі, в'їжджені колесами колії, середній пруг порослий шпоришем, Петровим батогом, горішиною. Справа й зліва смужка лугу, на ньому густо ромашок. Трохи вище в пшениці цвітуть червоні маки, сині волошки. Над головою зо всіх боків видзвонюють жайворонки. Володько не квапиться, має час. Його нагнав дядько, що веде пару конят. Конята маленькі, а дядько довгоногий, їде верхи, а по столи його по землі волочиться. «Гей, малий, що це ти так повзеш?» – гукає дядько. Володько зупиняється, не відповідає нічого, проводить дядька поглядом і йде далі. На половині мандрівки, де схрещуються дороги, стоїть великий копець, що відмежовує дерманські поля від лебедських, і Володько присів на ньому. Сонце над заходом, від млина доноситься кляпіт, здалека чути пісню, що Василь уже жене свої корови і співає. «Повій вітре в країну, де покинув я дівчину». А слова «де покинув карі очі» він особливо високо витягав. Хутко він надійшов і зрівнявся з Володьком. «Ти ще не дома?» – питає він і йде далі. «Ходи на корову посаджу». «Іди собі», – каже Володько. «Ей, чук-чумайдра, чумачина молода!» Заспівав Василь весело і пішов далі. Корови лише поскрипують ратицями. Володько лишається на місці, маєстатна краса вечора полонить його, очеретяний мур стависька, таємничий і грізний, стоїть насупротив. Кілька чайок літає над ним, ніби вони сховзають по повітрі. Десь квакають дикі качки, що згодом вириваються з очерету і спішать, ніби їх хто жене вдалечінь. Батько, мати, Василь і Хведот сиділи вже біля вечері, коли Володько приволікся. «О, нарешті! Повзе наш рак», – каже мати. Ходи, небораче, ждемо тебе». Вечеряють на дворі, мати насипає крупник до мисок, над головами звиваються і дзеленчать комарі. Батько оповідає, що тут ще у нас не так багато комарів, а от у тій Смоленщині говорять про все і про те, а потім ідуть хто куди. Батько ще огляне худобу і спати. І спить він тепер на дворі, під повіткою, а часом і просто під голим небом на соломі. Так йому подобається, легко, як він каже, дихається, щоб було тепло, прикривається кожухом. На нього падає роса, вітер кошлає його волосся, дзеленчать комарі, і з лугу доноситься безперервний крекіт жаб. У невдовзі починається косовиця. На лугу одного сонячного ранку, ніби на замовлення, з'являється багато чоловіків, і від річки до поля впоперек лугу лягають валки покосів. Косарі з'являються разом зі сонцем, вони переважно босі, колошні їх штанів по коліна закачані, одягнуті у самі сорочки,
На голові або бриль солом'яний, або якийсь старий пім'ятий кашкет. На поясі у кожного спереду висить кушка з бруском, а ззаду застромлена за пояс дерев'яна мантачка. Ідуть косарі легко, вільно, ритмічно, коса, здається, сама сховзає по землі, великі покоси соковитої трави лягають набік, а ззаду залишається 2 колії ніг. І коли доходять до кінця, витирають травою коси, спочатку гостять їх мокрими брусками, а потім мантачать мантачками. Приємний брязкіт і шелест кіс розноситься лугом. Матвій починає також косити, але він не має лугу, а має лише конюшину, що там за лісом насіяв минулого року. І поросла вона йому на доброму полі, як ліс. Йому радили посипати поле ще й фосфором, і для проби він висіяв тим погноєм своє ім'я. І тепер здалека видно було на конюшині слово «Матвій», після чого він любив казати сусідам: «Вірте мені, що те удобрення – добра штука. Треба на за рік спробувати. Чехи то вживають і диви, як у них родить». Але і без того Матвій накосив порядно конюшини, і любив він цю рослину, вийде не раз, щоб отак лише пройтися і полюбуватися, а вона, мов килим дорогий, розкладається і тільки шмелі гудуть. Разом з косовицею неодмінно починаються і сльоти. Небо затягається в брудну бавовняну отороку, без перерви сіє дрібний дощ, на лугу мокнуть покоси або вже копиці. Такий час не подобається господарям, не подобається він і Матвієві з Настею. У полі мокне конюшина, город заростає бур'яном, усе скрізь мокре, збіжжя похилилось в один бік, плаксиво літає і кряче воріння. У Матвієвій родині ледве-ледве хватає хліба, вживають його дуже ощадно, їдять здебільше картоплю, молоко, зеленину з городу. Настя вміє дуже смачний зі щав'ю борщ варити. І ще одна важлива подія в родині. Настя завагітніла. Матвій став куди лагіднішим. Щоб трохи Насті помогти, полоти, окопувати, вибирати коноплі плоскунні, Матвій пішов і замовив дівчат. Прийшли обидві Катерини. На хуторі стало гамірно, дощі скінчились і знов погода ясна. Дівчата то біля конюшини, то на городі, то біля проса. Говорять, співають, жартують. Оповідає одна одній про своїх хлопців, але клопіцька Катерина ані здалека не може похвалитися таким, що Залузька. Вона сама на хуторі, та й вродою їй далеко до Залузької. У тієї там і Павло якийсь там, що не дає проходу, приносить їй якісь там дуже гарні цукорки, і має він дуже гарні русяві кучері. І Залузька Катерина розповідає й розповідає, а Клопіцька лиш слухає і беруть її заздрощі. А вечором дівчата сидять на колоді і співають на 2 голоси, хоча їх тут ніхто, крім своїх, не чує. Василь весь час тут крутиться і намагається їм щось встругнути. Володько лише з Залузькою Катериною діло має. Вони вже ось і говорять. Володько оповідає про гільче, про щось прочитане. Багато він того не має, але що має, то має. А Василя гонять від себе, він їм робить збитки. Ось він, наприклад, дуже негарно обдурив Клопіцьку Катерину. Надер горобячих яєць у клуні, нанизав їх на соломинку, підніс Катерині підніс і каже: «Дми». Катерина вагається. «Навіщо дути?» – питає. «Дми, побачиш, млинок буде, все то буде крутитися». Катерина дме, а Василь несподівано збиває всі яйця долонями і обмазує Катерині уста і носа. «О, здурів!» – сердиться Катерина, обтирає уста хустиною, а Василь лягає зі сміху. «Ото мені жарт!» Дівчата змовляються йти до річки, купатися під місяцем. Вечором вода тепліше, ніж удень, їм дещо страшно, і вони беруть зі собою Володька, лише просять його не казати про це Василеві. Володько й собі вагається, йому трохи соромно самому з дівчатами, але годиться. І ось вони так викрадаються, щоб той кручений не бачив.
викрались та йдуть лугом стежкою, тихенько, одне за одною, а за ними Володько. І з нічев'я з-за куща щось волохате з криком виривається і падає на стежку. Дівчата у вереск. Зриваються бігти, але тут же чують голос Василя. «Та чого? Це ж тільки я!» «Ах!» – відсапнули дівчата, а Клопіцька Катерина вже напустилась на Василя. «Чи ти, бува, не здурів зовсім? Чи на тебе лиш памороки найшли? І чи ти при своїх? От мені взяв штуку. Соромся, йди додому». «А що, як не піду?» – каже здалека Василь. Іди, Василю, бо можеш побачити таке, що тобі брови посмалить», – каже залузька Катерина, що все сприймає жартівливо. «А куди це ви йдете?» – питає Василь. «Не тобі знати», – відповідає Клопіцька Катерина. «Може, часом купатись? А там, знаєте, русалки, та водяник, та в кущах гук сидить». «Їй-богу, як ти мені не підеш, – сердиться Клопіцька Катерина, – як нарву кропиви, геть випарю тобі спину». «Васильку, голубчику, ну лишай нас, ми хочемо купатися», – каже друга Катерина. Василь ніби їх лишає, іде геть, а дівчата швидко біжать у лози, тягнуть за собою Володька, тут ще деякий час прислухаються, а після роздягаються. Володька проймає сором. Він бачить двоє струнких, з розпущеними довгими косами, зовсім без одягів дівчат. А тут ще одна з них підбігає до нього: «Володьку, роздягайся, швидше!» і починає хутко роздягати його. Він весь ніяковілий, і йому хочеться тікати, але все так швидко робиться, що тікати нема куди. Вони вже ось над річкою, вже стрибають у воду, вже плюскаються. А вода лише спочатку холодна. Після вона стає дуже теплою. Дівчата плюскаються, підстрибують, хлюпають одна на одну водою, стишено, щоб далеко не чути, викрикують від захоплення. А Володько також тут, він уже не так соромиться, йому приємно відчувати свіжу насолоду води. Катерина його швидко миє, обливає водою. Після дівчата миють одна одну. Над річкою стоїть туман. І враз щось у воду падає. Дівчата притихли, перечекали. «Це знов той кручений», – каже Клопіцька Катерина. «Ох, як зловлю його!» «Нехай кидає», – каже друга Катерина. «Василю», – гукає вона, – «а ходи». Але Василь не йде. І вона знає, що він не прийде. Він більше соромиться за них усіх. А опісля обидві Катерини з Володьком, свіжі, чисті, охолоджені, вертаються додому. Дома оповідають, як вони купалися і як Василь їх налякав. Настя лише говорить: «А навіщо ви того гниляка тягали з собою?» і показує на Володька. Ні, мамо, не кажіть. Володько не гниляк, Володько козак. Він нас оберігав від русалок, від водяників». І Катерина обнімає Володька, розчісує гребінчиком його густе, мокре, неслухняне волосся. Матвій на все то дивиться і лише посміхається в ус. Сплять дівчата на горищі, на сіні і беруть знов-таки для охорони Володька. Цієї ночі Володько враз не захотів з ними спати. Катерина дуже здивована. «Ні, так не можна, Володьку, нам самим страшно». Так, Володько йде, але цієї ночі він довго не може заснути. Якийсь особливий запах відчував він від тієї Катерини. Якась свіжість, святість, чарівна опоєнність, щось таке дивне, дуже дивне і незбагнуте промінювало на нього, а ранком він уже не міг так просто і відважно дивитися в ті чарівні, ясні і сині очі світлорусої своєї сестри. Дівчата побули на хуторі тиждень і відійшли. Володькові робиться сумно. Він ось і знову має на шиї того свого Хведотиська. Тепер його ноги вже окріпли, і коли Хведот кудись тікає, негайно дістає зате від Володька. Війна між ними жорстока. Б'ються чим попало, і невдовзі Хведот переконується, що все-таки Володько сильніший від нього, що його золоті дні свободи минулися.
Ось вони сидять обидва за хатою на землі, на них падає вечірнє сонце, десь там далі в житі підподьомкають перепелиці. Володько довго їх слухає, а після починає і собі їх наслідувати. Під-під-льоп, під-під-льоп, підподьомкує Володько. І враз сердито, поважно й категорично відзивається Хведот. «Не льоптай мені, тутенька!» Володько дивиться на брата і враз голосно сміється. Той не розуміє, що тут таке смішне, і каже «дурний». Але бувають між ними і інші відносини. Ось, наприклад, вечоріє, субота. Така тиша, що чути вечірні дзвони з дерманя. Володько самий вертається з гори з-під лісу, і коли доходить до хати, бачить, на стежці біля тієї молодої грушечки-цукрівки сидить Хведот, а проти нього собака Пундик. Сидять один одному, дивляться у вічі, похитують головами, а Хведот при тому вичитує. «На-на, цинцій баця, на! На-на, векій бака, на!» І це триває довго, і нікого вони крім себе не бачать. І похитують вони головами одним ритмом, і собака, здається, розуміє, що той його приятель говорить. Володькові не хотілося їх рушити, але першим відчув його наближення Пундик, і все пропало. Хведот ніби засоромився, підбіг до Володька і каже А ти що? Де ти був? Лови мене!» Сам тікає, а Володько біжить за ним і так уганяються обидва до хати. «Діти, діти», – казала мати вечором, коли ті йшли спати, – «що то з вас буде?» І в її голосі та її очах вичувалося стільки до них любові, стільки великої, неповторної, матірної любові, що світ, навіть коли б його одним великим злом вважати, то задля однієї крапельки тієї любові варто жити, боліти і на глибокому схилі з життя відійти у вічність. Велична благословенна любов матері. Кожний промінь сонця, дихання кожного листочка, кожний погляд закоханого дівочого ока, щирий порох звіряти, сміх і плач дитини і легіт небес – усе то з'єднано в одному теплому погляді матері. Будь благословенна. І, здавалось, усе гаразд, відколи Настя завагітніла, на хутір упав спокій. Та одного разу заходить до Матвія знахорець з панської часті. Це високий, тонкий, з рудуватою цапиною борідкою дядько, що дуже розтяжно, поволі, сильною місцевою вимовою говорить. Матвій саме полуднає. «Доброго здоров'я вам, смачного!» – привітався знахорець, стягнув з лоба кашкета, підтер кулаком рідкі вуса і стоїть біля порога, мовляв, не в час попав. «Дай бо здоров'я, просимо і вас», – відповідає Матвій. «Спасибі, я вже пополуднав», – каже знахорець. «Та заходьте далі, сідайте», – озвалась і Настя із запічка. Знахорець заходить, сідає на лаві, виймає кисета, крутить поволі цигарку. Матвій дивується, чого це він у таку пору прийшов. Щось, напевно, важливе. Матвій також знає, що знахорець цікавиться землею, і це ще збільшувало увагу господаря. «Що там у вас доброго?» – питає Матвій. «Та що доброго? Стара біда. Знаєте, зайшов до мене один фактор і каже, що десь там земля продається». Матвій підносить голову. «А де ж то є?» – питає. «Десь аж у Калущині», – каже знахорець. «О, знов у Кацапщині. Це ніби інше, ніби, каже, земля там добра і дешева». «Ет», – махнув Матвій рукою. «Чого ет? Воно то всякому заволоці віри йняти не гаразд, але подивитись можна. Чи не поїхати б нам, Матвію? Тобі, видно, по натурі ті поїздки. Ну, не постукаєш, не відчинять. Діло, звісне, само до хати не прийде, а хто шукає, знаходить», – каже знахорець. До розмови втручається Настя. «Дайте йому вже чистий спокій з тими поїздками. Он діти їсти не мають чого, а вам поїздки. Кидай своє, рідне, і прися під повітру лиху хто зна куди. Нікуди він не поїде». Матвій мовчить, знахорець каже.
Саме і їздимо, щоб дітям було їсти. Чи не так кажу? Під лежачий камінь вода не тече. Матвій чухає потилицю. Воно то кортить, звісно, але щось мені та кацапщина не по густу, щось там того. Не віриться воно мені, щоб там ліпше від Смоленщини. З цього й почалось. Знахорець пішов і поніс Матвіїв спокій. А й справді, може б, того. Думав, а одного дня каже до Насті: «Спечи-но мені що на дорогу». Настя розуміється в лемент. А ти зачекай з криком. Не для себе ж дбаю. Коли б більше варила головою, розуміла б. Розуміла б. Я вже по-твоєму стовп дурний, що нічого не тямить. Куди хочеш нас волокти? Де знайдеш краще місце на землі? Тут і літечко, дивись он яке. Тут і город, і садок, і свої люди, і могилки. А що там? Чужаниця. А де знов тих рублів набереш на ту дорогу? І туди гроші, і сюди гроші. Що ти їх на дорозі збираєш? Старий, як на мене, на тих дітей зглянься. Голі ж босі, жеброта не діти. Сором між люди показатися. Дивись, що вони в тебе мають, а ти витрачуєшся бозна на що. А тобі кажу, мов на вітер. Але скорше мене нараженою побачиш, аніж піду я в оту твою западенну кацапщину. Но, розпівалася, каже Матвій спокійно. І чим більше вона говорила, тим більше переконувався він, що їхати таки треба, що землі шукати конечно, що за краще життя змагатися є його обов'язком. «Ах», – казав він, – «думаєш, розкіш їздити? Не знаєш, що то людина намучиться, але треба. Жизня, чортова жизня, мужича». А третього дня раненько Матвій все-таки знов почимчикував до Мизоча на станцію. Василь пішов на Залужжя, що прийшла Катерина. Настя зісталась сама. «Прийди і пий воду життя даром». Володько з напруженням чекав Катерини, а прийшов дід Юхим. Було надвечір. Заплакана Настя вешталася біля печі. Володько і Хведот, повитягавши шиї, чекали на картоплю, що вариться під комином. Старий мав намір відвідати Матвія і дещо з ним перебалакати, та не застав того дома. Настя одразу почала вичитувати, і при тому по її змарнілому, негарному, покритому жовтавими плямами обличчю текли патьоки сліз. З її мови старий довідався про життя цієї родини, хоча багато з того знав він і до цього часу. «Ну, – казав він, – знаєш, Насте, воно, звісно, нелегко, але подумай сама, як же йому сидіти на місці, коли ось так-то воно живеться? І я не раджу йому далеко їздити. Пошукай отут, поза Дерманем, отуди на південь, на Крем'янеччину. Там ще поля й поля», – казав Юхим. Але на Настю це мало впливає. Вона нікуди не хоче, їй тут найкраще. А з часом усе поліпшиться, і вони будуть жити, як і всі люди. Для Володька прихід Юхима визначає цілу подію. Ніколи не переставав його дід цікавити, хоча тепер, після хвороби, хлопець став ще соромливішим, і нав'язати з ним якісь стосунки, здавалось, не було ніякої надії. Але дуже кортіло. У діда такі приємні, теплі, ясні очі, таке звичайне і одверте обличчя, така завжди спокійна і рівна мова. І коли той розмовляв з матір'ю, Володько весь час іздалека позирав на нього, помічав різні дрібниці його одягу, його рухів. І йому здавалось, що дід Юхим також цікавиться ним. Нема, а диви і гляне, і щось ніби запитає поглядом. А потім, коли скінчив мову з матір'ю, він цілком перевів увагу на Володька. «Ну, що, здоровий уже? Ну, бач, а то такий був і виріс. Бавишся з Хведотом?» «Ні», – відповів одним словом Володько. «О, а то ж чому?» «Бо він малий», – знов коротка відповідь. Дід помітно посміхнувся, а мати промовила. «Деруться весь час, як ті півні». Володько ще дужче засоромився. Ціле обличчя палає,
Хотів би дати драла, та ноги не слухають, кортить тут бути. То ти з ніким не бавишся, питає далі дід. Ні, знов те саме, і похитнув головою, а по хвильці додав. У Дермані, з хлопцями. Ще поки був здоровий. До розмови встрянула Настя. А лазить усе по лузі, по лісі, дивиться, думає. Таке дивне видалось. Дивіться, ще сопляк під носом, а виглядає ніби мудрець який. Володьків зір упав на матір, і нотка легкого докору торкнулася її ніжного чуття. Їй стало ніяково, зніяковів і Юхим. «Чи дозволиш, Насти, взяти мені його з собою?» – обережно запитав старий. Він знає настрої Насті і непевний, чи та дозволить. «Ой, тошненько мені, хіба такого обідранця слід куди пускати? Тож дивіться ж, які в нього коліна». Володькові штани на колінах дійсно самі діри. Він до цього часу якось того зовсім не помічав. Його зір напружився, його увага збільшилась. Йому хочеться йти з дідом, але як це сказати? І, не чекаючи згоди матері, він запитав, «Хіба я так далеко дійду?» «А ти хочеш?» – запитав дід. «О!» – вирвалось у нього. Мати лише глянула і одразу відгадала його думку. «Такий замурзаний», – промовила, і цим дала згоду йти з дідом. Темно було на дворі, коли ті вийшли. Настя провела їх аж за причілок, де цвітуть мальви та дикі ружі. Пішли стежиною вверх. Було тихо. Земля руки свої долонями щедрими догори розложила, все спочивало, дихало теплом. Від лугу долом клався туман і несло злегка болотом. Під ногами кашка й чебрець виділяє свої пахощі. У трихоновому житті підпідьомкає, не дивлячись на вечір, перепелиця. У лісі зовсім темно. Володько не бачить діда, лише відчуває свою руку в його теплій долоні. Ішли повз контору, де мешкав недавно Лісовський, що його звали Конєшно. Тепер та будова стоїть пусткою, і Володько наважився запитати. «А куди вибрався Конєшно?» «Кажуть, до Верхова», – відповідає дід. «А чого він вибрався?» – питає далі Володько. «То, знаєш, він служить у таксарів Запобережника. Куди пішлють, туди й мусить йти». «А хіба тут уже не треба побережника?» «Видно, що ні. Лепецьку соснину зрубали, а тут цей шматок лісу не оплачується стерегти». «А кому цей ліс належить?» – питає знов Володько. «Одному багатому жидові», – відповідає Юхим. «А де він, той жид?» – цікавиться далі Володько. «В Острозі. Він там живе». Питання чергується за питанням. Юхим на все відповідає, Володькові все то дуже цікаве. Здається, він іде глибше в життя. Перед ним відкриваються нові простори. У лісі щось засвистало, поміж вітами дерев благально хрусталіють зірки, щось тріснуло, ніби там хтось ступив ногою на суху галузку. Відчувається, як листя вдихає свіжість після гарячого дня. На хуторі Юхима безліч нового. По-перше, самий хутір, багатий та просторий, велика чиста хата з фіранками на вікнах. Володька всі привітали, дістав ще раз вечерю, а потім він спав на широкій лаві під вікном у світлиці, сам один на цілу світлицю. З вечора він не міг довго заснути, щось вижалося за вікном, було трохи моторошно. Пригадав собі всілякі оповідання про діда Юхима, пригадав інші речі, що їх колись чув у млині. Уява розбурхалась, почав уявляти себе десь далеко, у світі, без батька і без матері, як це вже не раз уявляв собі, коли то він одного разу все покине і піде далеко. Що буде там робити? Він не знає. Світ бачити, людей пізнавати, нові краї вивчати. Увесь другий день від раннього ранку до пізнього вечора Володько зайнятий. Дід Юхим усе з ним і з ним. То вони снідають і при тому розмовляють про Володькову науку читання і писання, то вони йдуть на пасіку, і дід показує йому бджіл, трутнів, маток, вощину, мед.
Оповідає й оповідає, що і як роблять ті малі неспокійні тваринки. То вони йдуть до хліва, до стайні, до клуні, і там знаходять щось цікавого, то знов заходять до Юхимової комірки, де він самий мешкає. На стіні в нього висить якийсь цар, на поличках лежать книжки. І цар, і книжки – цікава тема для розмов. Це той цар, що визволив народ з панщини. І це ті книжки, в яких написано про минуле, про святі речі, про бджіл, про всяку всячину. Володько натомість оповідає дідові про свої ігри, забави, думи, як то вони в Дермані на Запоріжжі бавляться, хто там і з ким товаришують, що вони роблять, які забавки з глини виліплюють, як поле міряють, які гроші з мушлів мають і хто з них найбагатший. Господи, як багато цікавої всячини, і дід від того не надивується. А Володько весь у тому, він тепер нікого, крім діда, не знає, геть чисто забув і про дому, і про Катерину, і все з дідом, і помагає йому крутити медогонку, і носить щільники, і замітає повітку, і нікого їм при тому більше не треба. Ні Катерини, ні Клима, ні наймета Свирида, ані тих дівчат, що десь там за садом валкують конюшину. А вечором, диви, пішли обидва на прохідку. Тихий, соковитий вечір. Над усім перепнута зеленава баня з рожевим присвітом, і за лісу ніч поволі висуває шматок місяця. Зорі там-то там блимають, никнуть, то знов з'являються. Здається, йдуть одна за одною безмежною безоднею, ніби одна одну ловлять із зав'язаними очима. Пройшли дорожиною на дві колії, що веде з Мизуча до Лебедів, і далі до Гільча. Минули придорожні кущі, грабини, що творять вздовж дороги ніби живопліт, і подалися навпростець на ліс малою, зовсім вузенькою для однієї людини, стежинкою вздовж широкого поля, засадженого цукровими буряками, і доходять до долини. Тут обидва зупиняються, присідають на старих пнях і розмовляють далі. Вони ще не все один одному сказали. Тепер ось Юхим оповідає про самий цей край, оцю землю, по якій вони ходять, про людей, що тут живуть. І це також дуже цікавить Володька, хоча він і не все гаразд того розуміє. Він задер догори своє округле з ямочкою на підборідді обличчя і весь слухає. А дід говорить, брови його весь час рухаються, місяць сипле на нього свій промінь і відкидає набік його тінь. А перед ними широка долина з порубом на протилежному схилі. Там ще минулого року стояла густа, струнка, ніби воскові свічі соснина. Тепер там лише густо розсипані пні, на них цілий день падає палюче сонце, і тому тут так міцно пахне живицею. Колись цією долиною, каже дід, текла річка, та висохла. Вирубали ліс, висохла й річка. А було тут колись того лісу. Ще я сам пам'ятаю, як усе довкілля було самий ліс і ліс. А наш хутір був сливе весь у лісі. Тепер лише отам чубок того запусту на Мартиновому дісталось, та ще й оцей ось кущик на землі твого батька. Ах, як шкода того лісу, тієї річки. Але нема на те ради. А все покриває пахучий, мов кадильний дим, туман. Там далі, де зупинився ліс, що нагадує лаву грізного війська, що вийшло з мечами до бою і враз закам'яніло, там стоїть невидимий бородатий жрець і кадить. Його дим поволі, плавно розгортаючи поли, волосся й палькаті широкі долоні, пливе по воздусі, намагаючись, але не маючи сили підняти і понести у безліч цілу землю. Збиваючи росу, що обсіла широколисну натину буряків, плутаючись у хащавині Петрового батуга, кашки деревію та заячої гречки, що густо покрила широку межу, дід і внук вертаються до свого дому. Вони натхненні, їм радісно. Назустріч їм розгонно мчить здоровенний кудлай Боско.
що цілий день сидить прив'язаний і тільки на ніч відпускається. Він повний сили, щастя і свободи, накидається на діда, мало не валить того з ніг, скавулить радісно, метушиться. Володькові його трохи страшно, але він ані не думає робити хлопцеві якісь збитки. Щось поблажливе почувається в настрої Боска по відношенні до Володька. І так у трійку з мокрими до коліна штанями вони проходять до двору, після до хати. Сонний настрій, Катерина вже спить, інші також. Порається лише одна невістка Ганна. На Володька у світлиці на лавиці чекає постіль і сон. Другий ранок – недільний ранок. Про це знає все. Сонце недільного ранку сходить не так, як завжди. Ліс стоїть бадьоріше, поле майорить, мов прапор святочний, небо синє, таке синє, аж ніяково. Мов залізні гравюри стоять на тлі синєви велетенські, непорушні черешні, цвітуть дикі ружі у бгіжі, а довгий зі стрижкою частокіл простягнув свої рамена уздовж доріжки на схід і захід, зникаючи кінцями у зарослях бузнику та бозу. Пасіка нагадує забутий музичний інструмент. Хтось ударив по його струнах, і вони бринять, зливаючись із далеким дзвоном, що птахами несеться з півдня, за лісу, де в синій далечі горить на сонці позолотою хрест і біліє над зеленню прадавня дзвіниця. Воздух насичений медовими випарами. По роззявлених устах лев'ячих пащек совгають своїми тяжкими задами джмелі з незграбними набубнявілими лапами. Великий квадратовий шмат розсвілої конюшини, що в ній довго живе нічна роса, нагадує килим тонкої тканини, розстелений тут для якоїсь урочистості, а від нього похило, довгою стрічкою до молодого дубняку тікає нивка гречки, обсипана міріядами бадьорих бджілок. Чекайте. Зараз із того темного дубового гаю зі співами гімнів вийдуть величезні люди у довгих білих одягах. Вони пройдуть повільно, урочистою ходою, нивою гречки і зупиняться на килимі конюшини. Дзвони литимуться просто з небес, сонце співатиме величне «Глорія», тіні хмарин, що нечутно торкаються землі, торкнуться співу, підхоплять його і віднесуть. Старий Юхим і малий Володько не йдуть цього ранку до церкви, їм це зайво. Юхим стає із сонцем, Володько спить міцно й довго, а після обидва сходяться і йдуть. Не зупиняються ані в саду на лавиці під широколистим волоським горіхом, ані в курені біля пасіки, а йдуть далі й далі в найдальший кут саду, де стоять поодинокі сливи хруставки з пообсиханими верхами, і де на розі бгіжа височить здоровенна косата береза, вся подовбана дірками, бо з неї кожної весни сочить її цінний сік. І тут просто у траві обидва сідають, довкруги білі ромашки і сині дзвіночки. На них падає ранішнє сонце, у старого на колінах товста у шкіряній оправі книга. Старий читає, малий слухає. Ні, то вже не про Кощея безсмертного і не про Івана Царевича. Це дивна книга, Володько такої ще не чув. У ній про Бога, що ходив по землі, що говорив з людьми, що карав чи милував, про людей, що творили чудеса. Володько мало з того розуміє, дуже мало, але єдине, що він відчуває, є то продовження того ж чудесного, що він чув з книг Василя. Великий, дивний, незвичний світ. І як добре, що дід узяв його за руку і повів туди у те інше неземне царство. У книзі говорилося: «Прийди і пий воду життя даром, цілющу воду». Ту саму, що її пив Іван Царевич, коли його заворожила зла мачуха його коханої. Казка. Ой, чи казка? Може, дійсність? Може, життя? Володько ще цього не знає. Він лише вслухається у мову діда, його голова піднята, його очі широко дивляться, його уста відкриті.
3 дні пробув Володько у діда Юхима, у понеділок його відвіз Клим назад. Їхали не в порожні, на возі лежали якісь клунки, а між тим видно баньку, що в ній був мед. Їхали довкруги до Мартинового хутора, після Дорожиною, що веде до Дерманя, а далі знов повернули до Матвієвого хутора. Усі ті пакунки та банька з медом лишилися разом з Володьком дома. Настя була і щаслива, якось десь далеко в собі нещаслива. Уже не раз дід Юхим пропонував Матвієві свою поміч, але Настя завжди перечила. На цей раз не перечила. Може тому, що була в тяжі, а може й тому, що її мазун Володько вернувся сяючим, ніби він переродився. У клунках була мука пшенична, були крупи різні, була дещиця сала, на хуторі повеселішало. Матвія ще не було. Пару днів була тітчина Катерина, але вона відійшла. Дуже жалувала, що Володька не було дома. Настя ходила на пшеницю, на буряки, на просо. Спідниця її завжди високо підтикана, рукави завжди закачані, обличчя завжди спалене. Вона носить рядними зілля, осот різний, горошок польовий. Усе то йде на поживу свиням, коровам, коням. Їй важко ходити, вона голосно сапає. Володько спостерігає за нею здаля і все міркує, що це з його мамою сталося. Василь іноді, коли зіставався самий з Володьком та Хведотом, робив псікуси. Ось він витягнув Володька на горище хати і мало-мало не впустив його вниз через дверці у фацияті даху. Довго тримав хлопця перевішеного через перекладину головою вниз. «Господи, що за страхіття!» – як казала Настя. Володько кричав кричма. На це навинулась мати, і Василеві дісталось. Геть чисто спарила кропивою його сіданку. Але Василеві це не перешкоджає далі щось таке видумати. Вони залізли до матірної скрині, дістали солію слив'янки, половину з неї видудлили, а після обидва лежали п'яні трупами. Василь і корів не погнав пасти і не чув, коли прийшла мати. Настя знайшла його сонного в соломі, але це не спасло його від прочухана. Володько, розуміється, дістав також і свою порцію ляпасів. Один Хведот, що тим часом прогулявся по городі і знищив півгрядки цибулі-сіянки, був покараний не за пияцтво, а за звичайну шкоду. Але траплялось, що Василь з Володьком зробили й щось корисного. Так, наприклад, одного разу, як тільки Василь пригнав з роси корови, вони пішли обидва за дозволом матері у заставську соснину і назбирали повний горщик малин, суниць та чорниць. Володько геть чисто поколов собі ноги, бо там багато тернини, шипшини і сухих шишок, але як смачно було споживати вечором ягоди зі свіжою сметаною. Хведо так обмурзався чорницями з Володьковою допомогою, що походив на сажотруса, або на того муринчика, що його намальовано у Василевій книзі. І коли йому підніс Володько дзеркало, щоб той побачив свою пику, він так настрашився, що почав ревіти. А Володько ще й дражниться. «О, чекай, тепер ти завжди такий будеш». Хведот від того реве ще дужче, а мати від печі гукає: «Діти, як візьму костура, то я вас утихомирю». Але хто там боїться її костура? Хіба вони не знають, що батька нема дома, а тим самим свобода їм нічим не обмежена. Найбільше щастя. Але ось одного вечора перед самими жнивами появився й батько. Здорожений, брудний. Їхалося довго й невигідно, у найгірших вагонах, туди й назад на своїх сухих харчах. Лише в ряди годи взялося десь ту склянку чаю, щоб сухе горло промочити. І був невдоволений. Проїздив гарма-дарма стільки грошей, але мовчить. Краще про це не згадувати, бо після від Насті не відчепишся. І так прогризла вона йому голову за ті вічні поїздки. Знов приходили люди послухати, як то воно там у тій Кацапщині. І знов Матвій усе то дуже ганив, нічого йому там не сподобалось, ні поле, ні природа, ні села, ні господарка. Знов спав у Кацапа, де його цілу ніч гризли блощиці. «Ні, казав, з таких господарів не буде».
Але знаходцеві все то більше сподобалось, і він навіть почав збирати бажаючих переїхати туди на життя. Настя, розуміється, ще і ще раз забожилася і заклялася, що нікуди її з цього місця він не потягне. Тут гарно, тут добре, тут найкраще. Вона ходила до Почаєва, йшли 3 дні, а такого місця, як тут, ніде не бачила. Зовсім близько підступили жнива. Жито зовсім половіє, а пшениця, хоч ще й зелена, одначе її колос уже набряк тугою силою до рідного зерна. Були зливи, громи, блискавиці, і місцями вони наробили шкоди. У самого Матвія вилягло від того багато пшениці. Хоча ті зливи і ті громи дуже подобались Василеві, Володькові, Хведотові. Як приємно, коли, наприклад, на твоєму власному подвір'ї стоять цілі озера, і ти можеш досхочу дрипатись у них, а потім як чудово, коли ціла природа втихомирюється, а в городі на розквітлому маку стоять і переливно горять величезні краплини прозорої води. А які після того ранки, яка соковитість і яка духмяна яскравість. Шкода лишень, що такого ранку так гарно спиться, так солодко і так блаженно, коли ніякі сили не можуть вплинути, щоб звести людину зі сну. Але одного разу знайшлася сила, що зірвала Володька раннім ранком ще до схід сонця на ноги. Сонце ще за обрієм, десь там за Лебедським зрубом, на шпориші подвір'я, на городі і на всьому довкруги роса. Над лугом і річкою стоїть білий туман. Володько ще спить побіч Хведота на соломі в клуні, спить міцно, як і кожного ранку, майже нечуйно, нерухомо, ніби він не живий, і враз його будять. Роздер сонні очі, перед ним батько. «Уставай, як хоч», – каже батько, – «поїдемо до Острога». «Що?» – вирвалося у Володька. «До Острога? Ні-ні. Може, це він спить далі і йому сниться?» Володько не вірить. Таке щастя, таке шалене щастя. Але батько наглить. «Ну-ну, уставай, вставай, поїдемо». Володько як стій зривається, ніби його опечено. Тож Остріг місто, тож Володько там ще не був. Тож там великі будинки з такими, як наші двері, вікнами, тож там мощені дороги, гладенькі хідники, крамниці з блискучими вікнами, повні всякої всячини, тож там казарми і марширують москалі, і пани там такі дивні і незрозумілі, що так не по-нашому балакають і носять такі чисті і гарні одяги. І все це Володько буде бачити. Він миттю зірвався, і треба було 1 хвилини, щоб бути готовим і щоб сидіти на вимощеному сухою конюшиною возі. Усі хочуть їсти, усі снідають, але Володькові ніяка їжа не на умі. Він сидить на своєму возі і лише боїться, щоб батько часом не роздумав і не скинув його, бо воно й таке бувало. Їхати до міста для Володька найбільша радість. Скільки б разів не їхав батько до Мизоча, Володько завжди канючить, щоб його взяли, але рідко його бажання сповнялися. Бувало, коли він ще був меншим, він дуже вперто просив його взяти. «Тату, візьміть, я буду вам на возі сидіти, я не буду нікуди йти», – морочить малий. Батькові набридне це, він мовчить. Володько думає, що вони вже погодилися. Він сідає на віз, коні запрягаються, ось і віз рушить. І враз батько ніби пригадує собі Володька, оглядається і каже: «Злазь!» Володько весь переляк, але не злазить. «Злазь, кажу тобі!» Володько вагається. Тоді батько бере батога і так смикне хлопця, то тому аж заскварчить десь там поза спиною. І тоді він летить униз, мов куля, і не має часу навіть плакати. Лише його серце сильно б'ється, і жаль заливає думку. Володько добре пам'ятає ці випадки, а тому він уже ніколи не настоював, щоб їхати. Він лише десь там далеко в собі мріяв про це і не вірив, що колись та мрія сповниться. І ось вона сповнилась. Він сидить на возі, і на цей раз батько нічого йому не каже, лише мати чіпляється, щоб щось поїв, бо куди ж так у дорогу далеко рушати.
Але Володько їсти не хоче і не може. Він цілком виразно заявляє: «Я, мамо, не хочу ще їсти». Викрикує він з виразом, щоб дати йому святий спокій. Батько виводить з хліва за гриву один за одним коні, впрягає їх у шлеї, насаджує на шилники, надягає віжки. Мати виносить і вмощує в конюшину кошечок яєць, якогось півня, ще чогось із льоху. Сама вона сьогодні не їде, їй тяжко, та й дома мусить хтось із старших лишитися. І коли все то полагоджено, коли віз намощений, аж тоді Володько певен, що він таки нарешті їде до Острога. Переживає це надзвичайно, бачить усе до подробиць. Ось рушив з двору віз, ось він виїжджає з маленького пагорбка на дорожину. Крутий поворот уліво, праве переднє колесо зачіпає овес сусіднього поля, груба маточина колеса торкає стеблини і стрясає з них росу. Мати проводить їх аж на дорогу, хвилинку стоїть з випнутим животом і, здається, молиться. Володько сидить ззаду на мішку з оброком. Він міг би сидіти і спереду, біля батька, потім він туди і пересяде, але поки що йому тут цікавіше. Він може краще все бачити, може вертітись, обертатись, соватись, і ніхто не буде йому дорікати. Йому видно лише спини і вуха коней, що спочатку йдуть хода, потім батько торкає їх злегка батіжком, зади коней починає танцювати, колеса воза починають вертітися швидше, драбини воза починають глухо деренчати. Їдуть так далі і далі, минають поля, Володько знає, кому котре належить. Ось це Михалкове, то знов Григорчукове, далі Мехтодове. Межі зарослі різним квіттям, далі нижче луг, трава скошена, зеленіє нова. Туман криє те місце, де тече річка, пахне болотом, в'ялою лепехою, диким косетинем. Десь там, попід заставською сосниною, кричать качки. Куций драбинячок деренчить далі, минають долину, що ділить Дерманське від Лебедського, минули криничину з купкою вільг, з якої вони беруть воду, минають 3 старі, залишені для насіння сосни, що колись стояли на взліссі, а тепер серед поля під пагорбком ніби 3 сироти, викинуті на призволяще. І коли вибрались на пригірок, звідки видно вже лебеді, їм назустріч із-за кучерявих садочків вийшло величаве, округле світило, що почало швидко підноситись. Коні біжать бадьоро і прихають. «Здоров, здоров!» – примовляє до них Матвій, а коні прихають далі, ніби їм те привітання подобається. Минають лебеді. Крім греблі і млина, нічого цікавого тут нема. Ославлене стависько і став, де колись кублились лебеді, зовсім змаліли і ще менші, ніж у того мельника Чеха. Біля млина видно оббілених борошном людей, знайшлись і знайомі. «Ей, дядько Матвію, куди їдете? Дай Бог здоров'я!» «Прррр», – зупиняє Матвій коні. «Та до города. Пора ось така, тут серпа нема путнього. Що там у вас добро? Чув, що кудись отуди їздили?» «Та їздив. І що ж там бачили?» Нема про що й говорити. Говорити б воно знайшлося про що, та ось сонце підіймається, а дорога ще далека. Матвій торкає коні, і ті йдуть. Їдуть далі, поля, глибока дорога, потім з обох боків висад. Це вже тракт, який, скажуть, граф висадив оті дерева, берези та осокори, що поросли такі здоровенні, потім їдуть старим, дуже густим лісом. Тут, оповідає Матвій, часом, буває, людей переходять. Ого, Володько знає, що це значить переходити. Є то такі люди, що нападають і забирають, що їм подобається, а часом навіть убивають. Це дуже цікаво. А от туди, показує батько батогом на гущавину, верхів. Коли вийдемо вище з лісу, буде видно церкву. А чи далеко ще до Острога, питає Володько. О, ще шмат. Ось вийдемо з лісу, а там хутори, каже батько. І коли доїхали до тих хуторів, він знов зауважив. Бачиш, самі хутори. А я ще знаю, як і тут був ліс. Бач, як народ множиться.
Володькові страшенно подобається, що батько з ним так, мов би, з дорослим розважає. Він дивиться на всі боки, бачить чепурні хати з вишневими садками, іноді зустрінеться хтось із людей, якась баба у червоній хустці, криниця журавель з довгим коритом, біля нього віз із кіньми, баба з відрами, наливає позату баньку водою. Ідуть дівчата із серпами, на що батько одразу зауважив. Бачиш, тут уже, видно, жнуть, а воно тут завжди жнива скорше, ніж у нас. Далі знов поля і гайки, сонце піднялося і починає припікати. На коней падають гедзі, за возом лишається хмаринка куряви, що поволі скочується вліво і осідає на землю. Володько знов і знов питає, чи далеко ще до острога. Батько терпеливо відповідає, що ще шмат. От як виїдемо за отой гай, почнеться Соша, а там і до города недалеко. Соша. Цього ще Володько не бачив. Що це має бути? І дійсно, доїхали до Соши. Володько дивується, є то дорога, вся вимощена камінням, як тим людям хотілося все то робити, а їхати по ній не дуже добре. Тарахтить сильно і так трясе, що мало печінок не витрясе. Володько терпеливо все то зносить, бо їхати таким усе-таки дуже цікаво. Десь тут незабаром має бути й місто. Дивися, дивися, каже батько, і показує батогом перед себе. Володько дивиться і бачить, як один молодий панич їде насупроти машиною на двох тільки колесах. Володько вже таки бачив біля монастиря, але все-таки його то дуже цікавить. Йому дивно, як то так, що той крутить лише ногами, машина біжить на двох колесах і не перекинеться. Порівнявся з возом, задзвонив і поїхав далі. Володько довго проводить його поглядом, дуже вдоволений, що побачив таке, буде що оповісти Хведотові. Також цікавлять його оті стовпи, що стоять вздовж дороги, і ті дроти, що на них висять. Коли проїздиш біля такого стовпа, він гуде, ніби на тих дротах виграють. Володько вже чув, що по тих дротах шлють телеграми, і йому дуже кортіло побачити, як то ті телеграми біжать по них. Але скільки він не задирав голову, скільки не дивився, йому не пощастило побачити ані одної такої штуки. Дуже шкода. Тепер саме ніхто, видно, не слав телеграм. І чим воно ближче до міста, тим більше несподіванок. Ось вже почали не лише люди, але й пани появлятися. Он іде один у черевиках і палицею помахує. Штани білі, піджак темний, гарний панок. Дещо далі нагнав їх фаетон, запряжений блискучими, стаєнними кіньми. У фаетоні якісь великі пани, колеса тоненькі і блискучі, що, здається, ось-ось розсипляться. Але вони крутяться, котяться далі, блищать на сонці, мов зі скла. І нарешті місто. І виросло воно нагло, ніби з-під землі. Перш за все, цілий ряд великих кількаповерхових будинків, зовсім один на один подібних. Батько пояснив одразу, що то казарми і що там живуть москалі. Це Володька дуже цікавить, бо він любить дивитись на москалів. Але й без того тут є, що дивитись. Баби з величезними кошиками на коромислах спішать одна за одною, ніби навперейми. Підвід усе більше і більшої. Отам далі стоїть вусатий у чорному одязі з блискучими гудзиками, чолов'яга з шаблею при боці і якимись плетеними шнурками через плече. Володько ще такого не бачив. А батько пояснив, що то городовий. Володькові цікаво знати, що він тут робить, але цього вже він не питає. Володько лише старанно з усіх боків його оглянув і досить налюбувався. Чоботи має добрі, халяви блискучі, аж мінить. Він йому подобався. Їдуть біля казарм, Володько весь там. Бачить багато москалів, ходять, марширують, такі гарні, такі виструнчені. Володько зовсім не мав би нічого проти й самому бути таким москалем. Батько дещо пояснює, тикає в той бік батогом. Он, бачиш, старший, то офіцер, він командує. А там он причандалля всякі, стіна висока, рів, драбини. Москалі мусять на то лізти, перескакувати, дряпатись.
Котрий не потрапить, дістане одразу. Все то для війни. Володько дивується. Йому не зрозуміло, навіщо все то для війни. Він бачив війну на малюнках. Там б'ють, рубають, стріляють, але він міркує і одразу пригадує. А то ж на війні беруть фортеці, йдуть на штурм. Ага, він уже розуміє. Місто. Скільки тут привабливого і цікавого. Як тут, мабуть, приємно ходити по тих рівних доріжках, а які тут хати, які он балкони, які вікна, які двері. І скрізь якісь образки, папери, скрізь щось написано. Володько намагається все то прочитати. Штатський і воєнний портной і цемерман. Салон дамських мод Роза Шапіро. Ресторан Київ. Заїжджий двор Іцко-Цукір. Як тут гамірно, скільки грюкоту, як усі голосно говорять. Підводи їдуть одна за одною поволі, іноді зупиняються. До них підходять жиди і щось торгують. От і до Матвієвого воза підходить стара жидівка у хустині з великою темною плямою на тімені. Ніс у неї подібний на кривульку, губи розтяжні, широкі, у кутках заслинені, голос скрипучий. «Хазяїн!» – гукає вона. «Що маєте продати?» «Яйця!» – байдуже, не дивлячись на неї, кидає Матвій і їде далі. «Ну, стійте, ну! По чому хочете? Покажіть!» – цупотить вона за возом, вчепившись сухою рукою за полудрабок. Володько розглядає її, але Матвій не звертає на неї найменшої уваги. «А!» – байдуже кидає він. «Усе одно не купиш!» Це ніби обурює жидівку. «Ну чому не купиш? Що значить не купиш? Бодай мені стільки літ жити, скільки я вже купила, щоб я мала стільки грошів, скільки я вже купила яєць. Стійте, по чому хочете?» «Ну чого ви, хазяй, так поспішаєте? Хай мені руки відлетять, якщо ви там далі продасте краще». «По 2 копійки даси?» – перебиває Матвій її лемент, не зупиняючи коней. «Ой, вей мені, по 2 копійки. Ви жартуєте зі старою жидівкою. Я вже не молода. Жартувати чому б ні, але жартую з дівчатами, молодицями». «Ну, то йди собі до чортової матері», – рішуче висловлюється Матвій. «З тебе, видно, купець, як з моєї жінки попадя. Хоч, щоб сперезав тебе батюгою?» «Ну, хазяй, чого ви такі? Станьте. Хай мене Бог скарає, коли вам хтось дасть по 2 копійки. Де видано, щоб у цю пору хтось платив за яйце 2 копійки? Ненькі 2 копійки гріш, 2 копійки на дорозі не валяються. Берете за 2-3 гроші». «Не морочи мені, рухлю», і тут Матвій додає негарне слово. Він і говорити не хоче, їде далі, але ж дівка вже помітила і півня. Це змусило її ще сильніше залементувати, вона ще міцніше вчепилася за полудробок, жовта, ніби копчений оселедець, рука вже лізе до коша, розгортає полову, пробує яйця, мацає півня. Матвій їде далі, оглядається, обіцяє сперезати її батюгою через завуш, посилає її до 100 чортів, до чортової матері, але то мало йому помагає. Жидівка вже не відстає, щось трохи набавляє, встигла вже переклясти себе, свої руки, свої ноги, своїх дітей, свою рідню, якщо вона заробить на тому хоча гріш. Вона купує на страту, зовсім на страту. Вона дає йому нечувану ціну, от хай її грім заб'є, якщо це не так. Матвієві це набридає, він щось спускає, він готовий віддати їй це за 3 гроші. А тепер, як вона не хоче, хай іде собі, бо, їй-богу, він уже не жартує. Жидівка починає вірити і снажиться виторгувати бодай пару грошів на копі. Вона вже дає 5 злотих і грошів 20 на копу, а Матвій хоче рівно 6 злотих і ні гроша менше. Ну, вона ще накине 2 гроші, і хай вона не доживе до шабасу, коли то варто більше. «Ну, вже бери, хай тебе холєра», – резюмує Матвій і зупиняє коні. За цей час устигли доїхати сливе до середини міста. Починається рахування, спочатку яєць, після грошей. Жидівка оглядає кожне яйце, декотре проглядає на сонце. Матвій пильно за нею слідкує, щоб клята не обшитала. «А що хочете за півня?» – питає одразу.
Ти плати за яйця, а там будемо говорити за півня. Жидівка виймає з глибокої, заяложеної кишені великий гаманець Полярис і тремтячими руками відлічує срібними й мідяками 5 золотих і 22 гроші, тобто 86 копійок. Подає їх Матвієві, той ще раз перелічує, ховає до вузлика, а після починається вперта і довготривала боротьба за півня. Жидівка знов кляне себе, знов безупину лементує, Матвій знов лає її, знов обіцяє сперезати її батюгою, жене до 100 чортів. Жидівка тим не ображається, приймає то як належне до продажу і по довгому торзі годяться на 40 і грошів 20. Піврубля, що його вперто домагався Матвій, ніяк не можна вдержати. Натомість жидівка дійшла до цієї суми від 1 золотого, осудивши нещасного півня геть дощенту, що вона, либонь, купує самі кості та пір'я, і хай вона ще сьогодні своїх дітей не побачить, коли вона не втратить на ньому половину. Чорти тебе не візьмуть, зазначує вже спокійно Матвій і ховає свої 40-ки. А від'їхавши далі, з полегшею сказав: «Слава Богу, що позбувся клопоту, терпіти не міг возні з яйцями та курми, бабське діло». А Володько весь час уперто слідкує за цією боротьбою. Він весь у душі на боці батька, і його нехідь до жидівки дуже виразна. Він майже переконаний, що та клята їх усе-таки обдурила, що ті яйця і той півень коштують значно більше, але він мовчить. Не його діло до цього втручатися. Він ось уже не встигає на всі боки озиратися, щоб усе бачити, щоб нічого не пропустити. Усе тут йому подобається. І як було б добре і собі тут жити. І крамниці, і люди, і панночки такі делікатні, спіднички на них такі тоненькі, аж прозорі, і черевички маленькі на маленьких ногах, і жебонять вони, мов би малі діти, такими тоненькими голосочками. Очі хлопця хочуть усе обняти, але хіба то можливо? Доїхали до Великого мосту, знов нове, і сам міст, і ріка широка, якої ще ніколи не бачив, далі мури з вежами видно. Батько не має часу всього того пояснити. Тут треба пильнувати, щоб ні на кого не наїхати, але все-таки тицнув батогом на мури і сказав: «То замок князя Острозького. А це ось річка Горень. До неї отам далі в Рівному і наша річка впадає». О, Володько вже чув про того Острозького. Це, либонь, той самий, що ото їхав тим конем, і на нього дикий вепр напав, і що він збудував монастир у Дермані. Його образ з частинкою мощей висить у тому монастирі. А Горень річка широка і гарна. Так от вона де. У ній, мабуть, і риби безліч, але, напевно б, і втопився б одразу, дна зовсім не видно. Переїхали до нового міста і зупинилися на Торговиці. Тут уже безліч підвід, що годі пройти, скрізь снують дядьки, жиди, галас неймовірний, погано пахне і духота нестерпна. Матвій закладає коням опалку і одразу відходить. Володько мусить сидіти на возі і пражитися на сонці. Приємність абияка, але він не нарікає. Він знає, що за щось його мусять із собою брати, що їхати так даремно для самої приємності йому не належиться. І, як звичайно, в таких випадках тут стільки цікавого, що й немає часу сумувати. Вози, коні, дядьки, хтось приходить, хтось відходить, там щось торгують, б'ють долонею в долоню, клянуться, божаться, розходяться, знов сходяться. Усе то полонить Володькову увагу, все то його дуже цікавить. А по довшому часі приходить батько, обвантажений 2 фабричними серпами, новою косою і ще якимись пакуночками. Володько дістає своє, велику за 3 копійки французьку булку. Його радості немає меж. До Матвієвого воза починають сходитися дядьки, оглядають серпи, випробовують косу. Серпи знаходять добрими, а косою довго по черзі подзвонювали об обруч колеса, і думки їх розходились. Одні казали, що нічого собі, інші знов, що, здається, зам'яка.
Матвій казав: яка є, така є. Косу і жінку не вгадаєш. То, знаєте, найлучше купувати косу у кацапа. Я, бачте, ще позаторік купив з кісок один лишився. Але тне як бритва, говорить один. То як попадеш, говорить другий. Я, було, також купив у кацапа, а покосив трохи і викинув, ніби з бляхи. Довго говорили про серпи та коси, хто, де і коли купив, як купив і що купив. Згадували старі ковальські серпи, які то вони були добрі, зовсім не те, що тепер ота фабрична тендита. Хтось при тому і ковалів-циган згадав, що вони, мовляв, виробляли найкращі серпи і що з них взагалі були ковалі добрі. І, наговорившись у волю, розходяться. Матвій з Володьком полуднають, чорний житній хліб, свіжі малосольні огірки і по шматку старого сала. Свою булку Володько береже, він має привезти її додому і похвалитися нею Хведотові. Пополудні Матвій одразу здіймає опалку, гнуздає коні, і вони їдуть додому. Дорога не близька, 20 верстов, до вечора ледве доплужаться. По дорозі біля річки напувають коні, Володько знову весь увага, але тепер його дещо турбує булка. Йому дуже кортить її спробувати, і по часі він відриває від неї шматочок, навіть не було видно. Але булка так йому смакує, що, їдучи далі, він усе щипає і щипає, поки з неї лишився тільки малий кусник, що його навіть соромно вести додому. Він так і не привіз нічого, і лише на другий день похвалився Хведотові, що він саме з'їв цілу велику булку. І взагалі після цієї поїздки Володько стає розумним неймовірно. Він там стільки того бачив, що в цілому Дермані ледве хто міг більше чогось бачити. І Хведот просто чудується, як його у світі є стільки всілякої всячини і як то все можна пам'ятати. А Володькові довго ще марилось місто, воно навіть йому снилось, а дещо згодом він почав морочити маму, щоб купити йому такого кашкета зі звіздою, як то він бачив у тому городовика, хоча це його бажання ніколи не сповнилось. Жнива видались добрі, жито вродило, та й пшениця була некепською, от хіба дещо вилягла. Настя в тяжі, а тому прийшлось кликнути дівчат. Коли воно дещо поліпшиться, коли засіки заповняться зерном, а кодуби борошном, коли в бодні появиться дещо скоромного, тоді воно й дихати легше, і, може, тоді, думала Настя, і він дещо втихомириться і залишить оті свої поїздки, хто знаде по цілому світі, хоча вона добре знає, що його не переговориш і не перепреш, і що він задумає, те й зробить. А воно тут не так-то вже і зле. Маємо ось і хліб, і до хліба. Правда, воно прийшлося стягнутись дещицею, зате ж десятина поля є, аби Бог дав людоньки здоров'я, а решта фрашки. От одно, трохи далеко до тієї церкви, а дітиськам до школи. Але людина собі міркує, що коли можеш піти до церкви, піди, а не можеш, візьми та стань перед образом дома і помолися від щирого серця. І думаєте, Бог не почує? Почує, скрізь почує. Принаймні я так дурна, нетямуща баба міркую. Так дійсно міркувала вона, але інакше міркував той, він. Вродило то вродило, але не на те він має тверді руки і нав'язав голову, щоб засісти з жінкою в запічку і тари-бари розводити. Землі, як не кажи, мало, а діти ростуть, розірвуть, рознесуть покуснику, і що то вони скажуть, що ми їм не лишили того більше? Треба якийсь будинок прибудувати, і худобину прикормити, та й жебраком вічно не може людина бути. А тому не дай собі спокою, не оплутай неробством, не ляж колодою, хай ти як день, так ніч трудишся, міркуєш, дбаєш, шукаєш, і тоді Бог тебе благословить. Бо ж недурно сказано, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Прийшла Василинка. Увесь день Настя в'язала за лісом овес, їй тяжко, але день погожий, а завтра святечко причиста, і хто зна, чи та погода видержить до післязавтра.
А прийдуть сльоти, і все пропало. Нічого нема гіршого, як сльота на покоси. Сапає й сапає, горне і горне валки, в'яже і в'яже сніп за снопом, з намагою нагинається через той свій живіт, руки тяжко орудують бирюком. Матвій також тут, також в'яже, також і в нього в'язка перевесел ззаду при поясі, їх двоє на цілому полі, працюють мовчки, нема про що говорити та й ніколи. Пополудні, коли сонце стало над дерманськими могилами, там, де видніє каплиця святого Онуфрія, Настя нараз кликнула. «Матвію, не можу далі. Піду додому. Ти, може, самий дов'яжеш». Матвій знає, чого їй треба додому. Ні, він не буде в'язати, він також мусить іти з нею. Може, щось не те, може, який трапунок, щось помогти. За бабою повитухою побігти. «Пожди хоч, снопи знесу», – каже він. Ні, вона ждати не може. Це вже видно по ній. Усе кинула і, як є, пішла. Матвій забігав по полі, хапав снопи, скидав на галай-балай, на купу, піт його заливає, сорочка ніби з води, схопив обоє граблів і вже біля самої хати нагнав Настю. Тут таки на порозі і родила. Не встигла дотягнутись до полу. Матвій їй помагав, мив швидко руки, стелив постіль, обчищав, опрятував, грів воду, на руках переніс їх обоє напіл. Бог дарував йому донечку. Маленьку, дуже маленьку. Боявся її торкнутись, а потім усе залишив і побіг бігом аж до Дерманя за повитухою. А Володько того дня пас товар. Бо Василь орав житнисько на валах, і коли він увечері гнав корови з гори до лісу дорожиною, назустріч йому досить далеко вийшов Хведот і заговорив. «Насі, мама, найсли маленьку дівцинку під тлепетком». Володько враз ніяковів, на нього найшло дивне, незбагненне почуття, якого він не може висловити. А коли увійшов обережно до хати, мама стояла біля комина і трималась за підпірку. Їй треба було щось із печі взяти. Була бліда, не дивлячись на загар сонця, нерухлива, говорила тихо й лагідно. «Дітоньки, там для вас», і вказала на їжу під комином. Щось їй, мабуть, догоряло. Слова не виходили легко, але Володькові не до їжі. На поду в ганчірках щось дуже безрадно закувекало, і він з острахом підійшов туди. «Сестрицька?» – дивується Хведот і спинається навшпиньки, щоб щось побачити. Володько виліз напіл. «Можна мені, мамо, побачити?» – запитав обережно. «Дивись, дивись, дитино». А я ось устану і підкину вогонь. І знов почала вставати. Володько довго сидів над сестричкою, довго дивився на те малесеньке, розміром у кулачок якоїсь червонавої барви головеня. Очі тісно затиснуті, ледь помітний, з білим дрібненьким мачком, носик, усточка інколи ворушиться, ніби вони суть. І коли він так дивився, відчув до того сотворіння велику любов, щось сильне і тривале увійшло до його серця, щось таке, що він понесе через усе життя. Це ж бо прийшла його найулюбленіша сестра, яку названо в церкві Василиною. Десь опівночі вернувся Матвій з повитухою, діти вже хто де спали, довго порались, а над ранок породілля добре заснула. Після того була зовсім здоровою. На тижні понесли новонароджену до хресту. Кумами тітка Зінька і дядько Єлисей. Коли йшли до церкви, Володько й собі попросився. Йому не відмовили. Радо йшов, як і всі, пішки, відчуваючи, що він є учасником якоїсь важливої події. Його маленька сестричка спокійно лежала на руках у тітки Зіньки. У церковній проскурниці довго чекали на священника, що після прийшов і щось довго говорив з дядьком Єлисеєм. Потім усі пішли до великої порожньої церкви. Священник накинув на себе щось таке, як хвартух, і почав хрестити. Володько не пропустив ані одної рисочки у цілій тій урочистості. То священик щось читає, то знов каже тітці й дядькові повертатися і на щось дути, то знов тітка і дядько проказують вірою,
То знов дитину розгортають, мажуть її, кроплять, стрижуть, то знов беруть і кладуть до води в великій мидниці. Дитина розкричалася, тітка Зінька старанно колише її на руках, і єдине, що Володькові не дуже подобалось, це те, що священник надто квапився. Здавалось, що він ані в гадці не має, що це його Володькова сестричка, і що з нею треба поводитись більш святочно. Найближчої неділі відбулися і хрестини. Наїхало, як звичайно, повний двір гостей, усі свої. З нових приїхала лише Домаха з Півча, хрещена Володькова мати. Приїхала, як казала, навмисне, щоб побачити свого хрещеника, якого так довго не бачила. Була страшенно здивована, що Володько так виріс, що такий гарний, і так була з того втішена, що дала Володькові цілого піврубля. Володько своїм очам не повірив, так сильно зніяковів, так почервонів, так розгубився, що навіть забув поцілувати маму в руку. «Поцілуй же, смаркачу, маму в руку», – нагнала його мати. Він поцілував, але ж, Боже, хіба це можливо, щоб він дістав цілого піврубля? Де ж таке видано? Тож це такі гроші, що за них можна купити зовсім нові штани і кашкета, навіть зі звіздою. Просто не вірилось. Але піврубель лежав у його долоні як явний доказ, що це правда. Велика, срібна, з головою царя монета. Володько не може надивитися, намагається розібрати, що там на ній написано. Великий, круглий, двоголовий орел, а під ним 50 копеєк 1899-го. З другого боку голова царя з написом довкола «Б. М. Ніколай, перший імператор і самодержець всієї Рос» слов'янськими літерами. Володько ще не розуміє, що то значить, але йому то подобається, і він завчить це на пам'ять. То були великі гроші і перші. Таких ще він ніколи не мав. Хрестини пройшли дуже гарно, день видався прозорий і соняшний, було досить з'їджено і випито, а після гості розійшлись по дворі, по саду, по городі. Садок зародив, молоді яблуньки нагнулись під плодами, деякі з них можна їсти, гості їх хвалять. Матвій оповідає, яку де знайшов, як защепив, як посадив. Ото знайшов у нашому лішнику, приніс, защепив, а тепер бачите, а на ту дістав ножики з двора. Добрі яблука, лежать довго і ціну мають. Гуторили і гуторили, а потім до смерку гості роз'їхались. До рання залишились ночувати тільки тітка Зінька та повитуха Ульяна. А другого дня почались знов будні. Знов Настя в'язала, вибирала коноплі, мак, цибулю-сіянку. Лише тепер вона час від часу мусила бігти, бо виходив Хведот і казав: «Мам, дитина плаче». І мати спішила дитині цицьки дати. Матвій з Василем возили копи, копиці, орали зяблю. Володько пас товар. Доходили останні тижні літа, поля почорніли, бабине літо, поснувалось по скибах, зябля поросла горубкою, посходило розсипане зерно. Почалась сівба озимого. Скоро і осінні сльоти навинулись, у полі співають і мокнуть пастушки, що пасуть на цілий день, а між ними і Володько. А одного ранку хуторян розбудила велика несподіванка. Отуди, як Юхимів хутір, зненацька забовхало, і Матвій означив одразу, що стріляють з орудій. Бум-бум-бум! Ціла баталія розгорнулась. Люди стривожені, зацікавлені, скрізь тільки й мови, що про ту стрілянину. Виявилося, що москалі розпочали якісь великі осінні маневри, заговорили про можливість війни, але з ким ніхто толком не знає, хіба що з германцем або австріяками. Хто там у тому тепер розбереться? Казет ніхто не читає, а так лише з чуток. Люди довідуються і сердяться, що геть чисто витовчують озимину оті москалі. Володька це захопило неймовірно.
Він ризикнув піти геть отуди за ліс на дорогу, що веде з Мизуча до Острога, і там побачив багато москалів, що йшли дорогою пішки, зігнувшись під дощем, мокрі, мов кури, зі своїми рушницями. Дорожиною їхав відділ вершників на дуже гарних конях, а дороги для них вузькі, деякі вози надто широкі і зовсім не вміщаються у звичайні колії. Їхали через поля, де попало, чи там засіяно, чи не засіяно. А то все німець бунтує, казав на це Матвій, коли вернулися в неділю з церкви. Але наші, як йому наложать, буде знати. А москалі все йшли та йшли, і було їх багато. Ішли на Лебеді, на Остріг, через Ліг, через Мартинову долину, на Зрубі за отою долиною робили табір. Там ночували, клали огні, співали. На другий день Володько вже там був. Москалі відійшли, але Володько назбирав досить блискучих гудзиків, консервних бляшанок, ремінців, шнурочків, усе то дуже цінні здобутки, і все то поніс додому. Придасться. Уперто говорили про війну, от, мовляв, вибухне, недурно вони роблять ті маневри і такі великі. Бувало, також робили іноді, але такого ще не було, щоб артилерія, і кавалерія, і піхота, і всілякі там мости будували, і везли ранених. Але минула осінь, прийшла зима, а війни не було. Почали про те забувати. Життя пішло своєю чергою, на хуторі Матвія будні. Володько мав іти цієї осені до школи. Батько над цим говорили і радили, і рішили, хай ще цю зиму посидить дома. Ноги його ще не такі міцні, щоб міг кожний день таку милю туди й назад ходити, а платити за мешкання в Дермені поки що не годиться. Хай учиться дома, а на другу зиму вже, напевно, дадуть до школи. Володькові таке ніяк не до смаку. Він уже весь був у школі, школа його манила і тягла, мов би магніт. Там же ще менші ходять, з плачем казав матері. Їм, дитино, близько, а тобі куди лізти в таку дорогу, хоч щоб снігом замело. Забув минулу зиму, мало ми з тобою нагорювались. Хоч не хоч, а коритися мусиш. Пробував плакати, але батькова попруга і різне інше вплинуло на примирення. Знов зима, знов нудьга, знов хата. Не ходить навіть на лід, ані до млина, бо все минуле заважало. Зате почав учитися. Василеві книги пішли в рух, тепер уже букварцем одним не обмежишся. Батькова Євангелія також придалася. Стрічка за стрічкою розлущував її зміст, і все те дивувало малого надзвичайно. Та одного разу в його руки справжні скарби попали, і то випадково. На горищі, як відомо, стоїть ота таємнича велика матірна скриня. В ній там повно всякої всячини, доступ до неї заборонений, і замкнута вона на міцний замок. Як відомо, одного разу Василь усе-таки добрався до неї, і вони разом випили слив'янку, що там завжди хоронилася. Василеві тоді як слід дісталось, але ж то було давно, рани загоїлись, а в скрині, Василь це добре знає, появилися нові бутлі слив'янки. І Василь уже віддавна ламає голову, як би туди краще дістатися. Володька та скриня також дуже живо цікавила, і не тому, що там ті бутлі, а зовсім чимсь іншим. Володько знає, що мама переховує там якісь старі книжки і папери. Ніхто не знає, що то за книжки і для чого вони там ховаються. Але вони там були, і скільки Володько не просив, скільки не молив, щоб йому то показали, мати все мала одну відповідь – як підростеш, дістанеш. І це все. Як звичайно, в неділю батьки йдуть до церкви, а лишаються самі діти. І чого тільки тоді не видумується. І куряться цигарки звати, і перевертається щось у коморі, і чіпається все заборонене, а найпадше завжди і завжди добивається до тієї скрині. Але мати ніколи не лишала ключі від неї, і всі Василеві намагання туди дістатися були даремні. Та одної неділі якось так сталося, що Василь знайшов біля старої матірної спідниці дорогоцінного ключа від скрині.
Радість була велика. Вони обидва з Володьком негайно подались на горище. Успіх їх підприємства був надзвичайний. Сулії Слив'янки і Вишняку стояли, мов дві вежі, повні і урочисті. І Василь негайно взявся до їх відкривання. Але Володько цим не вдовольняється. Він якось не зважає на Василя, а копається далі в скрині, і наслідки його розшуків перевершили всі його сподівання. В його руках опинилася чудова, нова книжка з баским конем на обкладинці, на якому сидить лицар в гостроверховому шоломі і стріляє з лука в якогось бородатого діда, що заліз щось на велетенського широченного дуба і дуже витріщив великі очі. Під тим лицарем Володько негайно вичитав Беліна про богатиря Іллю Муромця і солов'я-розбойника. О, як це мусить бути страшенно цікаво! Володько негайно забрав ту книжечку, забув за все інше і поцупотів униз. І весь той день до самого вечора читав ту книгу. І прочитав її майже половину. І не зважав ані на дрібні літери, ані на чужу мову. Читав і читав, не хотів навіть їсти, забув за все на світі. А як вернулися батьки, заліз на піч і читав далі. Мати спочатку ані не здогадалася. Отже, він завжди з тими книжками возиться. Але її все-таки дивувало, що він там знайшов таке особливе, і вона все питала. «І що ти там таке знайшов? І чого ти там сліпаєш? Тож там тобі нічого не видно». «Видно, не бійтесь», – відповідав Володько і читав далі. А там у тій книзі стільки чудес, стільки пригод, стільки геройства. Богатир Ілля Муромець, що сиднем сидів 33 роки і не міг ходити, але потім відчув у собі велику силу, міг вирвати деревину з коренем, сам міг побити ціле басурманське військо і нарешті подолав страшного солов'я-розбійника, що в одному лісі на 7 дубах засів, і пішому, і кінному той шлях загородив, бо мав таку велику силу, що як свисне, дерева гнулися, коні вгрузали по коліна в землю. Але Ілля Муромець не злякався того розбійника, їде просто на нього, стріляє зі свого лука стрілою гартованою, поцілює розбійника в око і здобуває право на переїзд і на всі скарби солов'я. І багато цікавого довідується Володько з цієї книги. Про святого князя Ясне Сонечко, Володимира, що княжив у Києві, і про ворогів його різних, половців та печенігів, що Київ облягли, поля топтали, людей до полону брали. І коли б не Ілля Муромець, хто зна, що зробили б. І Володько всьому тому вірить. Колись могли бути такі люди, то лише тепер усі стали такими малими та слабкими, а колись було то зовсім інакше. І була це перша такого року Володькова книга, і як тільки прочитав її раз, у другий і третє, захотів щось іншого, уява його розгорілася, йому вже мало Євангелії, псалтиря, октоїха. Він знов лізе до маминої скрині і знаходить там купу листів почаївських, а при тому життя святих, преподобного Іова Залізо-Почаївського, що чудеса творив, про велику священномученицю Катерину, що її за віру Христову мучили і звірам кидали, відкриття воїна Іскаріота, що мер був, його поховали, побував на різних митарствах тамтого світу і знов воскрес. І взагалі прочитав велику книгу о митарствах і довідався з неї силу селену всячини, коли помре людина, що її на тамтому світі чекає, за які гріхи, яка кара, кого милують, а хто піде на віки вічні в гієну огняною. Отакі-то до вас з Володьком творяться, і така-то сила науки впихається до його маленької голови, і думає він над тим безконечно, і не може ніяк у тому як слід розібратися. Хотів би когось всяку всячину розпитатися, та немає кого, бо ніхто з його рідних таким не займається, і нікого то так, як Володька, не цікавить. Та не тільки книгами займається Володько, на хуторі трапляються й інші важливі події.
Ось одного вечора при смерку постукався до Матвієвої хати якийсь подорожній, і всіх здивувало, що він постукав до дверей. Значить, людина бувала і не наша, бо наші входять просто без стуку. Подорожній був високого зросту, неселянського вигляду і попросився переночувати. Матвій радо приймав кожного, не було в звичці краю цього відмовити людині даху над головою, або ложки гарячої страви, особливо коли ось таке на дворі, як сьогодні, і Матвій сказав: «Дуже просимо, пожалуйте, тільки не здивуйте, ми мужики, у нас тут все по-простому, самі бачите». Бо бачив Матвій, що його гість людина непроста, і говір його не тутешній, і можна пізнати якогось чеха чи поляка, але ніяк не руського. І для більшої певності попросив навіть пашпорт свого гостя, бо, мовляв, ви нам звініть, ми тут, бачите, самі на хуторі, а буває всіляко. Чужинець охоче показав свій пашпорт, Матвій лише для вигляду поглянув на нього, нічого в тому не розібрався, але заспокоївся, приніс 2 околоти соломи і зробив для гостя на долівці постелю. Говорилося при тому небагато про се, про те, найбільше про погоду. Роздягаючись, чужинець вийняв з кишені свого годинника і положив на столі. Побачив це Володько, що сидів з Хведотом десь далеко на печі, і одразу вирішив скористати такою нагодою і подивитися на годинника зовсім зблизька. Не було його і в його рідних, але він знав, що годинники існують, що їх носять пани. Він бачив також великого годинника в острозі, але зблизька ще нічого такого ніколи не бачив. І тому Володько перебрався тихенько до столу, і поки ті там старші щось говорили, він довго приглядався до того дива і дуже дивувався, як то ті малюсінькі вказівочки самі рухаються довкруги і так чудово цокотять. Йому дуже хотілося подержати таке в руках, але ніяк не відважувався. Чужинець це, мабуть, помітив, підійшов, узяв годинник і каже до Володька: «На, мальчик, посмотри». Володько взяв то до рук і довго-довго розглядав його з усіх боків, а потім положив його на місце і пішов спати. Почував себе щасливим. Йому здавалось, що він ще щось нове і цікаве пізнав. Після довго думав, як то все зроблено, що воно само так вічно рухається. Рано раненько чужинець устав, намірився відходити, не хотів навіть снідати і хотів заплатити за ночліг. Але Настя наробила одразу гамору. «А хай нас Бог боронить, що ми брали гроші за те тільки, що людина переспала. Що ми, татари чи погані які? На здоров'ячку вам, ідіть здорові». Чужинець дуже дякував, але все-таки кожному з хлопців дав по 10 копійок, як гостинця, на що вже Настя ніяк не могла перечити. Лише дивувалося, що той пан має стільки грошей, і назвала його добрим паном. Хлопці були дуже раді, що дістали таку суму грошей, і тепер кожний з них матиме за що купувати на трійцю. Добрий пан відійшов, але того ж дня приїхало до Матвія верхи аж 2 стражники і питали про господина високого роста, со світлими волосами, з котомкою. Матвій не второпав, що значить ота котомка, але сказав, що такий господин цієї ночі в нього ночував, а ранком пішов собі десь отуди, як лебеді. Стражники сердяться. «Ех ты, глупый мужик! Ведь это же был германский шпион. Мы за ним несколько дней гонимся. Почему не задержал?» «А хто його розбере, чи він шпіон, чи не шпіон? Іде собі, хай іде, проситься до хати переночувати. Тож ми не татари, щоб відмовили. Пашпорт мав у повному порядку, виспався і пішов». Стражники поїхали далі, але на хуторі довго про цю подію розмовляли. Володько довідався нове слово «шпіон», а батько йому пояснив, що є то такі люди, що по Росії нишпорять, плани знімають, усе підглядають, а потім усе то передають німцям. Володько із цього має повну голову думок. Заходили часами до Матвія і свої люди посидіти вечорами, особливо ті, що десь тут поблизу діло мали, чи то в млині, чи в лісі. Вечори довгі, і насидітися можна в волю, і в волю наговоритися.
Заходив дід Кошіль, що на місце Лісовського став ліса Таксарового стерегти. Цей до всього і чарчини не цурався. Прийде, бувало, і плящину за пазухою принесе. І дай бо здоров'я, куме. Хоча відомо, що Матвій чоловік трезвий і до чарки не скорий. Але дід Кошіль просторікує. А що там ще каверзувати? Пий, помреш, і не пий, помреш. То краще вже пити, бодай пізнаєш життя. Щоки в нього повні, червоні, очі блискучі, борода широка і біла. Чарочку не пив, а ликав. Кивне і нема. Тільки смішок лишається, а сміявся з усього і дуже дрібно. Трапилось, що на це навинувся дядько Омелько з Білашева. Дуже зрадів, бо й він великий прихильник усілякого вип'ємо куми і ніколи не приїжджав з порожніми, як то кажуть, руками. Завжди в нього, як не один, то зо два півоки в залубнях. Матвій не шанував за це цього брата. Такий, бачте, з нього й господар, казав не раз, і дійсно, дядько Омелько не має щастя до господарки. Ні тобі машини якої, ні худоби непорядної. Що заробив, що вторгував, пропив, проїв, прогуляв. Політика, плітки, побрехеньки. Такий був дядько Омелько. І ось він якраз у дуже слушний час нахопився. Кошіль весь засяяв, обнімалися, мовби один одного хотів задушити, і цілувалися так звучно, що на ціле подвір'я чути. А увійшовши до хати, Омелько одразу заспівав: «Ой, чарочко, чарочко медовая, з ким я тебе пить буду, молодая?» От це, їй Богу, молодці з вас, брате Матвію і діду Кошелю, що я вас тут знайшов. Серце моє відчувало і дай, думаю, смикну до того куркуляки. Ну, Насте, готуй, що там, і присідай до нас. І Настя щось готує, і присідає, і випивають. На дворі мороз, а в хаті тепло, і гамірно, і приємно. П'ють усі, навіть кажуть пити дітям, хоча проти того дуже Матвій. То, знаєте, дитині вредить. Я от самий і то не можу. Вип'ю чарку і вже голова болить. Ех, каже Омелько, твоя голова тільки облізти від поту потрапить, а жити вона не вміє. Що зробити? Кожний має свою голову, каже Матвій. А чи чули ви, що он жиди в Мизочі кажуть, питає Омелько. А що там вони кажуть, цікавиться Кошіль. Та вон кажуть, що війна буде. Ого, кидає Кошіль. І то з ким? Та з германцем. З германцем. Ну і що ж, буде то буде. А може й буде, додає Матвій. Снилось мені, знаєте, ніби я стою там на горбищі Лебедському і бачу на заході там, де сонце западає. Стає два стовпи червоні, огняні, і від них ніби пожежа розливається. І дивлюсь, під того гад великий виповзає, і де лише він проходить, усе чисто дотла зникає. І поліз той гад десь отуди на сівер, а тут, де не з'явився біля мене старий, покійний Хведір, і мені каже: то знаєш, Матвію, отой гад поповз отуди у пинські багна, і там йому кінець буде. А другий сон снився мені ще й такий. Нібито я в Бущенському лісі на великій галявині шукаю там свої украдені коні. І бачу, ціла та галявина старими польськими жупанами покрита. Іду я та йду і все думаю, а чи буде де кінець тим жупанам? Аж то мої коні з лісу вирвались і все чисто то стоптали. А хтось тут мені каже, то, каже, лише для просушки їх тут того. Їх скоро заберуть. Це, чуєте, казав Матвій пророчу, у нас іще Польща буде. Ото вже дудки, рішуче заперечує Омелько. То стало бути, що Росія наша навіть якихось там поцвілих жупанів не викине куди треба. То ти, Матвію, можна сказати, не розбираєшся в комерційській політиці. Тут мусиш знати, що вот, так сказать, ета самая наша Росія, котра, стало бути, підкорила під себе всі народи від Кавказу аж по Вислу, самая огромная страна в мире. Знаешь, что таке Росія? Первая страна по большинству. Понимаешь ти, що коли б так узяв усі еті государства, які є у світі,
то й то не буде одна Росія. Це, брат, імперія. Одна Москва, наприклад, коли йдеш впоперек 100 верстов, в длину 200. О ні, братику, коли і буде яка війна, всіх завоюєм, і над усіма наш цар буде царем, випалив Омелько. О, зареготав Кошель. І правильно, кому б як не йому. А Омелько продовжує про Дардандєли, про генерала Скобелєва, про Шипку, про графа Румянцева і багато знає того Омелько, а всі слухають і дивуються. А на дворі зима, падає сніг, віє вітер, замітає дороги. Вона цього року видалась сувора, снігу навергало вище коліна, ліс закутало в білу вату, луг, як глянеш оком, суцільне, іскристе, біле поле, однотонне і мовчазне. Роботи у Матвія досить, те, то інше, але думку його турбує одна лише справа. Не дає йому спокою ота земля. Кортить йому, бачте, щось придбати. І Матвій не витримав. Одного лагіднішого дня закинув торбу на плечі і подався. Настя лише стулила свої тонкі уста і мовчить. Що казати? Очі її блищать крицею, але мовчить. А Матвій подався туди на південь, на Крем'янеччину. Чув, що там землі продаються. Він ступає від села до села. Чув, що у вашому селі продається ім'єнія. Нє, то він торік щось думав. Тепер не чути. Наші люди й самі хотіли б купити. А ви но зайдіть до Рохманова. Матвій мандрує до Рохманова. У Рохманові невигідно. Самі багна і мочар. Кусник і поля до того, але ціна, як за матір рідну. З Рохманова подався до Шумська. Погане містечко, сама жидова. Пан продає клапоть поля, але ціна ще солоніша, ніж у Рохманові. Мовляв, при місці. Пішов далі. Межиріччі, Коршів, Обичі. Села опитав, оглянув. Нічого не скурав, вернувся за тиждень додому, хмара не людина. Ніякого з того толку, хіба що чоботи розтащив, що на день латання буде. Але дуже вперся. Полатав чоботи, дещо відпічнув і знову подався. На цей раз під остріг. Хтось там нараяв у якогось графа, але й тут не сподобалось. Піскувате, громиш, не варто на такому селитися. Вернувся додому. Стільки страченого мужицького часу. А Настя свій клопіт має. Із Залужжя прийшла вість, що Катерина заміж виходить. Та за кого? А за того самого Павла, що ото в хорі церковному співає тенором та носить чоботи хромові за 7 рублів з калошами. Кажуть, на пана вчитись захотів та заломився. Господи Боже, та за того хлюста? Чи не за ті часом чоботи хромові вона виходить? У нього ж тільки і є того добра, що чоботи та очі зікраті. Ой, загине вона за ним, ой, загине. Ці слова хтось Катерині передав, і нагнівалась вона на свою хресну маму вельми. Казала, що й на весілля не піде просити. Але Настя стоїть на своєму. Воля ваша, кумо, казала вона жінці, але я б її за такого не віддала б. Та й молоде воно ще, тож і 16 немає. Та що я вам, кумонько, пораджу? А чи я їй не казала, а чи я їй не говорила? Що я ото наплакалась і що нагорювалась? Так ні, хоч ти її ріж, хоч ти з нею що хоч роби. Піду і піду, бо люблю його. І говори з нею. Володька ця новина пригнобила, не хотів вірити, щоб Катерина, та наша Катерина, та, що так його любила, могла якось там вийти заміж, і то за якогось зовсім чужого, і, як кажуть, мама поганого. І Володько вже наперед відчуває нехідь до того осоружного якогось Павла, що хоче забрати Катерину. Але все-таки до весілля готувалося. Настя лише чекала, що Катерина дійсно так нагнівалась, що навіть не запросить її на весілля. Але так не сталося. Була одлига, віяв гнилець, лугом мокрий сніг, вечоріло. І нараз із двору влітає засапаний Василь і викрикує лише одне слово – «Катерина», а після ще додав
молода, у вінку, з дружкою, побіг назад на двір. Усі в хаті заметушилися. Володько аж затремтів, і ним почало трясти. Настя метнулась по хаті, підсунула під припічок цебрика, швидко застелила стола, поправила подушки. «Замітай, Володьку, швидше хату!» – гукнула на Володька. Іншим разом ніхто такого не робив би, коли б йшла Катерина. Але це ж не Катерина, а молода. Також іншим разом Володько ледве чи хотів би робити цю мізерну бабську роботу. Але тепер метнувся, мов опарений, схопив обома руками деркача і почав шкребти ним долівку. На половині роботи Настя вихопила з його рук віника і почала сама швидко зганяти до котюбника більше сміття. І тільки скінчила, як до хати ввійшов Матвій, скинув закурену вовняну шапку, обтирав швидко спітніле чоло ганчіркою. «Катерина вже на дворі», – сказав він здержано радісно. У ту ж мить у сіннях загупали. Настя ще раз оправила спідницю, Матвій прибрав поважного вигляду, Володько і Хведот забилися в кут. Двері швидко відчинилися, і, шелестячи широкою темно-бронзової барви шовковою спідницею, метко увійшла Катерина, за нею дружка, а за ними Василь. Володько був дуже здивований, коли побачив її такою, у вінку, у стрічках. І вона тепер не віталася, не сміялася, не цілувалася, як звичайно, а підійшла одразу до батька, вклонилася йому до самої землі, так що посипались і торкнулися долу різнобарвні її стрічки, і дуже поважно промовила: «Прошу вас, тату, від себе і мого нареченого на весілля. Благословіть мене раз, другий, третій». «Хай Бог благословить раз, другий, третій», – перехрестив Матвій Катерину, поцілувався з нею і дозволив їй цілувати його брудну руку. Те саме сталося і з Настею. Лише Настя залилася одразу сльозами, обняла Катерину і причитувала: «Дитинонько моя люба, дитинонько моя золота, а яка ж ти, серце моє хороша, і яка ж ти мені дорога, хай тебе Господь милосердний благословить, пішле тобі щастя, здоров'я, многих літ, а мені, серце, не бери нічого на зле, люблю я тебе, кохана ти моя дитино». Катерина була зворушена також, а Володько й собі сплакнув, після чого відчув на своїх щоках мокрі, ніжні дотики її уст, і від того йому стало ще болючіше. Після Настя швидко шкварила ковбасу з яйцями, журилася, що немає якраз чарки, а дівчата ж таку путь летіли, почали говорити. Катерина стала знов такою, як звичайно, гамірною і веселою, і була вона чарівною у тій своїй шовковій широкій спідниці, що так гарно обіймала її тонкий стан. Матвій розпитував Катерину про весілля, хто і чим буде, і як з коштами, і чи все вже готове. Катерина на все відповідала, їй, видно, це приємно, вона радісна, з її ясних синіх очей лється щастя. Настя знов не втрималась, щоб не залебедіти. «А навіщо тобі вже світ в'язати? Чи ти така перестариця? Чи вже нагулялася, надівувалася? Будеш, дитину, не раз нарікати, але не вернеться». «Ні, мамо, не нарікатиму. Він такий гарний, такий добрий, і мене шануватиме, і ми так любимось, і ми будемо щасливі». За тиждень батьки поїхали на весілля. Дома лишились самі діти. Володько дуже хотів також їхати, але його чомусь не взяли. Не було, мовляв, людської одежини. А коли батьки вернулися, Володько дістав коровайну гуску, калача і білу батистову хустинку. Не знав, чи брати її, чи ні, чи радіти, чи плакати. Знав лише, що це від неї, від Катерини, і коли брав хустину до рук, здавалося, що чув її запах, шелест її спідниці і дотики її теплих, вогких уст на своїй щоці. І нема вже Катерини, не вернеться. Знав, що вона вже ніколи не буде такою, якою була до цього часу. Так минула і відійшла у вічність перша любов Володькового серця, що її він ще довго чув у собі, ніс завжди собою, як святий спогад,
як знак ласки, щастя днів свого нелегкого дитинства. Але натомість в ньому вже росла і зріла нова любов – Василинка. О, як радісно дивитися і бачити те маленьке єство, щось уже сідає, і сміється, і мугикає, і разом знати, що це твоя сестра. Будь благословенна. Розпускало і розпускало, на лузі тріснув лід, вода залила сіножаті, дув гнилий західний вітер. Сосни гнулися і шуміли, старі косаті верби тріпали своїм віттям, вороння літало боком і крякало. Знайшов землю. Масляна. Буде рання весна. Червоний дикий півень виходить за хату, вилазить на кінець, що над картопляною ямою, і на ціле горло завзято кукурікає. Це той самий грізний півень, що нападав на Володька, але тепер він уже давно занехаяв це. Хай тільки спробує. У середу несподівано прийшов дядько Єлисей. Довго обшкрябував у сінях брудні чоботи, приніс вістку, що від неї защеміло Насті під серцем. Мовляв, до села прибув з Крем'янеччини хвактор, що шукає покупців на одне дуже нібито зручне іменіє. І вже хтось йому сказав, що такими справами особливо цікавиться Матвій Довбенко. Прийшов, знаєте, на Запорожжя, оповідає швидко Єлисей, зайшов до Стратона, і так, по 350 рублів десятина з Дворянським банком. А земля, каже, як сажа, чорна, розстрочка на 30 літ, 120 десятин, а в тому 25 лісу. Матвія ця справа піймала одразу. «Підем», – рішуче заявив він. Накинув на плечі куцана і пішли. Настя навіть не намагалась перечити. Даремна річ, скорше зупиниш буревій, ніж його. Вона лише тошніла, була неспокійна, виходила то входила на двір, сиділа з Василинкою в пелені, і сльози текли по її запалих щоках. А Матвій з Єлисеєм, розкидаючи полами одягів, ступали твердими кроками сніговою саламахою назустріч вітру. У Стратона Булія на Запоріжжі чекає на них фактор власника маєтку села Тилявки Кирило Деберний. Застали його за столом з дядьками, перед ними почати півока з червоною наліпкою, смажена яєшня, здоровий, міцний, борода лопатою, лисина на всю голову. Привіталися, ніби старі знайомі. «О, дядьку Матвію, чув. Сідайте ось біля нас, та, як то кажуть, покотим колодкою», – казав Деберний. Був увесь сяючий і одразу налив Матвієві чарку. Ради такого случаю Матвій не відмовився, підніс ту чарку, глянув на всіх. «Ну, так, дай Бог здоров'я», – проговорив і випив. Розмова велася жваво, говорив, як і слід йому, найбільше фактор. Отож, слухайте, люди добрі. Вірте мені чи не вірте, а такої землі, як у нас, ви на цілій Волині не знайдете. Високе, соняшне, сухе місце, чорна, вироблена пшенична земля, 25 десятин першорядного лісу. Пан обанкрутився, продати мусить, і були б ви останні з останніх, коли б ви оцю нагоду пропустили. Правда, мушу вам сказати, на першу пору наші люди зустрінуть вас не дуже ласково. Нічого правди таїти, прийдеться вам з ними деякий час повоювати, бо самі купити хочуть. Але я, знаєте, як побачив нашу громаду, подумав, не буде з нею ладу. Дай, думаю, пошукаю мудріших. Як барани, кажу вам наші люди. Так дай бо здоров'я, підняв і вихилив чарку. Отже, кажу вам, нетямущий народ продовжує своє Деберний. Зібрав я, чуєте, їх на сходку у цій самій справі, а вони замість рішати битись почали. Поділились, знаєте, одразу на гурти, ті за попа, а ті за попадю, і хоч ти їм кола на голові тиши. І завіщо? Бо одні, мовляв, що по тамтову боці долини не мають права до цього маєтку, бо у них, мовляв, свій є, ха-ха, подумайте. І така вам щинилась колотнеча, що до діла не дійшло. Подивився я на те діло, плюнув, і давай, думаю, піду у світ мудріших людей шукати.
А тут мені в обичах сказали, що до них приходив один дядько з Дерманя і питав за землю. А я собі й подумав, коли люди самі йдуть і шукають, то це не те саме, що ось тут нашим само в рот лізе, а вони не хочуть. Дай, думаю, піду та поспитаю. І от я тут. І от, як кажете, давайте діло зробимо. Дядьки на цю мову лише головами покручували, кожний пригадав собі, як то вони самі списки робили, але говорити про це при чужій людині не випадає. Один тільки Матвій по своїй упертій щирості не втримався. А ви думаєте, що ми інші? Усі ми з одного тіста ліплені. Не кажіть, заперечив Деберний. З одного то з одного, але у вас он школи які. Дайте нам школу. Що ви думаєте? Не кажу, що ми з клоча сукані, але неграмотність. Люди темні, що тут казати? Темні то темні, але і кров така, докинув до всього Єлисей. Яка кров? Підняв голос Деберний. Наш народ, кажу вам, сумирний. То й біда. Де не треба, сумирний, а де треба, рілма такого гамору наробить, особливо, коли батога над ним нема. Кажу ж, темнота, дайте лише школу, розкажіть, покажіть, розтолкуйте, відкрийте очі. І піде. Ще й як піде. Певно, тепер. Тепер ні. Що тепер? Тому й кажу, приїжджайте, купуйте і працюйте. Та ж кажете, нас там не дуже того, зауважив Стратон. Не зважайте. Наші люди попендячаться та й сядуть. Майте лише дещо терпцю. А ви, люди, грамотні, та й бачу, хазяїни останні. Здається, той самий край, а не той. 50 верстов, а яка разниця? І худоба, і будова, і поле. Кажу, у нас ви багачами станете. Рипайтесь, рипайтесь. Фактор купив Матвія з першого слова. От чоловік, такого ще Матвій не бачив. І толковий, і порядний, що й казати. Пізно поночі вернувся Матвій додому, і по одному його вигляді Настя одразу догадалась, що сталося. Спечи якого там коржа, завтра підемо оглядати ім'яння в Тилявці. Як? Як ти сказав? Що це за така западенна пилявка? Матвій роззуває чоботи. Западенна, не западенна, а ти рихтуй харчі. Піду на кілька днів, 50 верстов ходи. Хотілося йому по-доброму з Настею, але хіба ж з нею можна? Настя є Настя. Одразу в плач, одразу в сльози, одразу на ріки. Так би вдарив. А на дворі темно, мов би в провалі. Чогось загавкав пундик. Настя підійшла до вікна і довго дивилася в темноту. Заспівав перший півень, а вона все стоїть. Матвій не зважає. Йому треба спати, на нього чекає довга путь. Другого дня рано Матвій дещо полагодив, дав розпорядження, узяв торбу хліба і пішов. На Запоріжжі чекає на нього Деберний і Стратон. Так у трійку і подалися оттуди. Як мости, як зелений дуб, як гісерна. Троє рослих, барчистих мужів ішли в напрямку південного сходу. Темними лісами, глухими дорогами і аж другого дня вийшли на тракт, що веде з Острога через Шумське до Кремінця. Тут розгорнулась рівнина з гайками, селами, хуторами. Краєвид змінився. Більше простору, ширші обрії, менші села, десь-не десь розмахують крилами вітряки, в'ються дороги, біліють церкви, чорніє здебільша оголена земля. За селом Жолобки, що лежить у балці на шляху, починається старий дубовий ліс. Минають його і стають на землю обіцяну. Ліс кінчається нагло, простою, темною з півночі на південь стіною, і одразу по обох боках дороги простягається хвиляста рівнина. Справа поле западає в долину, зліва впирається в березовий гай, спереду на обрії стріхи, двори і села. Мужики зупинилися. Сонце лило свої дари назустріч. Хмари розбились на загони,
і гнались шалено в бій з дубовим лісом. Вітер дув в обличчя. «Так дивіться», – промовив Деберний, – «це і є та сама Тилявка. Це вам щира і щедра долоня, що підносить вам дар. Беріть і нікому не дякуйте, хіба Богові». Матвій зі Стратоном дійсно вражені, а Деберний продовжує. 300 десятинок отут, мої людочки, і 120 з них ваші. Решту розберуть, мабуть, наші місцеві. Котіть лише рублики. Так, рублики. Знаємо, рублики, мимрить Матвій, а зір його хижим орлом носиться довкруги по пригірках, довкруги лану, сягає за обрій. Нахиляється, підносить мокру груду зі скиби і чавить її на долоні. «Масло, масло», – каже Деберний. Долоня Матвієва звична на те масло, вона тверда і шорстка, і з таким маслом потрапить розібратися. «А як тут з водою?» – питає Матвій. «Отам у долині», – каже Деберний і показує на гаї. «Либонь далеченько», – кидає слово Матвій. «Сажнів 10 угли, бо там у долині сягнете і маєте воду», – на це Деберний. Дядьки мовчать, у їх очах щось видно зріє. Деберний дивиться і бачить. Добре, він вдоволений. Пішли далі. По 3 днях Матвій зі Стратоном вернулися. Рішення запало. Уже дорогою намічали, кого б до товариства приєднати. Родин десяток і доста. А першої неділі біля церкви пішла довкола чутка. Матвій знайшов землю. Нарешті. Нелегка справа. Земля під ногами, а от знайти штука, казали люди. Почали голоситися покупці. Матвій зі Стратоном вибирали, але вибору не було. Лучші хазії не дуже пруться на нове, приходиться брати, що трапляється. Не було і Настиного двоюрідного брата Титка забуто. Матвій сам прийшов до нього, узяв за шорстку руку і каже: «Іди, Титку, у світ, господарем будеш». Титко чухався, йойкав, але послухався. Його Параска одразу затараторила, але було б запізно. Хому бондарця по вуличному еттої втягнули 4 синів, як слупи, і крива дочка. Землі треба. Миколу Гнидку, що злодієм колись був і що покаявся, хирляк, справжня гнида, але жінку має як слон, і дітей копиться. Тараса Здорова з гурточком кучерявих дівчаток, малих і менших. Івана Кушку із жінкою, що сипле щороку по одному, справжня фабрика. Онисько Середа, Іван по вуличному Бабин, Кузьма Запорука, десяток таких сама голота. І з таким товариством рушив Матвій на нове місце. А час наглив, весна летіла буревієм, сніг щезав на очах, сонце шалено горіло. Новосельці мають повні руки роботи, продають свою землю, шукають за грішми, вносять завдаток, підписують за продажну, їздять і їздять туди й назад, а тут і земля тряхне, оранка й сіяння просяться. Але перш ніж сіяти, треба ту землю поділити. І ділили, і краяли нові межі, жеребки тягнули, кому за ким. Кожному в 4 місцях різали – город, поле, придаток і ліс. Усі пристали на це, та як прийшлось брати свій жереб, пішли на ріки. Той дістав краще, тому припало дещо мочеру, іншому ще щось хибить, і всі до Матвія, і всі до нього, так ніби це він в усьому винен. Титко, наприклад, дістав город під самим селом. Самі ніби рівчаки, та грузи цегли, та заїзди, та буряни, і давай нарікати, і давай плакати. Матвій подумав і каже Титкові: «Бери, Титку, моє, а я візьму твоє». Титко погодився. «Аби лихо тихо», – казав Матвій, коли йому дорікали, що, мовляв, собі пошкодив. Матвій з Василем, як поїхали на середхресному тижні до тієї западенної Пилявки, Настя цього інакше ніяк не вимовить, то до самого Великодня там барився. Повну хуру збіжжя забрав з собою, і плуг, і борони, і мішок їжі. А на хуторі тим часом весна робила свої щорічні веремії. Надулася і розлилася річка,
залила весь луг, усю Лебедщину, верби бруньки свої розчепірили, садок ожив, з'явились галасливі птахи, зацвірінькали горобці, ліс зашумів весняними, поробочими шумами, сосни запахли смолкою. Але чого тут так смутно навколо? Чому Настя, встаючи рано, не спішить на город, не розкидає гною на грядки? Чому не білить хати під Великдень? Піст, смуток, самота. Устане сердешно, упорає корівки та свині та кури і стоконяється, мов привид по дворі, по садку, по неораному городі, оглядає кожний кутик, кожне деревце, кожний кущик. Господоньку, господоньку, що тут напрацювалося, що тут нагорювалося? Ось гляньте, людоньки, на мої руки, як патики, як зачовгані копистки. А від чого? Думаєте, сиділа, зложивши їх у пелені? Думаєте, наймичок держала, радила та командувала, та готовенькі пободні, до скрині, до засіків збирала? Ой ні, ой, чуєте, ні. Рано світочок, чи звелося сонце, чи ні, а ти вже зводишся. І чи болить тебе що, чи не болить, чи догоряє тобі яка біда, чи не догоряє, а ти йдеш, а ти дерешся, а ти робиш. Нема тобі часу на таке зважати. Зернятко до зернятка, копійко до копійки, все докупи, все разком, зносиш, збираєш, а тепер кидай, усе кидай. А дивіться, людоньки, яка тут земля, як масло, як хліб, а пахуча, а садок який. Гляньте на ті вишеньки, на ті яблуньки, на ті грушечки та сливи. І все отут на очах виросло. Кожне знаєш, як свою дитину. А дивіться, який город. Хіба то город, то скатертина, що на ній кладуть паску. А як родило, що не посієш, що не втицнеш у землю, росте, буяє, женеться догори. І небо яке, погляньте, своє, пахуче, і звиклося до нього, і хутір. І ніхто тобі на голову не лізе, чи курка піде куди, чи дітиська десь залізуть. Ніхто того не бачить, ніхто не жминдає, ніхто не гдирає. Перед Великоднем у середу прийшла із села стара мати Івана Кушки. І тільки увійшла до хати, навіть помагайбі не промовила, як одразу сльозами залилася. Настя не питала, що сталося, і собі в сльози. «Навіщо вам ото?» – ледве промовляє стара Кущиха. «Все кидати. І чому ви того свого не вговорите? То ж вас отут рай, хіба вам чого бракує? А він прийшов до нашого, намовив його, а тепер тягне нас у світ за очі за край світа. А я, дивіться, стара, хотіла б уже зложити кості свої при своїх. Ні, серденько, бабусю, ні, голубонько, нічого нам, чуєте, тут не бракує. Але що я можу подіяти? Пере нас, волоче нас, Бог святий знає куди, десь отуди, як до Почаєва, а може ще й далі». Ридали обидві, ніби їх на смерть виряжали, і не могли наридатися. Здавалось, геть чисто обидві в сльозах розільються. Підступало свято. У п'ятницю на Плащаницю вернулись Матвій з Василем. Не можна їх впізнати, такі вихудлі, вивітрені, аж темні очі, як нори. Василь ледве лазить, Матвій – сама кістка. У хаті, мов у домовині, чорно, непорано. Паски якісь спекла, але не до них тепер. А Матвій ще було думав, що одразу отак і поїдуть, бо дехто вже виїхав. Там, мовляв, і паску з'їдять, і кімната там у панському будинку приготовлена. Але треба квапитись, а то чого доброго заберуть інші. А тоді живи на дворі, та й земля, та й городи, та й усе скрізь чекає. Але Настя вперлася, і ти хоч ріж її. Не поїду перед самим святом, не будеш бачить мене живою. Без своїх, без могил не буду десь там святкувати. І Матвій здався, хай уже, думає, відсвяткує, а в самого серце не на місці. Думка все там і там, цілий тиждень треба чекати, і хто зна, що за такий час може там статися. Прийшла свята ніч. На покуті перед образами лампадка блимає. Настя худа, як мощі, стоїть, руки чорні, зложені і молиться. Хреститься, поклони б'є і плаче потиху.
А Василь, а Володько, а Хведот також невеселі. Але ці мають своє горе. Свято не буде, як було, все якось так розкидане, скрізь смутно. Володько, наприклад, ані трохи не шкодує, що вони їдуть. Йому навіть цікаво, що там буде. Поїдуть кудись далеко, невідомо куди, але все-таки то дуже-дуже мусить бути цікаво. Питав Василя, як там є, але той так уже виріс, що й балакать з ним не бажає. Отже, всі в турботі. Одна Василинка пищить собі в колясці, як звичайно, і ще зовсім байдуже, що там у тому Божому світі коїться. Пасху святити, як звичайно, їздили, хоча коні й дуже нагонені, бо хто зна, чи Настя дійшла б до церкви. Біля церкви зійшлися всі ті жінки, що ще не від'їхали, а мають їхати, і щинили таке, хоч у землю лізь. Христосуються, цілуються, а самі мов тіні, а ридають, мов по мерцеві. До них долучилась рідня, і ну просто тобі не Великдень, а похорон. Чоловікам таке ніяк не вгод, але вже мовчать, що подієш з такими плакучими бабами. Але найгірше все-таки Матвієві, бо ж то він до всього провидець, а його Настя, це треба одразу признати, таки найбільше розливається. Іншим разом він би взяв папругу і показав би їй, як то і від чого то ревти, але цим разом замкнув собі на всі замки і мовчить, мов той камінь, що лежить при дорозі, і по ньому всі колеса котяться. Другого дня Великодня стало дещо веселіше. Пішли, як звичайно, на могилки, та набрали зі собою, як велить звичай, і поїсти, і попити, щоб побути разом з мертвими, коли Христос воскрес із мертвих. Ідуть, на могильних горбихах настільники розстеляють, кладуть 3 крашенки, паску, свічку розсвічують, кличуть священника і правлять панахиду. А по відправі зійдуться куми та свати та брати та сестри, знесуть усе докупи і почнеться поминання покійничків. Дай їм Боже Царство Небесне і пухкенький рай. І притому так навпоминаються, що не тільки живі, а й мертві в гробах починають обніматися та цілуватися та христосуватись, і скінчиться все то на «Ой, чарочка медовая» та інших їм подібних, що аж луна довкола цвинтаря розлягається. І нема тоді гріха, і нема смутку, і друг друга об'їмем, і таково зіп'єм, співається у святій пісні, а дівчата аж вивискують від христосувань, що їм подай тільки така сила тієї святочної радості. Не дуже співала і не дуже тішилась родина Матвієва. Зібрались разом уся рідня і присіли на траві у семінарському саду. Кружляли, як слід чарка, гуторили весело, а Матвій просить на завтра всіх на підводу. Усіх, як рідних, так і тих, що купили у нього землю. Просить усіх прибути завтра раненько, щоб скорше виїхати, бо воно хоч того майна й не дуже, а все-таки на тузин возиків набереться гарабурдя, поки вкладемось, поки те, поки се, а хотілося б, як то кажуть, за раннього сонця. На щастя, погода, здається, зовсім сприяє, дякувати Богу. Вечором на роздоріжжі довге, слізне, гамірне прощання, так що Матвій аж прикрикнув на Настю. «Ну, ще мені розіліся, досить того, не на смерть же їдемо, а там є люди, такі ж, як і ми». Ніч довга, турботна, остання на хуторі. Усі в напруженні, Настя зморена, сидить на лаві, ніщо їй не цікавить, думає і думає. Завтра тут нас не буде. Зістануться самі голі стіни, і буде поле, і ліс, і луг, і річка, а ми все покинемо, полетимо, мов ті лелеки, що ото на стрісі. Але ті відлетять і вернуться, а ми ніколи. Першим заснув Матвій. Завтра повні руки роботи, і йому ніколи думати. За ним заснули діти. Володько довше не міг забутися, все і все приходило щось дивне на думку. Усе-таки дуже дивно, що вони ось так вибираються звідсіль і кудись їдуть.
Йому трохи шкода матері, що так дуже побивається. Він не розуміє, чому вони так дуже вже плачуть, але все-таки йому шкода. А мати сидить і сидить перед колискою, у колисці Василинка, нога на поножі, колиска потиху хитається. Володько привстав, підсунувся до матері і пошепки питає. «Мамо, що тобі, дитино, чому не спиш? А чому ви не спите?» «Не можу, дитино, не можу. Куди ми поїдемо? Що нас там чекає?» Володько щось хотів їй сказати, та не знаходив слів. Чув серцем свою матір, щось у ній було таке дивне, таке величне і таке святе, і хотілося йому до неї молитися. Ніч, чорна, весняна, як оксамит ніч. Спить родина глибоким сном, сплять дорослі, сплять діти. Ледве помітний огник блимає на коменку. Настя, не роздягаючись, похилилась на краю полу біля колиски і також здрімнула. А ніч іде, ступає невмолимо, остання на тому місці, де горіло огнище оцього маленького, далеко на край світу закинутого гурточка людей, де цвіло їх щастя, де боліло їх горе. Ті чесні, здорові, повні соків життя люди, ті борці за поступ і володіння, ті вузли, що в'яжуть народ і землю воєдино. Ніч, чудесна, свіжа, пахуча ніч. Весна дихає пристрасним диханням, шумить лугом вода, а горою сосни. Зорі в небі жаріють, земля набрякає, мов жила, що наливається свіжою кров'ю, росте нечутно трава. Западенна пилявка. Спочатку долиною, поміж заставською сосниною та лебедським зрубом повільно хвилою котився перший легкий весняний туман. Потім небо над лебедським пригірком легко зарожевілося, кущ вільх, що над криницею з кадубцем, звідки Матвієва родина черпала воду, чітко зарисувався на рожевому тлі. Запищала якась пташина, лугом повійнув вітрець, похитнув купками жовтих болотяних квітів і шпичками прибережних очеретів. Хутір Матвіїв спить. Довгий будинок хати разом з хлівом для худоби. Навпроти такої ж довжини різнобіжно над дорогою клуня на мурованих з каменю стовпах. Упоперек від городу свинюшник, дровітня і хишка. Двері клуні нарозтіж відчинені. Серед двору стоїть надовго розворений віз. На подвір'ї розтрушено солому. Першою прокинулась Настя. Вона одразу збагнула, що всьому кінець і що зайво далі перечити. Вона це знає вже давно, але ще вчора здавалось, що ще не все страчено. Устала і вийшла на двір. Ах, ранок! Який ранок! Сонце! Скрізь сонце, по всіх верхах, по вербах, по вільхах, по соснах, по дубах. Світ храм, а в нім засвічено всі свічі. Настя голосно молиться до сходу. Устав і Матвій, підійшов одразу до цебра, вилив на обличчя кварту степлілої за ніч води, гукнув на дітей уставати і пішов кормити худобу. На хуторі рух. В'їжджають одна за одною замовлені підводи, брати, швагри, сусіди. Приїхав і Клим Юхимів, а з ним Катерина. Ця вже не вертається більше до діда, а їде з Матвієм до Тилявки. Юхим привіз її скриню, її віно, її корову. Не гаючи ні хвилинки, взялись до роботи. Розворювали вози, кормили коні. Василь кожній парі коней сипав по 2 гарнці вівса до опалок. Виносили добро з хати, з комори, з горища, з повітки, з клуні, кадуби з борошном, бодню з салом, діжки з капустою, огірками, столи, стільці, лави. Інші в'язали свиней і вкладали до возів, ті гули, мов фабричні гудки, бігали по городі за курми і запихали їх до кліток. Виводили з хліва корів, теличку. Володько дивився на цілу ту руйнацію, на заплакану матір,
на заклопотаного в одній сороці батька, що в нього лився цюрком піт, на дядьків, що старанно кожний вантажив свого воза, і йому було весело. Ніякого було радіти одверто. Вони ж кидають старе гніздо і волочуться, мов цигани, у світ. Але хіба це неприємність усе то лишити і їхати валкою возів кудись у світ, бачити нові місця, інші ліси, інші річки, інших людей? Приїдуть на якесь нове місце, там, напевно, знайдеться багато дітвори, можливо, знайде собі приятеля. Йому лише прикро, що все то, як звичайно, тягнеться надто довго, і що весь час так дуже побивається мати. І щоб усе то якось приспішити, він рішає й собі помагати. Лізе на горище, вишукує там різні старі речі, якісь шоботи, якісь ганчір'я, і все то несе оберемком до воза. Тату, звертається до батька. Той саме двигає щось тяжке, якось кадуба з борошном і зовсім не зважає на малого. «Чо ти хоч?» – кричить з пересердя. «А куди з цим?» Батько михцем оглядається. «А кинь там куди-небудь». Але куди його кинути? Скрізь повно, все завантажено. І Володько носиться зі своїм крамом і кожного з дуже поважним виразом питає, куди то покласти. З нього посміхаються, з ним жартують, але він не зважає, не такий час. А сонце заповідає гарний день, тепло, свіжо, приємно. Високо в блакиті кружляють лелеки на погоду. Нарешті все готово. «Все, здається, – сказав Матвій, пішов ще раз до хати, до хліва. Хата порожня, з брудними стінами, зі знаками, де були образи. Ні стола, ні лавиць, лише місце, де вони так довго стояли. Став на хвилинку, і щось зворушливе пройняло його. Труснув головою і вийшов. Скрізь порожньо, у хліві, у клуні. І вичував у серці смуток, а найгірше той садок, ті рядочки щеп. Ніяк не вірив, що все ото так напоспас лишається. Вернувся до підвід. На подвір'ї все готове, опалки зняті, коні загнуздані, візники чекають. Ну так, вирвалось у нього. З Богом, помолимось, люди, на дорогу. І зняв мокрого від поту кашкета. У той час Настя голосно викрикнула, припала до землі устами, цілувала її, рвала пальцями молодий шпориш. «Земле моя! І як тебе покинути? Боже, поможи мені!» Усіма пройшло зворушення, стояли без шапок, до сходу лицями, хрестилися. Матвій читав голосно «Отче наш». По молитві валка возів рушила. Наперед Василь і Катерина гнали корови і телицю, за ними пішли вози. Зав'йокали, зацмокали, загойкали підводчики, заскрипіли вози, один за одним, поволі і обережно виїжджали на дорогу. Настя залишила подвір'я останньою. Відходячи, повернулася, похрестилася все на всі 4 боки і пішла. Сльози тихо текли по її щоках. «Ну що ж, кумо», – гуторили дядьки, – «не побивайтеся, звикнетеся й там, не в Туреччину ж їдете». Настя мовчала, вона й сама це знає, що не в Туреччину. Та що ж, коли серце так болить, а сльози самі з очей бринять. Поволі тягнеться валка, минають город, останню межу. Минають дерево трепеток, що самітній росте на межі Григорчукового поля, і що правило хуторянами за якусь межу їх простору. Ось і до млина повертають, на греблі чужі люди, мельник. «Щасливої, Матвію, дороги, спасибі, дай Боже і на новому місці зажити, дай Боже, і ви здорові зіставайтесь, не згадуйте лихом, якщо зробив недобре, простіть. А хай Бог боронить, Матвію, не робили ви нам ніякої кривди, хотіли б завжди таких, як ви, сусідів мати». Мельник, мельничиха, їх діти прощаються, як з рідними, і проводять геть далеко на гору. Згори Володько востаннє глянув на свій хутір, на луг, на річку,
на ті верби, що по них лазив, на того млина, де стільки вислухав казок, настав, настависько. Так їдеш уже? Питає його Пепік Мельників. Їду, каже Володько. А приїдеш ще коли? Не знаю. Ми їдемо далеко, 50 верстов. Ого, дивується Пепік. Але ти все-таки приїдь, приїдь. Колись приїду, обіцяє Володько, і вони розстаються. Валка возів поволі тягнеться глибокою, в'їждженою, немощеною дорогою з пригірка на пригірок, через Заставське поле, попри монастирський млин, через Городне, в'їжджає біля лисів до села. Гавкають собаки, виходять на дорогу святочні люди, вітають Матвія, деякі проводять Валку, бажають щастя на новому місці, деякі навіть виймають пляшку і на ходу частують на колеса. Жінки дарують на згадку крашанки. Настя вже лише сидить з дитиною на возі. Вона так зморилася, що йти вже не може. Їдуть побіля монастиря, побіля Приходської церкви. Тут скрізь повно людей. Усі ще святкують. Настя знов у плач. Поволі і по часі в'їжджають за село з другого боку. Їдуть горою, звідки дуже добре видно цілу Запорозьку долину зі стосами каменю і саме Запоріжжя на горі з другого боку долини. Видно білу, нову, криту чорною бляхою хату дядька Єлисея, збудовану минулого літа, видно клуні, сади. Усе то до болю дорогі, близькі і знані місця, і навіть сам Матвій поглядає туди з виразом затаєнного смутку. Валка тягнеться далі полями. Жайворонки заливаються, ниви криються зеленню, зліва видніє багата чеська колонія Борщівка, справа на обрії манячить та сама Черешенька, що біля неї водило не одного, а в тому і покійного Ровіцького. Навпрост на перехресті та сама корчма Веселка, де то попивав покійний Ровіцький з добрячим чехом Шалталою. Володько ще не був тут, і тому все це дуже цікаве. Гарні будинки, гарні сади, пишні хмельниці, рівні дороги. Спереду на південь стоїть стіною густий, старий, мішаний ліс, і просто на нього тягнеться Валка. Біля Веселки Валка зупиняється. Дехто бере пиво, чути жарти, сміх. Находяться знайомі чехи. «А, Матвій, їдете? Ано-но, шаст пан Буг, добре ділаєте». Матвій завжди добре жив із чехами, ставив їх за взірець господарів, брав з них приклад, але чехи і його любили. Постояли хвилинку і далі. Нема часу довго бавитись, попереду далека дорога. По часі в'їжджають ніби до тунелю, до старого, темного, мішаного лісу. Дорога тут погана, з вибоями, ще не висохла весняна грязюка, підводи тягнуться поволі, місцями дядьки підтримують свої вози, щоб не перекинутись. Володько не може всидіти на возі, стільки тут цікавого. Злазить і біжить лісом край дороги. Хведотові також дуже кортить так побігти, але йому не можна. Ще забіжить куди, а тут нема кому за ним дивитися. А тут такі величезні, значно більше, ніж у Лебедщині, різні дерева, що саме розвиваються. Сонце ледве продирається крізь їх віття, безліч усілякого птаства гармидерить угорі, і безліч усілякого рясту росте під ногами. Володько радісно, раз у раз викрикує, луна підхоплює його голос і несе кудись у хащовиння. Потім він нариває цілий оберемок різного квіття і несе матері. Від квітів пахне міцною свіжістю лісу. Вони дуже ніжні і особливо подобаються Володькові ті на високих стебельцях, що подібні на сережки якогось ясно-бузового кольору, бо вони не такі, як білий ряс чи сині фіалки, і трапляються вони не так часто. Далі дорога спускається круто вниз і стає такою глибокою, що Валка, раніше, ніж до неї в'їхати, зупиняється, гальмують колеса, і дядьки вигукують: «Агой, агой! Чи не їде там хто знизу, бо на такій дорозі годі розминутися».
Унизу ліс раптово уривається, несподівано виринає долиною з річкою, із селом і млином. Краєвид трохи також міняється. Земля піскова, зовсім нема садів і будинки лише з дерева. Їдуть селом, доїжджають до великого мурованого млина і тут зупиняються. Є то знаний млин, що про нього не раз згадував Матвій, з великим ставом і стависьком. Вода в ставу дуже чиста, майже прозора, і дуже добре видно в ній цілі зграї рибок, що пливуть у різних напрямках, а також як повзають по білому крейдовому дні всілякі рачки. Стависько густо заросли очеретом, шуваром, лепехою, по краях широким листом водяних лілей. Починають поїти у ставу коней і худобу, підвішують до дишлів опалки з обороком, попасають корови, люди снідають. Появляються великі кусні паски, кільця ковбаси, миски холодцю. З'являється і пляшка оковитої, дай бо здоров'я, задали і Христос воскрес, стало знов гамірно. Володько з Хведотом беруть покусневі паски, покрашенці, лишають усіх і йдуть на греблю. Мати гукає за ними, щоб дивилися. Хлопцям тут дуже подобається. У прозорій воді плавають рибки, вони кидають їм шматки паски. По сніданку рушають далі. Одразу за селом знов починається ліс. На цей раз лише сосновий. Височезні, рівні, стрункі, мов воскові свічі дерева, що, здається, їм тяжко стояти, і вони ось-ось зігнуться. Деякі з них таки злегка погнуті. Такого лісу Володько ще ніколи не бачив. А яке чисте й пахуче повітря. То лісок, розважають дядьки. З такої сосонки платівка вийшла б, що аршинів 30-40. А лісок різалма нічого, кажуть, на кораблі зрубати хочуть. Кісь французи чи марокканці. Усе ті французи та французи, озивається ззаду Клим. Та що ж, капіталу треба. Без капіталу, скажу вам, нічого не втнеш, зазначує Макар Уліянів. Хіба в Росії мало тих лісів, чути голос Кальчука. Коли служив на Уралі, так там отакий ліс просто випалювали. Випалювали, дивуються дядьки. Не може бути, зазначають інші. А от випалили, продовжує Кальчук, ще краще, ніж цей. Звісно, Росія, докидає Макар. Ах, Боже, Боже, тошніє, просує Настя. Їдемо, а кінця й краю не видно. Завезе нас десь на край світа. Ха-ха-ха, регоче Кальчук. Тобі, Насте, лише на печі сидіти. Плужимо з півдня піском, а вона кінець світа. Росія широка. Широка, а місця брак, розважає Матвій. А день ясний, мов око. Сосни стоять сливе непорушно. Часом якась людина по дорозі зустрінеться. Дзінь добрий, вітаються ті люди. Чого вони, тату, дзінькають, питає Володько у батька. Та ж то ляшки, хіба не знаєш? По цих от лісах самі ляшки, голота, сама біда. Дядьки і на це мають свою думку. Польські, кажуть, пани насадили їх тут. То, кажуть, після польського повстання хотів цар забрати панам землю. Так вони взяли та й своїм віддали, насадили чиншовиків. Але кепсько їм на цих пісках ведеться. Подивіться на їх життя. А докеди, люди добрі, їдеться, питають інколи підвідчиків. У світ, відповідають ті. Світ великий. Кому великий, а кому малий. Думаємо, що вам у тих лісах не дуже він великий. Не поїдять вас тут вовки часом. Ми самі як вовки, коби тільки взявся звідки. А пісок дійсно грузький та сипкий, вози тягнуться поволі, деякі розтягнулися. Помітна вже втома, особливо не дуже охоче йдуть корови. Минають кілька лісових хуторів, минає зовсім заборсане в хащованах село Зелений Дуб, вози тягнуться то нагору, то знов згори. Природа різноманітна, місцями видно свіжі зруби, стоять стоси дерева, безліч хворосту.
Василь видобув свою губну гармоніку і заграв щось там далі спереду. Коні помахують хвостами, пирхають, риплять вози. У невеликому селі також над річкою знов зупинка. Поять і попасають тягло, і самі полуднають. Тут нагнали ще одну валку переселенців, Миколу Гнитку із сім'єю. Радісне вітання. У Миколи нема стільки майна, що у Матвія, всього 4 підводи. Полуднають спільно, розстелили на зеленій траві настільники, накраїли пасок, хліба, ковбаси, печені, сиру, масла. Знов появилася пляшка, закружляла чарка на одну, на другу, за Святу Трійцю, за 4 вугли хати. Дехто затягає Христос воскрес із мертвих. Жінок збільшилось, була лише Настя та Катерина, а тепер добавилась ще й Марта зі своєю молодою племінницею Ганною. Василь заграв якогось гопака, Клим схопив Ганну і пішли в танець. За ними пішли інші. Довкруги ліс, зелень, сонце, всі веселяться. Одна тільки Настя ніяк не може розворушитися. Дуже вже її, чуєте, пройняло. З полудня виїхали на шлях біля Шумська. Їхали дуже болотяною дорогою через Васьківці, потім звернули до Рохманова. Коли вибрались на Рівне, коні ледве ступали. Для Володька нове видовисько. Зліва видно великий став, велику річку, мости через неї, далі містечко, будинки криті черепом, високі вежі якихось церков, сонце все то скісно освітлює. Дуже тут гарно, даремно, мама, так нарікають. І десь надвечір нарешті жолобки, нарешті той ліс останній, і нарешті Телявецькі поля. Тилявка, Тилявка, гукає перший підвідчик. Боже, Тилявка, так он де вона, дивуються інші. Велетенське сонце спадало над нею, назустріч линули дзвони. Тож це ще Великдень. Тож на Великдень без перерви б'ють в усі дзвони, але мандрівцям здавалось, що те сонце й ті дзвони лише для них, що це їх так вітається нова земля. Настя розглядалась на всі боки, бажаючи до чогось недоброго причепитись, але нічого не знаходила. А дядьки, мов на те, вихваляють. То чуєте, куме Матвію, що поле, то поле, поле неплохе, а й бо неплохе. Таке поле хоч би кому. Я вже шкодую, що й собі не пристав до компанії. Довга валка возів тягнулась поволі рівною, просторою дорогою назустріч сонцю. Виднілись будови двір, огорожа. Усе то наближалось і наближалось. Зустрічалися чужі люди, що цікаво оглядали прибульців. І ось при заході сонця валка в'їхала на широке подвір'я двору. Подвір'я дійсно просторе, збоку великий, білий, але критий соломою будинок, довкруги чотирикутником магазин, клуня, далі стайня й короварня. Перед короварнею калюжа, що показалась Володькові цілим ставом. Одразу з місця почали розвантажуватись, бо деякі дядьки бажають на цілу ніч їхати назад. Усе зносили до одної кімнати в великому домі, що її резервував Матвій для себе. Кімната не дуже велика, 2 вікон, хід через кухню і через іншу кімнату, що її зайняв Титко. У цілому будинку таких кімнат 4 і 1 кухня, і в кожній з них по родині. На кухні примістився Микола Гнитка. Всі новосельці вже поприїжджали, за винятком Тараса Здорова. Вони, розуміється, не могли всі тут зміститися, і друга їх половина поселилася в іншій хаті, що була призначена для батраків. Коли Матвієва валка в'їхала на подвір'я, сюди негайно висипали всі новосельці, а до того найшло ще людей з села. Почалось вітання, посипались запити, дехто помагав зносити речі. Настя, як побачила той ярмарок, серце її не видержало і знов заголосила. «І що я тут, людоньки, робитиму? І де ми тут усі змістимось? І куди він мене ото привіз? А там уже було простору стільки, і такий спокій, і така краса».
Володько був надутий, якась надзвичайна пиха розпирала його. Здавалося, що він тут найбільший пан. Він носив, що міг до своєї кімнати, і з-під лоба позирав то на тих, то на інших, а особливо звертав увагу на таких, як і сам. Але їх тут було стільки, що не міг усіх затямити. Запам'ятався йому лише якийсь хлопчисько у доморобних, барвлених, позакачуваних штанях, босий, без шапки і дуже залишаяний. Видно було з місця, що це не дерманський хлопець, бо в Дермані таких крашених штанів не носять. Кімната, призначена для Матвієвої родини, скоро заповнилась по береги. Не було де ні стати, ні сісти, а пролягти й не думай. Деякі речі прийшлося поставити на горищі, а дещо в присінку перед кухнею. Там також помістили бодню із салом, коні, корови, свині і дріб дали до спільних хлівів, віз залишається на подвір'ї. І коли все розвантажили, підводчики підкормлювали лише коні, приходили прощатися і один за одним, все порожняком, трусилися до себе. Новосільці лишилися. Настя стогнала. Нема де навіть колиски повісити, нема де голову прихилити. Але всі були такі втомлені, що не дуже то перебирали місцем. Чи хто що з'їв, і де тільки знайшов яке місце, там і клався. Володько з Федотом заснули на двох розстелених міхах-кропивняках, що в них везли коням обрік. І спали добре, і нічого їм не снилося. І спали всі, навіть Настя. Лише Василинка щось кімлила у своїй колисці, мабуть, була голодна. Сварня між новосельцями розпочалася з першого дня. Розуміється, першенство бабам. Котрась котрусь обізвала поза очі, тій донесли, та відповіла, обізвалась у вічі, а там недалеко й до кіз. Причин для цього більше, ніж треба. По-перше, те ділення всього панського і дорослі, і діти, кожному більше і більше хочеться. Ідуть, рвуть, розносять. Один хіба Матвій наказав своїм нічого мені не рушити. Але Володько все-таки має свій склад в одній з порожніх бодень, де повно всілякого панського майна, знайденого по горищах та по різних смітниках. По-друге, Мотринина курка десь губить покладки. Мотря каже, що її приманила Параска до свого гнізда, Параска божиться і клянеться, що Мотря бреше, одні за Мотрею, інші за Параскою, і гамору повний двір. Зінчин Хведорцю потовк носа лікерній Улянці. Улянка до мами, мама до Хведорця, Хведорцю до своєї мами. А потім Зінька і лікера стоять, попідтикані вище колін, на своїх ганках і на ціле село обмінюються прозвиськами. При цьому завзятюще орудують язиками, дулями, а як забракне аргументів, лізуть одна одній до кіз або частують одна одну краєвидами задніх своїх частин, завзятюще конкуруючи докладністю процедури. Клуня на всіх одна. У клуні сіно, солома, мішки збіжжя, картопля. І Настя майже переконана, що Миколина Марта вчащає до її картоплі, бо де вона бере ті продукти, коли своїх не привезла, а картопля їй зовсім подібна до Настиної. А Марта до того, звісно, давно своєю поведінкою. Недурно вона вийшла за того злодіяку Гнитка. Марта довідалась, і коли Насті треба спекти чи зварити, двері кухні, де живе Марта, перед нею закриті. До справи втручається Матвій, за Матвієм інші чоловіки. Між цими останніми також не краще. Ділять будинки, цеглу, паркани, дошки, гній, солому, полову. Галасу безліч. Кожному видається, що він дістав гірше, а його сусід ліпше. Починається зі слів, а кінчається цурупалком по голові. А тому Матвій може часто чути з уст своїх сусідів ось такі для себе побажання. А бодай його звело з розуму, як він звів нас осюди на муки. А бодай йому так ноги покрутило, як він покрутив наше життя. А бодай його так свята земля цуралася, як ми тепер одно одного цураємося. А чи нам там дома чого бракувало? А чи не жилось нам, як у Бога, за пазухою?
Винахідливість тіток у цьому напрямку не має меж. І Матвій це чує, і сливе кожного ранку, але він на таке не зважає. У нього повні руки важливішої праці. Та й усі не дармують. Кожному хочеться вийти скорше з того западенного гайдеру. А що вже до Насті, так та їдьмом його їсть, що він виволік її осюди на муки пекельні. А тому на нововизначених десятинах городів, уздовж по обох боках шляху, зазеленіли грядки, зійшла городина, копалися рови на фундаменти, зводились мури. Будинки ростуть не днями, а годинами, а до того оранка, сіянка, кошенка, рубання дерева, тесання, воження гною. Матвієва родина вся як є від світання до смеркання в роботі. Навіть Хведот не дармує, навіть і його заставляють пильнувати отам грядки, щоб ворони сіянки не видзьобали, та курчат, щоб, бува, шуляк не забрав. Василь же, Катерина і Володько в роботі, мов у запряжі, вічно. А Матвій вирішив будуватись не на тому занедбаному городі під самим селом, що його виміняв у Титка. Не буде він тиснутись на тій десятинці і все з усього поля туди звозити. А краще він побудується на головному своєму участку, посередині, над шляхом. До речі, і не є то так далеко від решти сусідів, але що йому ті сусіди? От хіба до води трохи далі, бо треба їздити за нею аж у долину села. Одначе на майбутнє Матвій і з цим собі дасть раду. Викопає отам в долині колодязя і буде вода. І почав він одразу звозити туди дерево, камінь та цеглу, і почав копати фундамент 18 аршинів довгий та 8 широкий, з наміром наперед хлів звести, щоб у першу чергу худобу під стріху взяти, а потім щось і для себе злабудати. Матвій як Матвій, чоло його не висихає від поту, руки його нагадують гаки якоїсь машини, сорочка на його плечах ціла, як купа багна від поту, куряви та глини. Треба лише бачити його при сході сонця, як він вештається на тій своїй ділянці, як він знов садить ті щепи, дещо привіз з Лебедщини, як він копає ті фундаменти, як він крамсає той камінь, як він теше підвали, платви, крокви, стовпи, довбає кані, робить чори, збиває, ставить, рихтує. І все самий, і завжди невпинно. Бо де його тепер візьмеш робітника, та й завіщо? Одних мулярів мусів узяти, бо ж сам такого муру не зведе за одно літо. А Василь, а Катерина, як не у полі, то тут же глину місять, тачками камінь підвозять, ями копають. Скорше з тієї панської хати, скорше з того пекла, з отого бруду, крику й метушні. Настя вже навіть не тошніє, у неї нема більше слів. Їй тут нічого не подобається. І повітря смердить, і дощі повсякчас, і холоднеча неймовірна, і церква якась маленька, дерев'яна з одним попом і дяком, і криниця бознаде, і що то, людоньки, за криниця, багно не криниця. До неї не дійдеш, не доїдеш, а треба по коліна в багнюку залізти, доки тієї води набереш. А що вже клопоту з тими курми, та худобою, та пашею, та збіжжям, нема навіть слова, щоб виказати. Найблагішу частину вибрав собі Володько і був з того цілком вдоволений. Він пасе свої 3 хвостяки, отам на парині, поки ще її не заорали, рябу, гніду і теличку, на росу і пополудні, а в перерві обідній має свій вільний час. Якщо його не пішлють кудись грядки полоти або нести батькові на будову воду та полуденок. Має він безліч свого зайняття. По-перше, знайомство з усіма, як мати каже, з дітворою. По-друге, обслідування цілого двору, будинків, горищ, льохів, стаєнь, повіток, старих бричок, паровика, що стоїть серед двору, молотарки, нарешті городів, сусідських гаїв, довколишніх лісів. Ледве встає сонце, а його вже будять. Ніхто його особливо не миє, ніхто не чеше, а самому йому також не дуже хочеться тим займатись, особливо тепер. І чи промимрив той очі наш, а чи ні, і чи лемензнув що там, а чи й без того, зовсім заспаний і розчухраний,
Жене він ті свої хвостяки, а в голові у нього повно всілякої всячини. Хоча там ще сонний морок, і хоча його босі, побиті, поколоті і попухлі ноги штикільгають. Так, він уже снує чергові свої плани, як його уникнути в полудень роботи, і як би вирватися з дому, та як перемогти отого здоровенного еттоєвого німого Романа, з яким ось цілий місяць веде завзятющу боротьбу. Що робити зі своїми новими приятелями, 2 жидочками, з якими пасе разом, і нарешті, як добратися до того далекого, що на обрії темного жолобецького лісу, що так манить до себе, і що про нього оповідають дива дивні, нібито він ще з тих лісів, коли то йшли козаки на Польщу. На полі просторо, але не для Володька. Володьків простір від межі Никифора Еттоя до межі Івана Кушки. Там овес, і туди не сміє залізти корова, і туди не сміє. А тут кортить і помріяти, і поспівати, і пострибати, і кудись відвинутись, і в озерці з позакачуваними штанями польопатись, і багато іншого кортить. Та гай-гай. Щастя, ще ті жидочки, Мошко та Іцько, дуже славні, спокійні, несміливі хлопці, що дуже пильно пасуть свою корову. Один спереду, другий ззаду. Хоча корова їх дуже повільна, тяжка, черевата, має обламані ратиці і обидва роги, обірваного хвоста і дуже обдрипана. Мошко і Іцько не мають свого пасовиська. Вони пасуть сьогодні там, завтра деінде, їх часто звідкілясь виганяють, але ось вони дісталися на Матвієве і тут зачепилися надовше. Тепер кожного ранку Володько, Мошко і Іцько сходяться разом. Мошко кожного разу питає те саме. Чи твої тато нас не будуть бити? А Володько завжди те саме відповідає. Паси, ми і так скоро будемо це заорювати. Хоч не можна це пояснити лише якоюсь самою Володьковою добротою, він має на це свої розрахунки. Мошко завжди носиться з книжками, що їх Володько ще не бачив, і це його дуже інтригує. «Покажи-ну ту свою книжку», – просить Володько. Мошко охоче і гордо показує. Володько листає книжку, оглядає малюнки і питає. «Що ти тут учиш?» «Лісіця і ворона», – відповідає Мошко. Володько знаходить лісіцю і ворону і вголос по складах прочитує. «Вороне где-то Бог послал кусочек сыру. Наель ворона взгромоздясь, позавтракать было, совсем уж собралась, да призадумалась». Володькові байка подобається, і він швидко вивчає її на пам'ять, щоб одного разу здивувати своїх слухачів у дворі. Володько, Мошко і Іцько – приятелі. Мошко розпитує Володька про Дермань, а сам оповідає про дуже велике містечко Шумське. Володько оповідає так про Дермань, що він виходить ще більшим, ніж Шумське, бо там є така велика церква і така велика школа, що ніде в світі, навіть в Острозі, нема більшої. Мошко перехилить округлу зі шрамом на чолі голову, приплющить одне око і дуже уважно слухає. А менший Іцько стоїть на своєму місці перед коровою і лише здалека позиркує. Як тільки сонце піднімається отак, що треба за ним задирати голову, Володько знає, що вже можна гнати товар з роси. І робить він це дуже охоче, значно охотніше, ніж гнати на росу. По-перше, йому вже захотілося порядно їсти, і на його десь там чекає миска борщу шавлевого з добрим куснем чорного хліба. По-друге, сьогодні в нього на порядку денному обслідування отого темного гаю, що межує з дерманськими хуторами, і що саме так гарно зеленіє і цвіте. Можливо, там є щось дуже цікаве, а до того там цвітуть дикі яблуні, черешні, кущі калини, дерева черемхи. Там також розвиваються гарні липи з молодими пагінками, що з них можна дерти лико, плести на гаї, робити свистуни, крутити трубки. І як тільки Володько з'їв свій борщ, і як тільки мама відвинулася та не встигла сказати, а віднеси-но батькові полуденок, як він уже змився.
Він уже женеться через двір, знаходить десь там Хведота, і обидва тягнуться до гаю. Ах, скільки тут квітів, чорнобривців диких, та ромашок, та дзвіночків, та папороті під кущами. Як тут свіжо та зелено, як чудово пахне. І як приємно для ніг відчувати свіжу прохолоду, особливо там у темних місцях, де найдовше триває роса. Хлопці довго тут вештаються, довго вирізують різні дубці, довго топчуть траву, але нарешті і вертатись пора. Володько вгадав і про матір. Вони там, напевно, його гукають, треба йти, бо хоча вони вже, напевно, самі віднесли полуденок. Але треба хоч щось там зробити. І щоб задобрити матір, Володько рішає принести їй оберемок квітів. Мати, до речі, їх дуже любить. Він рішає принести їй оберемок черемхи, що саме так буйно цвіте. Але не встиг він вилізти на дерево, не встиг відламати пару галузок, як у кущах щось шумно зашерехтіло. Володько встиг лише побачити, що Хведот нагло зірвався і подер, мов опарений, отуди до городів, а глянувши вниз, він зненацька побачив під собою здоровенного, з рудою бородою дядька, що грубим, хриплим голосом продубасив: «А куди то тебе, чортове дермання, занесло?» І при тому Володько помітив, дядько спустив попругу. Це не дуже добре вплинуло на Володька, і йому не залишається нічого іншого, ніж сидіти тут і чекати. Але дядько не хоче чекати, він гримить далі: «Злазь, чортові заволоки! Налізло вас сюди, мов сарання, і нічого від вас не влежить на місці». Володько дуже гарно розуміє бажання дядька, але злазити йому ніяк не випадає. Дядько задер бороду і лютує: «Злазь, бо шкіру з тебе спущу». Така обіцянка ще менше спонукає Володька виконати його наказа. І він ані руш. Чортова холера! Вже цілком поважно лютує дядько. Забрався на чуже і ще буде з тебе кпини робити. Я не знав, що то ваше, кидає згори Володько. Я думав, що це наш ліс. Ваш, колька в ребра твоїй матері, я тобі зараз покажу ваш. Володькові не переливки, дядько виразно наміряється лізти за Володьком, його борода сердито мигає, довгі руки лапають за гілля. Володько чим скорше дряпається вище, геть до самого верху, але дядько й собі не відстає, а обличчя його, мов цегла, червоне, а очі, мов пси злючі, а руки довгі та великі. Володько швидко шукає рятунку, побіч он росте граб, що його гілля аж сюди сягає, і є то те єдине, що простягає йому Божа долоня. І ані секунди не вагаючись, Володько, мов мавпа, стрибає на гіллю граба, його малі жилові руки швидко працюють, ноги теліпаються в повітрі, але ось і вони схопили стовбура, і він посунувся вниз животом по корі, обдерши лише дещо біля пупа, шкіру і сорочку. Але й дядько не такий, щоб дармувати, і він уміє дряпатись по деревах, до того він має довгі ноги, сягни лише іти на грабі. І він схопився за ту ж гіллю, що й Володько, але гілля розважила тягар, нагло звучно тріснула, а дядько вже летить із гілляччям униз. Ух, ух! Ухкає, мов потопельник, розмахує руками, намагаючись за щось схопитись, але все під ним лише тріщить, і саме тоді, коли Володько торкнувся ногами землі, дядько пролетів, уже без перешкод, останню віддаль і гепнув із шелестом на траву. Що там далі творилося, Володько не тямить, бо лише торкнувшись землі, він миттю зірвався і так подер звідсіль, ніби за ним гналося 100 чортів. Але це ніяк не значило, що після цього Володько якось зрезигновано дивився на життя. Нічого подібного, ані краплі зневіри. Він про це ані довго й не думає. 1000 інших думок і проєктів роїться в його неспокійній голові. І одною з найбільших його турбот є, як помиритися із німим Романом. Останніми часами Володько переконався, що той йому до болю потрібен. З перших днів знайомства завели вони отой бій, але це тепер зовсім зайве.
А почалось з отих розшуків по горищах та по смітниках усілякого старого залізяча, діравих залізних горшків, якогось старого панського взуття. Німому все то потрібне. Він то носить своєму братові ковалеві, але навіщо воно Володькові, він і сам не знає. А звели вони бій за оті гвинти, що їх старанно вишрубовували з великої молотарки, що ото стоїть перед клунею і чекає, поки її забере власник. Натягнули того кожний цілу жменю, і треба дивуватися, як та машина ще держиться купи. Але кого то обходить? Німей дуже зручно орудує шрубаком. Володько далеко не так потрапить, тому в німого гвинтів значно більше. Німей гордо показує Володькові свою здобич на долоні, Володько показує свою, і враз Німей схопив Володькові гвинти і пустився навтьоки. Володько за ним дігнав того на подвір'ї, плигнув йому на спину, і обидва покотилися по болоті. Скінчилося тим, що обидва малі зовсім пошматовані сорочки, і з носа кожному текло червоне. Після того билися за все, за обламок коси, знайдений на горищі магазину, за випасання межі, за корови, за всіляку всячину. А одного разу Німей міцно віддячився Володькові, жбурнув на нього тверду брилу землі, попав у живіт і забив тому на кілька секунд дихання. Потому Володько лише весь час плекав почуття солодкої помсти, чекав лише нагоди, Німей старанно його оминав, але одного вечора він гнав свою корову попри Матвієву будівлю. Володько засів за недокінченим муром і вгатив німому кусень цегли в саму потилицю. Німей лише заскавулів, мов пес, і схопився за голову. І тепер були б квити. Тепер би лише помиритися, і все гаразд. Тим більше, що на Володька чекають тепер значно більші підприємства, ніж до цього часу. На нього чекають оті ліси довкола, наш, Угорський, Жолобецький, Одерадівський. Але з ким туди підеш, коли біля нього сама дрібнота, самі малі і слиняві дівчата, а ті пара лобурів якісь такі недотепи, що їх ніяк не переконаєш, що можна так легко перекинутись з Володька на лицаря, на розбійника, на шукача скарбів, що в тому лісі можна знайти стільки цікавого, не кажучи вже про всілякі там воронячі гнізда, але там також можна знайти між 7 дубами і оту сплячу царівну, що її заворожила відьма, і ті скарби, що їх замуровано великим розбійником під одною з лип, і чого доброго навіть ту хату відьми на отих курячих ніжках. Але хіба тих Ведьків та Ільків та всю ту дівчачу дрібноту якось у тому переконаєш? Думав було про Мошка та Іцька, але ті виявились великими боягузами, бо вони хоч і вірять, що в лісі живуть розбійники, але саме тому вони ніколи туди не підуть. До того ані Мошко, ані Іцько не вміють дряпатися по деревах. Вони бояться так високо, їм крутиться голова. Ні, Мошко і Іцько на таке не надаються. Залишається один Німий. До речі, Володько вже чудово з ним говорить руками, ногами, головою, вухами, очима. І, як це не дивно, Німий найкраще його розуміє. Ні, помиритися конче треба. Володько мусить піти на якусь жертву, і він пішов на таку. У Володьковому складі двірських знахідок була дуже вартісна річ. Один зовсім добрий і зовсім не дірявий залізний лудяний горщик якоїсь особливої форми. Видно було одразу, що той горщик призначений не на варення, а для чогось іншого. Для чого Володько не знає. То знали хіба пани, що його вживали. Кажуть, що то якийсь нічник. Що Володько, зрештою, мало нічник, не нічник цікавить. Німей дуже заздростив Володькові таку здобич, поривався навіть то вкрасти, але не вдалося. І от Володько рішив віддати того горщика німому добровільно, що він негайно й зробив. Німей був утішений неймовірно, передав негайно горщик своїй матері, а завів з Володьком таку дружбу, що їх тепер ніякою водою не розмиєш. Цілими полуднями зникають вони по тих довкруги лісах, ні одне, хай найвище шуляче гніздо не уникне їх зору. Дряпались на найвищі дуби, і чим він вищий, тим краще,
і навіть спробували видати з липи дикий рій бджіл. І було б це їм удалося, але вони не мали потрібного знаряддя, і по певному часі обидва зовсім стратили свою подобу, обернувшись на якісь округлі товкачі, без очей, без носа, без рота і мало без вух. Дома їх пізнали лише по неймовірно підраних штанях, і замість співчуття Володькові дісталося ще й кілька засягів батькової попруги, що було винятково прикро. Після того прийшлося Володькові залишити на деякий час ліс, і тут не тільки ті прокляті бджоли завинили, але й його штани, що дійшли вже до такого краю, що хіба зісталося їх зовсім скинути і ходити без них. Мати сказала виразно, що більше латати їх не буде. А до того й погода змінилася. Взагалі ця весна була мокрою, але ось перед зеленими святами заслютило на цілі 2 тижні. Не було дня, щоб Володько так не накис у полі при худобі, що після того йому було не до лісу. Але і в цих сльотах була якась приваба. Всі озера повні води, вся рослинність яскраво зелена, півсонний спокій заповняв, здавалось, усе повітря. Вечорами молодь сходиться до хати Ониська, що живе в батрацькому будинку. Максим Стратонів бере свою скрипку, Нестор Ониськів бубенце, Василь Матвіїв гармонійку, миттю прибігають босі й захекані 3 Ганни, Тарасова, Миколина і Кузьмина. За ними гналися інші, і танець починався. Максим дуже зручно нарізував полючку «Свині в ріпі, ой, година моя», а дівчатка дрібненько точились довкруги своїми босими в калошах з грязюки ногами. І було шумно і весело. Прибігали із села, напихалось дітвори, стирчав тут і Володько, і це тривало геть за північ, а потім усі розходились зі співами і свистами, незважаючи на ніяку погоду. Володько весь перейнявся новою думкою. Конче захотілося й собі грати на скрипці. Але як? Але де? Але на чому? Думав і думав, де б його тих грошей роздобути, бо просити в батька чи матері та ще й на скрипку, коли він зовсім без штанів, було б найбільшим зухвальством, чого він навіть і не думав робити. Гроші мусить самий роздобути, мусить їх знайти на дорозі, мають упасти з неба, але мусить їх мати. Пробував кілька яєць продати, думав іти до міста на службу, пригадав і жида-онучника, що часто приїжджає дорогою і на все село горлає: «Онуч, онуч!» На що біжать стрімголов жінки і діти, несуть ганчір'я, а дістають голки, шпильки, олов'яні перстені, скляне намисто, дрібненькі, як квасоля, різнобарвні цукорки, сухі ріжки. Все той крам дуже сумнівної якості, хоча його власник божиться і клянеться, от хай би він до шабасу не доживе, хай не побачить своїх дітей, коли це не найкращий товар у світі, і що він за те дістає? Ганчір'я. Зовсім нічого не варте, не потрібне ганчір'я, яке він отам далі викине до рову. Таке б ми тобі й повірили б. Не вірите? От хай мені обсохнуть руки, коли кажу неправду. Скільки то треба було б тих рук, щоб за кожним разом обсихали? Та він же має на думці, щоб обсохли, коли він їх помиє. А, хіба так? Володько рішив збирати й собі ганчір'я по ямах, по смітниках, по горищах і все те продати не за олов'яні перстені, а за чисті гроші. Назбирав купу, а коли поніс продати, проклятущий ганчірник не хоче навіть дивитись. За гроші? Хто за це дасть тобі гроші? Бери он 2 голки, 1 шпильку і 6 квасолин цукорків. Не хоч? Будь здоровий. Немає часу з таким бавитись. Остання Володькова надія зникла остаточно. Назбирати грошей на скрипку даремно й думати. А до того Максим йому сказав, що скрипка коштує найменше 3 карбованці. Тоді він рішив самий зробити собі скрипку. Зрештою, це й не так тяжко. Приглянувся добре до Максимової, витисав денце, дістав міцних ниток, навощив їх порядно воском, натягнув на денце, підпер кобилкою і скрипка готова. Смичка зробив з кінської волосини, натягнутої на каблучку, і натер його живицею із соснових дощок.
Скрипка вийшла значно гіршою, ніж Максимова, але вона все-таки грає. І Володько вдоволений. І все, що на ній вигравав, брав умовно. Збоку можна подумати, що все то те саме і воно нічого не варте. Та Володько має не лише розум, але й уяву. А до того він став дуже корисним своїй діточій громаді, що хоче також танцювати. Христинка, Хведорка, Ульянка, Гануся збирались старанно на ганку магазину. Володько брав свою скрипку, німий бляху овальну, що на ній государственне страхове общество вибито. Виходила сильна музика. А дівчатка брались попід руки і точились дрібненько, зовсім так, як ті там вониська. Гірше, коли хто з дорослих навенеться. Тоді та зграя безжалісно розганялась, бо німий, мовляв, так сильно бив у свою бляху, що іншим вуха тріскали, що дуже дивувало не лише німого, але й усе чесне товариство. Життя йшло тверде, багато праці, небагато харчів, декому їх зовсім не хватало і їли, що трапилось. Усі чекали на новий урожай. На ріки на Матвія не вгавали, ніхто його не любив, ніхто не водив з ним дружби. Хіба іноді Стратон прийде щось радитись, зрештою і сам Матвій не дуже квапиться з кимось дружити. Був завжди сам із собою, а тепер де його вільного часу взяти? Коли навіть свята не було, не ходилось до церкви, зрідка коли їздилось до міста, і то лише тоді, коли конче було необхідно. Матвій усе терпів, як міг, мав на все свою думку, Бог не обидив його волею, мав її справді сталеву і не міг нарікати, щоб коли найшла на нього яка зневіра. Та одного разу і його терпець урвався. Заміряв він ото той город з титком і разом з тим набрав на свою голову безліч зайвих клопотів. За панських часів через город навпростець ішла широка дорога до водопою. Дорога та забирала дуже багато найкращого поля, а до того по обох її боках худоба геть усе чисто витоптувала. Панові це не дуже шкодило, бо в нього досить поля, але зовсім інша річ селянинові. І тому, коли краяли городи, всі одноголосно рішили пустити дорогу боком, дебрею, уздовж сусідньої межі, а що там не зовсім для цього зручне місце, було домовлено, що всі прийдуть і толокою скопають нерівні місця, щоб зробити дорогу придатною для вжитку. Таке було ухвалено, але інакше сталося, коли город дістався Матвієві. Про зміну дороги перестали й говорити, копати ніхто й не думав. Тоді Матвій самий дещо скопав пригірки і пустив дорогу за планом. Але його співгромадяни заявили, що вони тудою не підуть і не поїдуть, а будуть користатися старою дорогою. Але стару дорогу Матвій старанно зорав і засіяв її викою. Не сподівався там першого року якогось урожаю, але земля не сміє лежати дарма. Думав, що це змусить його співгромадян виконати свою постанову. Одначе помилився. Коли на городі нікого не було з його родини, бо будувався він не тут, а на полі, люди ходили і їздили просто через поле, через ріллю, через засіву. Матвій поставив віху, і це не вплинуло. Матвій не знав, що з тим робити, судитися не хотів, а битися з усіма також не випадало. Та одного разу був душний літній ранок. Матвій працює з рискалем і ломом біля свого городу, рівняє рештки з якоїсь корчми, що колись тут стояла, працює з усією вирвою, піт лється з нього цюрком, одіння мокре до рубчика і бачить. Кузьма Запорука, повільний і впертий дядько, веде свої мешаті коники через поле і не звертає на Матвія ніякої уваги. Матвій це бачить, його бере злість, розігнув спину, оперся на рискалі, чекає. Кузьма їде верхи, поволі і байдуже далі. І коли доїжджає ближче, Матвій кладе на бік рискаля, переходить дорогу і спокійно каже: «Що тобі, Кузьмо, вже не видно, де дорога, що ти мені через засів ведеш?» «Дорога має бути, де була», – бундючно заявляє Кузьма. «Але ж ти сам ухвалював, що дорога має йти долом. Що ж ти не по-людськи робиш? Вернися назад. Ти ж не дитина, а господар. Знаєш же, що й до чого».
Кузьма мовчки намагається їхати далі. «Вернись, кажу», – твердіше каже Матвій. «Не вернуся. Дорога має бути сюдою. Це всі люди кажуть», – говорить Кузьма. «Не вводь мене, чуєш, у злість, краще вернись і їдь, кудою належиться». Кузьма сидить охляп верхи і все-таки намагається їхати далі. Матвій хватає коня за оброть і різким рухом повертає його назад. «Пусти повід», – кричить Кузьма. «Вернись, пущу». «Не вернусь». Матвій різко шарпнув коня за оброть, кінь сіпнувся назад, Кузьма миттю зіскочив на землю, схопив рискаля, що лежить побіч, і шелеснув Матвія по голові. З Матвієвого чола одразу закапала кров. Це було досить. Матвій, мов роздратований слон, пускає коня, зводиться на весь свій зріст і кидається на Кузьму. Дике і різюче «Гвалт! Гвалте!» рознеслося довкруги. Недалеко працювала Настя, почула це і прибігла. Прибігло на гвалт іще кілька чоловіків і жінок. А Матвій бив, звалив Кузьму на ріллю і бив його кулаками, місив чобітьми, гатив по чому попало, аж поки той не замовк. Люди кинулись було їх розбороняти, але вже не було потреби. Кузьма весь у крові лежав, а Матвій, страшний і великий, з обличчям залитим кров'ю, з рискалем у руках, стояв проти всіх і кричав: «Гади, нелюди, вам не хліба, а каменю в животи! Я вам, чортова голото, добра бажав, а ви ось як, шпана чортова, собача зграя, тічка паскудна, геть, геть з очей, розіб'ю!» І він кинувся на юрбу. Усі сипнулись врозтіч. «Розіб'ю! У гробу жену!» – ревів дико Матвій і гнався за ким попало. «Матвію, та втихомирся! Глянь он на свою сорочку!» – гукала Настя і намагалася його зупинити. Матвієва сорочка була дійсно у крові. Він зупинився, тернув брудною долоною по чолі, розвів ще більше кров, після тріпнув рукою, ніби хотів усе то струснути, і нагадував дикого роздратованого звіра. Настя швидко себе хвартушка зірвала і подала йому. «На, хоч обітрись, дивись, на що ти подібний». Матвій узяв хвартушка і байдуже витирав обличчя. Він весь тремтів, очі його дико бігали, ще ніхто не бачив його таким. Потовчений Кузьма лежав на землі і стогнав. Коні його пасли з боку у вівсі. Будьте ви прокляті, таке гаддя! Коли був знав, що з такою холерою прийдеться діло мати, краще б їм чому, ніж з землю виходив. «Чекайте», – казав він сам до себе, і лють його швидко, мов буревій, минала. «Тепер я з вами поговорю інакше. Їм тільки попусти, на голову вилізуть, чортове хам'я». І дійсно, з того часу все пішло по-іншому. Дорога раз назавжди пішла долом. Заповів, щоб усі прийшли її рівняти, і всі прийшли. Не з'явився лише Титко Коган. Матвій самий зайшов до його хати, не було дома. «Де, Параско, Титко?» – питає Матвій Титкову жінку. «Де? Та ж ніде, у полі. У нас праця». Чув він, що сьогодні треба йти до дороги, але ж у нас цить, не питаю. Зараз мені за лопату і марш копати, а за ним я сам піду. І дійсно пішов, Тит орав. Побачив Матвія здалека й зупинився. Матвій підійшов, у руці пужелно. «Казав тобі, Титку, Стратон, іти сьогодні до дороги?» «Не казав, я встав раненько». «Не бреши, казав. Різун твою ма, хоч щоб розбив на твоїй голові оце пужелно до цурупалка. Уже забув, як плакав, щоб мені зараз був там». З цим Матвій повернувся і пішов. Іде полем і розважає. З таким народом по-іншому не вийде. Якась тупота, якась мертвячина. Що вб'єш, те в'їдеш. Боротьба між Матвієм і рештою товариства з явної перейшла в таємну. Його боялися. Уже не чути отих побожних побажань, але очі всі горять по-вовчому. Кожне, видно, лише шукало приключки, щоб помститися. Матвій, проте, не думав уступати з поля бою, не з такого тіста зліплений.
Не кричав, не бешкетував більше, але й нічого ніде не спускав. І це всі відчули. І стало спокійніше. Але не для Матвія. Ледве втихомирив свою громаду, як он село почало капризити. Там, як і казав колись Деберний, люди не дуже ласкаво прийняли до себе нових співгромадян. Наріканням не було кінця, і вони все множились і множились. Понаходили якісь зайди, забрали нашу землю. Тепер до них не підступиш, ні поговориш. Геть з ними! Не дозволимо їм їздити нашими дорогами, не пустимо до церкви. Матвій казав до своїх: мовчіть і працюйте. Покажіть їм, що ви розумніші. Найбільшим ворогом дерманців зробився мельник Павло. Кажуть, злодій в минулому, на Сибірі був і недавно вернувся. Крутий і жорстокий чоловік, людину, кажуть, убиває як муху. Так і звали – каторжний мельник. І не злюбив він дерманців, що ті багатії, що набрали через губу. Десь він там у тому Сибірі всіляких дуже дивних думок набрався. І все на багатих псячив. Хома етоє поїхав з бочкою по воду. Під горою зустрів його мельник із сокирою і порубав йому колеса. Вернувся етоє і плаче. Я, кажу, собі їду, виходить той злодюга, присікався і бах-бах по колесах, не подарую, до суду. Чекай, каже Матвій, до суду. Тепер колеса, далі вікна, а там і до Червоного Півня дійде. Краще зробім ми от що. Бачите, яка у них там криниця? Срам не криниця. Калабаня в багні. Ні підійти, ні під'їхати. Вік живуть, а криниці порядної не зроблять. А ми давайте от що. Зберімося всі отак громадою, набиймо каменю і змуруймо їм криницю, як належиться. З цебриками, з рештоком. Титко, а за ним ще дехто підняли голос. Так ніби у нас своєї роботи не хватало. Іди їм ще криницю роби. Не їм, а собі. Не повідлітають руки, коли півдня попрацюєш для громади. Я ось піду до старости перебалакати, а там усі візьмемось до криниці. І Матвій подався до старости. Хитрий, невеличкий і широкою лисиною чоловічок, дуже примелений, любить чарчину і кому пріську. Хатина старосвітська, взруб, троє віконець, присіла до землі, як вочка. Матвій увійшов і лобом у сволок дістав. Привіталися. І Матвій почав. Так, мовляв, я от до вас за ділом. Маємо непорозуміння. Ваші люди не дають нам води. Воно після ми будемо свою воду мати, але поки те та інше, чи не слід би якось того, по-людському та й по-божому. І Матвій поділився зі старостою своїми намірами. Заспівав високим тоном, піднявши вгору вказівного пальця староста. Цим ви наших мужиків не купите. Як то не купите? Ми й не думаємо їх купувати, але чекайте, дядько Матвію, перебив староста. Я про вас чув і знаю, але в нас уже здавна давен так водиться, що люди наші не люблять того, що у них якісь нові порядки заводять. Добре, недобре, а не люблять. От не люблять і вже. І людей розумних наші люди не люблять. Чекайте, я ще не доказав. Наші люди люблять отако собі, як сказати. І щоб розумний ніби і нерозумний, а найкраще отакий мірний, середній, лагідний та щирий. От як воно. І раджу я вам от що. Коли хочете наших людей позискати, зберіться одного разу отако гуртом та прийдіть до нас на сходку. Та як слід привітайтеся, тому руку подай, тому слівце добре, іншого за полу, а ну там, куме, свати, чорте, зайдемо он до шкальні, та по шкалику, та по другому. Тоді інша справа. Тоді за вас підуть горою, їй-богу. Дрібно і хрипло зареготав староста. Матвій поворушився на лаві. Як це не по його, не по Матвієвому. Його права рука, що лежала на полатаному коліні, нервово здригнулася. Але ж я, старосто, так думаю, що коли чоловік говорить з толком та до діла, перебив його знов староста. Чуєте? Не в ділі справа, а в характері.
Люд наш метушню, гармидер, слівце любить. Вони пізніше і по-вашому зроблять. Зрозуміють же, що зерно, що полова, та знати вам не дадуть, що це вони від вас знають, що ви їх тому навчили. Такий ось гордий наш народ і не любить, скажу вам по правді, начальства. Особливо, коли то з нашого, так сказать, брата. От ще коли якийсь такий інший, не наш, так повірять. А, то ж сказав, знаєте, Струлевич, а не якийсь Дмитро чи Іван. Так, тому розумніші наші люди ніколи свою думку своїми устами не висловлюють, а завжди отак під когось. Не я це, мовляв, сказав, а от він, а можливо, щоб так і не сказав, це, мовляв, я тільки так собі. Матвій слухав і мовчав, дядько, видно, філософ великий, а потім усе-таки промовив. Скажу вам, що наш народ вірить тільки тому йме, хто вміє гнуздати. А то так. І я би сказав, не вірить, а боїться. А це не те саме, дядько Матвію, боїться, от. А між тим так і шукатиме нагоди, щоб вас влучити. Так є, так, ага. От ви сказали, що каменю наб'єте. А де, питаю, наб'єте? У нас? Під горою? Думаєте, наші люди вам дозволять? А де, скажуть, вівцю виженеш, а куди з гускою? Те. Ви ще нас не знаєте, так-то. І староста смішним похитом голови потвердив свої розважання. Він навіть, видно, гордиться своїм розумом, він усе розуміє, але Матвієві саме здається, що то не чужі думки, не громади, а його власні. Я вам от що скажу, старосто, почав на це Матвій. Так-то воно так, маєте правду. Але скажіть, хіба може серйозна людина пускатись на хитрощі, на підлабузництво, на підкуп? Ні, серйозна людина буде чесно битися і чесним трудом доведе свою правду. Не кажу, що народ наш дурний, не дурний, а недовірливий, непросвіщений. Не знає, де початок, а де кінець, де добре, а де недобре, де мудре, а де не мудре. А от візьми його та покажи, та розтолкуй, і одразу сходить, і одразу піде. От ті ваші люди. Прийшли ми сюди і почали під плуг бараболю, як ви кажете, садити. Ваші люди одразу вкрик. Не вродить, лише під заступ треба, а я їм... От ми так завжди садили, під плуг, і скорше, і справніше, і завжди мали досить бараболь. А кажуть, то у вас, мабуть, земля ліпша, а я їм, у нас земля не ліпша, а гірша. А от побачите, що і ви будете так садити, як і ми. Кажу, і пшеницю замість гречки будете сіяти, і поросте. Ну от, розводить руками староста, так воно є, що зробите. Але нічого, якось то воно буде і, можливо, краще. Але я у вас таки засидівся, а у мене ж там діла стільки, почав було Матвій. Але так все-таки, старосто, як ви думаєте, насчет того? Староста помовчав та й каже. Думаю, дядьку Матвію, що ви отак від мене не втечете. От що. Хтодорко, стара, а знайди-но нам чого? Ні, чекайте, ви у мене поперве у мене. У старости села Тилівки. Це була б для мене смертельна образа, бо ж ви прибули здалека. Такого Матвій не сподівався. І як же йому тепер пити, коли там діло? До всього, як велить звичай, коли той поставить, не можна й собі відмовитись. А тут і шеляга нема за душею, але нічого не вдієш, зістатися треба. Одна чарка, друга. Голоси піднялися, на щоках збільшились рум'янці. Староста підсунувся ближче до Матвія, дихав йому сливе під ніс і казав. Та, що й казати, діло справне, видно одразу. Криницю оправити. Чому ні? Хоча я і не беру там води, але все-таки іншим придасться. Хороша річ, добра річ, золота річ. Що вже її наші люди не напоправлялися, не нагатилися, і що її не попоклянуть, а все ніяк не можуть до людського, до богоподібного образу довести. Пан, бувало, кожної весни привозив пару хур хворосту і гатив те багно. Та де там?
Нікому не вдавалося його загатити. І не тому, що не вміли, боронь Боже, не тому, а тому, що ніхто не хотів перший почати. Думає, всі мовчать, чого я маю наперед пертися? І так було. А тепер ви ось хочете. Добре. І зробімо ось як. Ми зробимо сход, прийдете ви, ще там хтось, скажемо, дядько Стратон, я вийду і скажу, так і так, люди добрі, маємо ми от у себе нових громадян. Правда, шкоду вони нам учинили, землю під самим, так сказати, носом викупили. Ну, але люди вони, як не кажіть, свої, тутешні, православні, як і ми, хахли. Дехто їм боронить доступу до води, але ж бійтеся Бога. Вода – річ Божа, і хіба ж можна людям води не дати? Тож ми не татари і не зувіри якісь, але коли вже так вам хочеться, то зробимо ось що. Бачите, яка та криниця? Іде баба відро води дістати. Мусить усі грішні місця показати, щоб не підмочити спідниці. Так от хай ті наші нові громадяни наб'ють отам у нас під горою каменю, хай підвезуть, а ми їм поможемо і зробимо криницю, що хоч самий цар бери з неї воду. Чи добре кажу? І тоді всі крикнуть в один голос: правильно, добре, і зробимо. І вам ніхто ніколи не буде більше перечити. Чоловіче Божий, нашу людину треба знати, а це золота людина, що й казати. Так дай Бог здоров'я. На здоров'я, каже Матвій, і далі мнеться. Я, як то кажуть старосто, ідучи до вас, не сподівався, і так навіть, як то кажуть, знаємо, що там. От просто ви у мене, а я у вас. Сьогодні ви до мене, завтра я до вас, по-старому, як то кажуть, звичаю, та по-доброму, та по-християнському. Добре, що ви наважились та зайшли, а то все думаю, от приїхали, і ані тобі носа ніхто не покаже. І якось воно було трохи дивно, як не як, а все-таки я тут який староста. Ні? Ну, але тепер усе добре, тепер у нас піде. А тоді і про церкву, і про школу гуторили. Народ є народ. Частувалися і частувалися. Матвій з болем серця випивав кожну чарку. Не подобається йому таке наше ставлення. Та що вже тут поробиш? Староста показався і добрячим, і простодушним хитряком, який, коли кому і пошкодить, то найбільше собі. Тому й хатинка в нього ось така, тому й долівка земляна, і віконця та маленькі. Але почастувалися гаразд, як Бог наказав. Розходились також, як Бог наказав. Сьогодні у себе, завтра у кума. І сталося, як казав староста, криниця прийняла богочоловічий образ. І дерманці брали вільну воду, скільки потребували, і по всі дні свого життя. А там і жнива, перші жнива на новому місці. Озимина ще засіяна паном, і припала вона до ділянки Івана Кушки, Матвія та Стратона. Ділили стосовно до кількості десятин, але йшла сварня, як звичайно. В одному місці полеглиця, в іншому випріло. Матвієві лишили здебільш полеглицю, але він махнув на все рукою. Хай, аби вже скорше з ними розв'язатися. Збиратиму лише, коли вже сам посію. По жнивах одразу оранка, сівба озимого, до кінчення будівель. Праця кипить далі. Сонце встає, люди встають, сонце лягає, а люди не лягають, а несуть свої потомлені руки затемна додому, щоб і собі лягти. Таке воно життя. Нарешті школа. Осінь, 1 вересень. У неділю передучора отець Клавдій заявив у церкві: «Люди добрі, нагадую вам, що 1 сентября починається школа. Посилайте своїх дітей до неї, і хай учаться там доброї нашої віри і добрих людських діл». Матвій прийшов із церкви і сказав про це дома. Володько, як почув, то весь затремтів. Тож він іде нарешті до школи. Властиво, він мав іти ще минулого року. Але так ось склалось, що не вийшло. Але тепер іде. Це вже рішено. За цю весну і це літо Володько зовсім змінився.
Загорів на головешку, дуже зміцнів, був весь у шрамах, навчився лаятись, одіж на нім, особливо штанята, самі діри. Ноги брудні, заскорузлі, порепані. Спав не в постелі, а в куті на мішках. «Здичавіла дитина», – казала Настя. «Ви тільки гляньте, одне страхіття». Але те страхіття дуже хотіло вчитися, і воно йде до школи. І 1 вересня Матвій сам сказав до Катерини: «Сьогодні, поки Володько вернеться зі школи, ти сама попасеш корови». Катерина погнала пасти, а Володька не будили. Як звичайно, він спав довше. Устав, мився докладніше, навіть ноги помив і навіть чесався. Хоча все то йому дуже небагато помогло. Після довго розважали, чи можна йти до школи у таких штанях, латаних й перелатаних. Хоча інших усе одно не було, на що батько лише сказав: «Треба нові, але хай пожде. Тепер нема за що. Хай іде, не панський син». Але Володько якось мало тим журився. Він майже щасливий. Знайшлась якась ще стара Василева торбина. До торбини клався кусень свіжого, натертого цибулею із дьором підпалка, і школяр готовий. Мати мусить привезти хлопця, не піде ж він самий, таке соромливе, дике, невторопне. Вона вийняла зі скрині ліпшу, не святочну, але охайнішу спідницю, зав'язала кращу хустку, і вони пішли. Ішли урочисто, ніби до церкви. Переходили село, на них гавкали собаки, витягали свої довгі шиї і сичали гусаки. Володько все оглядався, чи не йдуть часом і інші школярі. Але щось таких не бачив. Думав, як то там у тій школі буде, як зустріне його учитель і що йому скаже. Настя думала, як би все-таки малому якусь кращу одежинку справити. Бо все-таки не кажіть, а воно ніяково такими жебраками поміж людьми, як та сирота виглядати. Вулиця не біжить рівно та просто. Вона собі сюди і туди вихиляється. По боках плоти та частоколи, та садки, та городи. Хати всі звичайні, білені, під соломою. Вікна синькою обведені, ворота до кожного подвір'я. Ось дещо більша хата, зараз за перехрестям, де лежать у грузлі в землю старі грубі колоди. У ній, звісно, живе дяк, бо довкола частокіл, під вікнами великі кущі бозу, а на розі листаве оцтове дерево з червоними шишками. За дяковою хатою із-за високих груш і церківця, крита зеленою бляхою, виглядає, садом довкруги оточена, а там і попівська, просторіша, цікавіша садиба, обнесена частоколом, розложилася. Школа трохи далі, над вулицею по правому боці. Володько побачив її, і його жаль пойняв. Ціле літо не згадував Дерманя, забув зовсім усе те, що там було, але, глянувши на школу, одразу пригадалось усе. Перед ним убога, крита соломою, на 4 вікні, мало що більше від звичайної селянської хатчина. 5 дерев'яних погнилих східців від дороги ведуть до невеличкого розхитаного ганочка. По боках 2 здоровенні черешні, що сливе закрили цілу ту будівлю від сонця. І згадав Володько школу в Дермані, і розвіялись його мрії, як то він буде ходити по блискучих коридорах та по широких сходах, та виглядатиме з вікна 2-го поверху. Тут ось лише маленький ганочок, репливий, подряпані, небарвлені двері з написом над ними «Тилявецька церковно-приходська школа». Посередині вузенькі сіни, направо клас, наліво мешкання вчителя. І ще дивніше було Володькові, а також і його мамі, що, не дивлячись на ранній час і не дивлячись на 1 вересня, тут навколо так тихо. Можливо, вони надто рано прийшли, а можливо, вже вчаться. Але довкруги ні на ганку, ні на дорозі, ні на подвір'ї, ніде жодної душі. Шкілка стоїть понуро, стіни місцями облупані, вікна заляпані вапном. Поволі увійшли на ганок. Двері зачинені.
Настя попробувала за клямку, не відчиняється. Що за біда? Як же туди дістатися? Де ж учитель? Почала стукати, за хвилю за дверима відчулись кроки, і пілка дверей відчинилася. У ній постать, яку помітив Володько, від зелених штанів починаючи. Чорна з 2 рядами блискучих металевих з орлами гудзиків куртка здобила ту постать. На відложеному під саму шию комірі сині петлиці. Чорна, м'яка борідка, темні очі і буйне, чорне, розбите волосся значили завершення постаті. Заговорила постать по-російськи. Мабуть, до школи? До школи, господине учителю, до школи, загомоніла одразу Настя. Ото маємо такого ж маркача, і кивнула головою на Володька, що з червоного зробився ще червонішим. Усе чуєте, коли то та школа буде, та коли то вона буде, все ото питає та й питає. А батюшка ото в церкві казали посилати дітвору. А він сьогодні ледь світ зірвався і вже бігти, а ми й кажемо, хай іде. Худобу якось і самі доглянемо, роботи до погибелі, але коли прийшов час на школу, що поробиш? А хлопець до науки, кажу вам, аж горить, тільки розбещений страшенно. То ви вже, господине учителю, якщо того, чи то за вухо потягнути, чи на коліна, чи лапу дати, не шкодуйте. Воно що годиться, то годиться, без того й наука не піде. А дітвора, воно, звісно. Учитель посміхнувся. Володько на цей час помітив, що нижня його щелепа дещо більша, ніж треба, наперед висунута, а зуби мають трохи попсуті. Настя ж нараз похопилася, чи не наговорила вона часом забагато і одразу додає. А може, ми, господине учителю, спізнилися? Але, перебиває її учитель, де там? Ви, певно, з Дерманців, питає. А Насті робиться ніяково. Вона знає, що тут не люблять дерманців і ще чого доброго не приймуть малого до школи. Так, господине учителю, відповідає обережно. Одразу видно, у нас тут, тітко, не заведено отак з місця й до школи. Батюшка казали, але наука почнеться геть пізніше, як сніг упаде. Ну що ж, хлопчина ваш, видно, бистрий, як хоче, хай зістається. Коли ще хто прийде, почнемо щось учитись. Настя помітно розвеселилась, давала ще деякі поради, просила найбільше молитву учити, не забувати божественного. Ще раз просила не жалувати, як треба, на коліна чи щось таке. Володькові наказала бути слухняним, шарпнула його ленько за вухо, поправила сорочку, пригладила рукою вихрясте волосся і відійшла. Ну, так, ступай у клас, сказав учитель до Володька і відчинив туди двері. Володько, весь ніяковілий, зовсім не дихаючи, вступає до класу. Простора, низька, свіжо вапном білена світлиця. Купа під саму стелю довгих, тяжких, обляпаних вапном лавиць стоїть посередині. У передньому куті велетенський від помосту до стелі образ Христа з книгою, що на ній написано «Приидите ко мне все труждающиеся и бременение, и аз упокою ви». У другому задньому куті біля печі велика чорна дошка. Поміст, мабуть, дерев'яний, але він зовсім нагадує дорогу. Володько увійшов, тримає у руці пім'ятого, з подертим верхом кашкета і не знає, що робити далі. Учитель підійшов до купи лавиць, зняв одну, поставив її збоку, справа. «Садись вот здесь, здесь будет первая группа». «Ти вже ходив у школу?» – питає учитель, а руки свої тримає розчепірено. «Ні», – витиснув по хвильці Володько. «Ну от, так сиди. Может, еще кто-то придет. Я потом зайду». І учитель вийшов. Володько сів. Коли затихли кроки вчителя, він несміливо зітхнув і повернув головою. Сам, тиша, перед ним шафа, зліва заляпаним вапном вікно, справа малий простір з рубкою і дошкою. Час від часу десь звідки з-за дверей чути окремі стукоти, окремі голоси.
Забамкав десь годинник. Володько не знає, що то бамкає, і уважно наслухує. Далі знов тиша, навіть мух нема. На дворі сонце й теплота, далі за вікнами город. На городі високі, головаті, мов решето, соняшники, череваті, жовті, мов напасені корови, лежать гарбузи. Головаста, густа стоїть капуста, червоні, великі, мов кулаки, висять баклажани. Між ними вештаються високо попідтикані жінки і щось там роблять. Коли б, Боже мій, хто прийшов, думає Володько, бо ж як ніхто не прийде, значить і навчання не буде. Значить, треба вертатись з нічим додому. Значить, не буде мати на завтра уроку, як це мав, бувало, завжди Василь. Значить, йому не видадуть книжки, і значить, усі його сусіди будуть сміятися. З дерманців він сам один пішов до тієї школи, бо решта всі або то замалі, або вже завеликі. І довго-довго сидить так Володько, і гіркі думки лізуть йому до голови. Згадує і згадує дермань, як то там цього дня всі йдуть до школи, і як то опісля вертаються назад з торбинками, повними книжок. Аж по деякому часі у сіннях щось заскрипіло. Володько насторожився. Хтось увійшов до сіней, і одразу шарпнулись двері класу. Володько чекає. Напевно, приходить ще якийсь хлопець, хай їх буде хоч двоє. Але двері відчинилися, і до класу вступив великий, дебелий дядько з рудою бородою і розпатланою без шапки чуприною. Володько пізнав у нім одразу того самого, що свого часу ганявся за ним на тому дереві, і занімів. Що то буде? За дядьком увійшов малий, худенький хлопчина, що дуже штикільгає на ліву ногу. «Ого», – промовив одразу дядько дещо здивовано, – «уже й школьник є. А ти ще й…» Володько зовсім німіє, ось-ось, мабуть, пізнає його, але відповів. «Матвіїв. А, це, мабуть, з тих, з дерманців. А більше нема?» «Нема», – каже Володько трохи легше. Дядько, видно, його не впізнає. «Ага», – кивнув головою дядько. «Так оцей маєш товариша», – звернувся до свого кульгавого. «А я от скамейки розставлю. Біжи-но, Євгене, до вчителя та попроси яку онучу та мітлу. Дещо заметемо, а ти, малий, остань поки». Володько встав, дядько почав двигати тяжечі лавиці, увійшов Євген з ганчіркою і мітлою, дядько подав одну ганчірку Володькові, другу Євгенові і сказав «Стирайте куряву». А сам загремотів далі лавицями. Праця кипіла, курява виповнила весь простір, сонце, що скісно било до вікон, клало густі стовпи, хлопці старанно витирали вапняні плями, увійшов і учитель, з'явилось і відро води. Рудобородого дядька назвав учитель Сім'йоном Порфіровичем, і виявилось, що це шкільний сторож, а що той малий кульгавий Євгенчик – його син, і що ходить він уже до школи 3-й рік. Недурно він почувається тут, мов би дома, бігає, галасує, мов би їх тут було копиця. Працювали так довго, лавиці розставлені, курява стерта, поміст підметено, вікна витерті. Знов увійшов учитель і каже: «Ну вот и хорошо. Теперь ступайте, мальчики, пока домой, а завтра опять приходите и приводите с собой еще кого-нибудь, понимаете?» «Да», – розмашно кивнув головою Володько. У нього брудні руки, брудні штани і навіть під носом чорно від куряви. Учитель ще пояснив, як треба входити і виходити до школи. Треба увійти, перехреститися до ікони і сказати «Здравствуйте». Коли ж відходити, треба прочитати або проспівати «Достойно єсть», поклонитись господину учителю і сказати «До свідання». «Ну, повторі», – звернувся він до Володька. Володько, запинаючись, усе повторив. «Хорошо, ступай. А Евгений все уже знает, он уже у нас 3-й год. Да, Евгений?» «Да, господин учитель», – відповів Євген. «А будешь уже учиться лучше?» «Буду, господин учитель».
Как будешь учиться, переведем во вторую группу. Да, господин учитель. Ну, так ступайте. І Володько поступав додому. У руці ніс торбину, у ній недототканий полуденок. Ах, як це неприємно, коли б хоч був з'їв той полуденок, або коли б хоч нікого не зустріти зі знайомих. Він стільки тією школою нахвалився німому і всім іншим. Дома нічого нікому не казав, мати лише спитала: «То що? Накрутив тобі учитель уха?» На що Володько не знайшов відповіді, а поївши, пішов одразу на поле до корів змінити Катерину. Бо там он до повітри роботи, бо ж, мовляв, корови пасти ніяка робота, а лише марнування часу. На полях помітна осінь. Чорніють зоряні ниви, зраї шпаків, суміш із галками, кружляють по стерниськах, ліси стоять не так зелено. Володько пасе на Угорщині і зовсім самий. Дерманські поля межують тут з полями угорщан, що живуть отам далі за лісом у долині, і є то глибока долина, що її долом в'ється на дві колії доріжка, а по обох її боках тягнуться сіножаті. Схили ж долини покриті пасмами нивок, і північний з них втицяний ще й молодими коронастими дубками, що місцями творять цілу діброву, де, крім дубини, ростуть широкі гнізда ліщини, поодинокі берізки і кущі молодої грабини. Володькові сумно, ще й ще раз обдумує свою школу. Знов і знов пригадує дерманських учнів у тих одностроях, у тих блискучих чоботях, з тими кашкетами зі звіздами. Ах, як все-таки шкода, що вони покинули Дермань. Недурно мати стільки плакали, і як виросте він, вернеться назад туди. І аж тепер помітив Володько, що тут усе не так. І хати не такі, як у Дермані, і вози трохи інші, і зовсім інші плуги, і відмінні борони, і люди багато інакше виглядають, жінки носять інші жакети, не так зав'язують голови, і в мові багато інших слів, і вимовляють тут не хвіст, а фіст, і не звідти, а стамітце, і не через пліт, а без пліт, і хлопці тут зовсім не ті, що в Дермані, дуже мало з них потраплять підписатися, а вже зовсім не потраплять читати якусь книжку. Ні, Володькові куди більше подобається Дермань, ніж ця Тилявка. Бо хоча там і менше землі, але всі багатші, от хоч би ті хати, або упряж на конях, або сади. Усе там краще, чистіше, порядніше. Другого дня Володько все-таки знов іде до школи, і знов першим, і знов чекання. Згодом прибув Євгенчик і притягнув із собою ще одного білявого, розчухраного хлопчиська і кликав його Радіоном. І перше, що вони обидва почали, це кпитися з Володьки, чіплятися до нього, прозивати Дерманом. Володько мовчав, але приємно йому не було. Науки цього дня не було. Учитель сказав, щоб привели ще когось, щоб було хоч 5. Володько почав думати, кого б йому ще привезти. Обдумав геть усіх хутірських і не знайшов нікого такого. Зупинився на своєму Хведотові. Йому, правда, всього 6 пішов, але він досить великий виріс і міг би сміливо ходити з Володьком. І він почав просити Хведота. «Ходи зі мною до школи, Хведоте». «Я не хочу», – відповів той одразу. «От дурний, ходи, там так гарно, побачиш учителя». «Я не хочу», – була та сама відповідь. «Я дам тобі мого ножичка-рачка», – каже Володько. «О, це щось зовсім інше». Хведот помітно завагався, а Володько і матір просить. Пустіть, мамо, нас буде 4, вже 3 є. Але ж він ще, бач, який. То нічого, він уже великий. То хай про мене йде, все одно нічого йому дома робити. І Володько вже не йшов сам до школи, він тягнув за собою Хведота. Ідуть удвійку селом, на них нападають собаки, гуси. Хведот боїться, Володько завзято відганяється. Євген з Родіоном притягнули ще Омеляна, і їх стало 5, як і хотів учитель.
І наука почалася. І Володько вдоволений. Учитель заходить до класу, хлопці встають, Хведот і собі встає, Євген проказує «Отче наш», і всі кажуть «Здравствуйте, господин учитель». Один лише Хведот ніяк такого не вимовить, тому він мовчить. Він весь переляканий, личко дуже маленьке, оченята дикувато дивляться, сидить за лавицею, і ледве помітна його кругла, біла, вигоріла голівка. Родіон так само, як і Євген, ходить уже другий рік до школи, але всі вони належать однаково до першої групи. Омелян дуже шепелявить, не вимовляє «ри», і йому чогось дуже тече з носа. У класі настали також зміни. На стінах з'явилися картини. Були то самі царі і щось зі святого. На передній стіні підряд 3 великі картини у нових золочених рамцях – цар, цариця і наслідник. Учитель одразу пояснив, що всі вони тепер незвичайні собі хлопці, які галасують отам по вулиці, а ученіки, тобто ті, що учаться. Вони тепер у школі, а школа – це не звичайне, а посвятне місце. Володько слухає те все дуже уважно, і гордість спинається в його грудях. А потім учитель почав питати. «Що це за образ?» – спитав він Євгена, вказавши на образ Христа. «Христос Спаситель», – відповів одразу Євген. «А от там», – звернувся до Володька і вказав на царя. «Цар», – відповів Володько. «Так, цар, але відповідати так про царя не можна. Треба сказати «цар Николай Олександрович, государ і імператор всеросійський». Поняв?» Володько кивнув головою. Учителеві і це не сподобалось. Треба відповідати «Понял, господин учитель». Повторі. Володько все повторяє, учитель вдоволений, питає Родіона. Той устав на ноги і заплутався. Імператор цар Олександрович і заникався. Допоможи йому, Затварнюк, Омелян. Затварнюк і собі встав, але сказати міг ще менше. Повторі їм ще раз ти, Довбенко, ти маленький, і тикнув пальцем на Хведота. Цей довго не міг піднятися за лавицею, весь залився червоним, голівка ледве видніє. «Імілятор цал», – почав Хведот. «Ну, ты еще и говорить не умеешь, садись, старший Довбенко». «Цар Николай Александрович, государ и император всероссийский», – відчитав Володько. «Хорошо, молодец. Так надо отвечать, садись. А тепер дальше». Перейшли до цариці, до наслідника, і на цьому перша лекція скінчилася. Учитель виходить, діти біжать на двір, Володько з Хведотом держаться разом. Володько тут зовсім змінився. Там дома він такий розбишака, такий вітрогон, тут ніби панночка. Боїться голосно заговорити, відважно ступити. Хлопці те помічають і одразу використовують. Імілатул, імілатул, імілатул. От дурний, от дурний, от дурний Дерман, чіпляється до Хведота. Не дуже то розумніше і ти. Ти вже другу зиму ходиш, втручається Володько. Ого, хлопці, гукає Родіон. Дерман прозивається. Хто прозивається, шкутильгає Євгенчик. Дерман, оцей? Ми йому, як хоче, дамо. І замахнувся на Володька маленьким кулачком. Не бийся, насупився Володько. Я тебе не займаю. То він прозивається. Ні-ні, то він. Я скажу господину учителю, кричить Родіон. Я його не чіпав, а Хведот також ні, обстоює Володько. Хведот, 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 Дерман дурний, Дерман дурний, Дерман дурний. Стрибають і верещать всі троє тилявчан. Володько збентежений, а Хведот майже переляканий. Не знає, як боронитися, і найкраще б заплакати, але тут же не випадає. На щастя, вийшов учитель і погнав усіх до класу. Далі учитель пояснював предмети, що знаходяться у класі, і всі мусили за ним повторяти. На цій лекції наука на сьогодні скінчилася. Слідуючого дня Хведотові вже не дуже хотілося йти до школи, але Володько його дуже просив. Ходи, ходи,
Я їм дам. Ти знаєш, що я зроблю? Я їх так наб'ю, добре. Знаєш, то вони більше не будуть чіплятися. І Хведот погодився. Увечері Настя зробила Володькові незвичайний подарунок. Володько спочатку не міг навіть слова промовити від здивування. Вона пішла до Давида і за 2 яйці купила цілого олівця. І такий гарний, жовтий, із гумкою, що стирає написане. Яка радість! Володько вже давно не мав цілого олівця. Має такий кусничок, що ледве в пальцях держиться. Який чудовий карандаш! На другий день у класі Володько вийняв гордо свого нового олівця і почав писати на справжньому білому папері, що дістав також від мами. Це було ще до приходу учителя. Радіон, Євген і Омелян гасають, кричать, лазять по лавицях, але враз один з них помітив Володькового олівця. «Карандаш!» – кричить Радіон. «Хлопці, дивіться, Дерман має цілого карандаша!» Усі кинулись до Володька. «Ага», – каже Євген, – «учора ми мали тебе бити, ти з нього прозивався. Тепер, як хочеш, щоб ми тебе не били, мусиш кожному врізати по куснику карандаша». Від такого нечуваного блюзнірства Володькові потемніло в очах. Карандаша? Накусники? Краще не знаю що. Він навіть Хведотові шкодував куснику різати, хоча той його так просив, а тепер ці ось хочуть. Ні за що. «Не дам!» – викрикнув Володько. «А, бачите, проклятий Дерман. Він ходить до нашої школи, а карандаша не хоче дати. Биймо його!» На Володька накинулись усі 3 Телявчуки. Він раптом зірвався на ноги і став проти них. Уста його тремтять, очі сердиті, брови насуплені. «Бий, бий!» – кричать Телявчуки. «Гетьте!» – кричать і собі Володько. «Я вас не зачіпаю. Чого хочете?» Хведот щось хотів помогти братові, але не знав як. Щинився гамір. І на це нарвався учитель. «А етат що?» – різко запитав учитель. Хлопці розсипались. «То, господин учитель, терендить Євген, отой Дерман б'ється». «Так? То ти б'єшся?» – накинувся учитель на Володька. Володько від хвилювання не може одразу вимовити слова, але згодом витиснув. «Неправда. Я їх не зачіпав. Вони хотіли відобрати мого карандаша». «Да?» – кричить учитель. «Ах ви! Як ви смієте відбирати від нього його річ?» «А чого він б'ється?» – жаліється Радіон. «Бився ти?» – питає учитель Володька. «Ні, я сидів отут і писав, а вони напали на мене». Учитель наказав бути тихо, і якщо будуть далі битися, усіх поставить на коліна. Хлопчиська втихомирились, і почався урок. На цей раз писали. Учитель написав на класній дошці ряд паличок і сказав, щоб кожний заповнив свою дощину такими паличками з обох боків. І сам вийшов. Хлопці взялися до роботи. Кожний нагнувся над своєю табличкою і старанно виводить палички. Першим записав свою дощину Володько. Хведотові не йшло писання зовсім. Він написав кілька кривих кілків, і це заповнило цілу його дошку. Володько рішив йому допомогти. Взяв його дощину, витер, що там на ній було, і вмить заповнив її своїм письмом. Решта хлопців так само не зовсім з честю вив'язалися зі свого завдання. Стрічки у них вийшли нерівні, палички криві. В Омеляна вийшло мало що краще, ніж у Хведота. Усі вони із заздрістю дивляться на Володькове писання, а згодом Євген каже потиху. «Ти, Дерман, напиши мені, завтра дам плацка». «Добре», – згодився одразу Володько, узяв його дощину і дуже скоро заповнив її паличками. Це йшло йому без найменших труднощів. Написав і вдоволений. Можливо, не будуть до нього чіплятися. Інші на це дивились заздрісно, і їм захотілося, щоб і в них було так гарно написано. Почали облягати Володька. Той обіцяє принести пампушок, той добрих яблук. Володько брав табличку за табличкою і заповняв їх паличками. Хлопці вдоволені, сидять і чекають учителя. Увійшов учитель. «Ну що, написали?»
Написали, господин учитель, відповіли всі. Ну-ну, побачимо, покажи. Першим сидів Володько, біля нього Хведот, за ними решта троє. Учитель переглянув Володькове писання. Хорошо похвалив, а ти, до Хведота? Також похвалив, до Євгена. Ти вже старший, хорошо, Лістопадський. Радіон показав і своє. Добре, каже учитель, перейшов до Омельяна. І тут чомусь нараз зупинився. А що це у вас усіх зовсім однаково вийшло? Враз питає. Дивиться по всіх лицях, Володько вже хвилюється. Хведот почервонів, мов буряк. Учитель догадується. Хто писав, питає. Ти, Євген? Нет, я не писал, мимрить Євген. Ну, а хто? Признаєтесь, не покараю. Не признаєтесь, всі на коліна. Малий Довбенко, хто написав? Хведот устав і ледве вимовив від хвилювання. Володько. А, он як. Ну що ж ти, Володько, тепер скажеш? Володько встав і мовчить. Ну, кажи, чому не признався? Володько мовчить. Де ти так навчився писати? Дома, відповів Володько. Чи ти не знаєш, що у школі кожний має сам за себе робити завдання? Розумієш? Володько кивнув головою. Ну от. А тому, що не призналися, дістанете кару. Ви всі три на коліна. Ти, малий, до кута, а ти, Володько, стій отут за лавицею. І стійте, поки не прийду. І вчитель вийшов. Сумно стало у класі, а найгірше Володькові. Йому дуже прикро, що вже з перших днів його покарано. А до того, що хоча стояти за лавою вважається найлегшою карою, одначе лавиці так зроблені, що стояти за ними дуже невигідно. Краще вже дійсно стояти на колінах. Євген, Омельян і Радіон натомість нічого собі з того не роблять. Видно, їм це не первина. Стоять собі носом до грубки, щипають один у одного, сміються. Хведот дуже поважно і спокійно стоїть у своєму куті спиною до класу. Його сірі штанята залатані на весь задок великою білою латкою, а до того вони йому спадають. По часі рипнули двері, учитель. Ну, досить, на місця, будемо вчитися, сказав він, відчинив шафу і почав у ній довго поратись. Володько, що сидів спереду, може туди заглянути. Боже, стільки книг, повно книг, великих, малих, усіляких. На одній з полиць якась дивна куля на підставці. Що то може бути? Учитель дістав якусь картину, повісив її на класній дошці, пояснює, що на ній намальовано благословення дітей Ісусом Христом. І оповідає, як то до Христа приходили діти, як то старші забороняли їм приходити, і як то Христос сказав, щоб діти прийшли до Нього, і Він їх благословив. Потім учитель просив декого переказати зміст свого оповідання. Найкраще пописався знов-таки Володько, найгірше Хведот. І коли скінчилась лекція, на нього знов напав Радіон, що той так навмисне говорить, а що так казати на Христа є гріх. Хведотові недалеко до плачу, Володько не на жарт сердиться. Ви погані хлопці, каже він, чого ви до нього чіпляєтесь? Більше я вам ніколи нічого не зроблю. А навіщо він так на Бога каже? Бо він ще малий. Хлопці лишають Хведота і біжать на двір. Володько з Хведотом вийшли також на ганок. Омелян щось бабрається у квітах біля ганку, там, видно, росте молоденький плющ, і Омелян вириває одну галузку. На це підбіг Євген і кричить. Омеляне, що ти зробив? Дадуть тобі, господин учитель. Омелян бачить, що зле. То, каже, він, отой малий дерман зробив. Ах ти, кидається Євген до Хведота. Що ти зробив? Хведот отетерів зовсім. А Володько не видержав більше, зіскочив з ганку і накинувся на Омеляна. Брешеш ти, то ти сам зробив. І Володько вдарив його. Євген і Радіон накинулись на Володька. «Бий, бий!» – кричали вони. «Бий дермана!» Володько лютує, вся його соромливість зникає. Він міцний, звинний, рішучий. На нього з усіх боків нападають, але він дає собі добре раду.
гатить на всі боки кулаками, ногами, вириває з плота кілок і мастить ним кого попало. З кімнати учителя відкривається вікно, і в нім показується жіноча голова. Це пані учителька. «Ах ви, шибеники!» – пищить голова. «Що ви товчетесь мені по квітах? Мефодій, Мефодій!» – загукала вона на чоловіка. Той одразу з'явився на ганку, хлопці розсипались. Володько весь червоний стоїть зі своїм кілком у руках. «Що там сталося? Гей ви!» – гукає учитель. Євген, Радіон і Омелян навперейми почали оповідати, як було. Володько мовчить, а Хведот плаче. «Довбенку!» – гукає учитель. «А що ти на це?» Затинаючись від злості, Володько оповів усе, учитель вислухав. Омелян хотів було перечити, але учитель уже біля нього схопив його за вухо і так повів до класу, поставив на коліна біля грубки і суворо наказав: «Стій мені тут, а ви всі марш додому. Сьогодні більше занять не буде». Усі почали збиратися додому, прочитали молитву, гукнули «До свідання, господин учитель» і відійшли. Омелян зістався один, він плаче, його ліве ухо горить. На цьому цьогорічне Хведотове навчання скінчилося. На другий день він рішуче відмовився йти до школи, незважаючи на ніякі Володькові вмовляння. Омелян, що пішов до школи так само з ласки, не з'явився також. У школі криза. Можливо, з цієї науки нічого не вийде. Можливо, всім прийдеться зістатися дома, і як тільки Володько про це подумає, йому робиться моторошно. На щастя, такого не сталося. З'явилося двоє нових – Фока Затворнюк і Терешко Перейма. Цей останній прибув аж із Жолобок, бо там зовсім ніякої школи, і тому найбільше Володькові подобався. Він тепер не самий вертається зі школи через Дерманські хутори. Здовж шляху справа і зліва ростуть нові оселі. Здовж шляху постають мури, стовпи, крокви. Здовж шляху витикаються з ґрунту деревця, що нагадують звичайні патики. Десятина при десятині, город при городі, оселя при оселі. 10 таких нових осель постало тут вздовж шляху. Геть на самому краю від поля, справа, як іти на схід сонця, виросла також оселя Матвія Довбенка. Ні, це ще не оселя, це лише на чистому полі 3 рядочки щеплених патиків, що ледве пустили по кілька кволих листочків. Це лише однісінька будова з цегли, крита наспіх в'язками звичайної пшеничної соломи. Це ще лиш скирди збіжжя, жита, пшениці, вівса, ячменю під голим небом. 2 дверей, збитих самим Матвієм зі звичайних негабльованих і небарвлених дощок, ведуть до тієї будови і невідомо, котрі з них кращі. Хоча одні призначені для простору, де буде міститись худоба, а другі, де замешкає сама родина. І звірята, і люди будуть жити під одним накриттям, бо в них одна судьба. Маленька, дуже маленька хатка Матвієва, ніяких тут витребеньків, ніяких розкошів. 4 стіни, низенька стеля, глиняна дорівка і 2 на схід і захід, менше і більше віконець. Але яка це чудова хатинка, і як на неї всі чекають, і як старанно втовкає Катерина її землю, і скоро-скоро вона буде зовсім готовою, і скоро-скоро в ній замешкає 7 людей. 14 вересня на Чесного Христа у селі Храмовий праздник. Матвій, на жаль, не святкує і його родина. Робити в такий час не гаразд, він їде до Дерманя, хоче привезти молотарку, що ще з літа замовлена в гільчинській фабриці. 100 рублів без 5 коштує на спілку зі стратоном, і вона вже готова, і тільки треба привезти. Така путь верстов 60 буде. А село гуляє, аж гуде, п'ють люди і виспівують, і гаразд роблять. Настя з дітьми сама, ніхто до неї, і вона ні до кого. Василь поїхав з Матвієм, Катерина пішла на музики. І коли другого ранку вона пішла до Бодні взяти затірки на борщ, Бодня була порожня.
Настя ходить і голосить. Що ж їй тепер робити? Чим їй кормити оту дітвору? Тільки й було, що дрібок того скоромного. Вернувся Матвій, Настя все розказала. Пішов він між люди, говорив, питав, розпитував, а після подався до Миколи Гнитки. По часі звідти вилетіла одна за одною стара Марта, молода Марта і їх племінниця Ганна. На весь двір репетуючи: «Ой, людоньки, рятуйте, він його заб'є!» Збіглися хто звідки і почали напирати на двері. І коли увірвалися до середини, серед хати стояв з макогоном в руці Матвій, а біля його ніг на долівці в калюжі крові лежав Гнитка. Матвій, здавалось, був спокійний. «Ходіть, ходіть», – казав він, – «маємось тут злодія, а тепер я з вами, сукини сини, розправлюся інакше. Я вас усіх зажену в тюрягу», – сказав і пішов. Покликав Стратона і Івана Кишку і каже: «Іду за врядником. Половину хуторян мушу послати до тюрми. Сама злодійня». Гнитка признався. У нього цілу ніч пили, Здоров, Запорука і інші. А коли впилися, пішли і вибрали бодайню. І все розділили між собою. Стратон і Іван дуже поважні господарі. Перший, як і Матвій, має 14 десятин, другий навіть 15, і вони спокійніше, ніж Матвій, дивляться на випадок з цією боднею. Треба було, мовляв, її не ставити сливе під носом. А до того п'яні люди. А що візьмеш з п'яних? П'яний є п'яний. Стратон і Іван не думають про те, що будуть їсти Матвієві діти. У них нічого не пропало, а тому вони зовсім поважні і зовсім холодні. І десь там далеко в собі зневажливо дивляться на Матвія, що з таких дрібниць робить бучу. Ні, вони ніяк не радять іти до того врядника і вносити ще більший заколот. Пройде, перемелиться, переживеться, забудеться, і все буде добре. Матвій прийняв їх раду. Ні, не так, як Стратон та Іван, а по-своєму. Для нього та бодня немала справа, і не тільки тому, що діти його не будуть мати того скоромного, а ще чогось іншого, чого Матвій не зовсім може висловити звичайними словами. Йому жаль тих людей, тих сотворінь з руками, ногами і ротом, що мають ті голови на в'язах. Йому видається, що в них, тих головах, полова і вітер. І як знайти до них доступ, щоб вложити туди хоч шпетку справжнього розуму? Відкривати їм уста, відчинити очі, скерувати їх мислення руслом доцільного, бо їх таких мільйони і мільйони по всій цій широкій, гарній, родючій Божій землі. І Матвій лишив цю справу з тим урядником, не пішов нікуди, махнув на те рукою, дома сказав, що якось то буде, але по всьому видно, що в його голові зріє інша мисль, і що буде він її, як не сам, то в дітях своїх у життя переводити. А через пару днів Матвій переїхав на своє. Там ще нічого не скінчене, ще нема вікон, а діри лише завішені ряднами, там ще не білено і вогко, долівка ще не висохла і грузне під ногами, чорно і смородно, але далі і далі від тих людей дивних. Не можна якось з ними, щось їх дуже різнить з Матвієм. Не можуть ніяк себе розуміти, до смерті не люблять вони того чоловіка і не знають за що. Щось він їм просто не підходить, зовсім інше кодло. І Матвій їх дуже добре по-своєму розуміє. Немає коли брати по правді навіть на них серця. Сходить їм з дороги, бо таким треба зійти з дороги, коли хоче з ними якийсь лад на майбутнє дати. І Матвієва родина зажила на своєму. До речі, була розкішна, мов пожежа осінь. Поля вимлівали під тягарем останнього тепла, рілля і стерні затягалися струнами бабиного літа, що, здається, направду грали ущіпливо, а ліси довкруги починали поволі розгорятися і горіти незгоряємо. І яке щастя, що така якраз погода, що можна жити без вікон, молотити під відкритим небом, спати на скирдах свіжої вівсяниці, високо геть під зорями, а ранками вітати перше сонце
і бути покритим свіжою холодною росою, вибирати гуртом картоплю, класти огонь з удиння і пекти її свіжу в прискові, рубати головату тверду капусту, збирати, звозити, складати і при тому співати, як це робить Василь, чи Катерина, чи Володько, коли пасе після школи, чи той Хведотисько, що верещить по полях, весь мов циганча, закопчений димом, чи навіть ота Василинка, що її колиска висить на 3 дрючках за ожередою проти сонця, а сама вона сидить, прив'язана крайкою до вервечок, і белькоче, сидячи, або рачкує по рілі на 4, не минаючи ні одного кізячка, із задертою високо на спині сорочинкою. Гірше стає, коли починають чергуватись місяці вниз до зими і тиснути холодом, затискаючи ту родину все більше і більше до тих 4 подібних на яму стін. Тісно і нечисто, нема де помитись, укинулась нужа. Невідомо звідки й коли взялася короста, ніхто про неї ніколи не чув і не знав. Настя казала, що то принесла із села Катерина, бо ходять до неї якісь парубки і довго вистоюють вечорами, побравшись за руки. Ніхто спершу не звернув уваги на Катеринині руки, що на них якісь прищі висипали, але згодом ті прищі перейшли і на інших. Таке страхіття лихе, казала Настя, нам ще тільки цього бракувало. А Володько лазить, як казала Настя, до школи, там з кожним місяцем кілька все нових школярів прибувало кожного разу, і всі до них назад до А верталися. Боже, як це досадно товктися все на місці, теліпати в торбинці оту одну азбуку сєтіль Клавдії Лукашевич і знати все від дошки до дошки на пам'ять, і умною ворону, і пітушок золотой гребішок, і 3 козліка, і ніяк не могли далі, бо приходять Петри і Миколи, такі винятково западенні, як сказала б мати, і треба з ними держати ногу, хоча Володько тут давно вже першим. За ним горою учитель і ніякі Радіони, ніякі Євгени не можуть йому нічого більше вдіяти. Дещо гіршою була для Володька спочатку учителька, що інколи заміняла чоловіка. Не злюбила вона того хлопця, звала, як і всі, Дерманом, але як тільки почала питати урок, змінила свій погляд на нього. У той самий час, коли її пестунчик Євгенчик, що ходить уже 3-ю зиму, читав свою умною ворону по складах, Володька вичитував її з такою легкістю, без книжки. Ніби він говорив перед мамою «Отче наш». «Видиш, – казала учителька до Євгенчика, – і тебе не стидно?» Євгенчик опускав свого тоненького носика і мовчав. Але й Володько мовчав також, не має чим пишатися. На ньому дуже незграбний, старий, полатаний мамин жакет з довгими рукавами, і він ніколи навіть тих рукавів не закачує. «Чому ти так тримаєш руки?» – питає його одного разу учителька. Володько встав, почервонів і мовчить. А учителька, як назло, допитується. «Почему ти їх ховаєш? Ану, покажи руки». Показує, вони тремтять, між пальцями струпаки. «Чесотка?» – питає учителька. На щастя, її не розуміють, а вона каже Володькові зайти до неї по школі. Скінчилася наука, Володько стукає її до дверей, і серце б'ється, обличчя паленіє. Відчиняються двері, і він ні живий, ні мертвий вступає до кімнати. Як тут гарно та пишно, яка чудова блискуча підлога, які на стінах картини, і стіл, і стільці. Володько ніколи ще не був у такій кімнаті, і від цього робиться йому ще соромніше. А вчителька каже: «Володя, ты не бойся, все будет хорошо. Вот тебе записка, пусть отец купит лекарства, и ты будешь здоров». Володько взяв записку і вийшов. І навіть не подякував, забув. Ішов додому, як у чаду. А Матвій, хоч не хоч, мусив запрягти коні і їхати до Шумська, до земської лічниці. Там дали йому здоровенну пляшку рідкої сірки, і всі лікувалися. Володькові здавалося, що гіршого вони ще не переживали. А як випав сніг, школи не можна впізнати.
Навалило стільки дітвори, що ані сісти, ані стати, ніби у церкві на велике свято. Учитель безрадний, у класі мокро, тісно, душно і погане повітря. Голос учителя тратиться, ніби у виложеній подушками хаті. І знов верталися, і знов писали палички. На щастя, учителька пильнує Володька, дає йому зі своєї збірки книжечки, вчить любити отечество. «Читай», – казала, – «з тебе вийдуть люди», і притому гладла своєю тонкою, ніжною білою ручкою по його шорсткій, розпатленій голові. І Володько читав «Отечественная война 1812 года», «Цар-освободитель», «Кутузов», «Оборона Малахового кургана», пізнавав родину, її минувшину, її славу, а після все то переказував дома. Дістав Володько і чоботи, дуже ними радів, але влазив у них по самі клуби. І коли замітало дорогу, він ледве сунувся в них по глибокому снігу. Як все-таки недобре, що ми вибрались так на поле, думав не раз, а вернувшись, перемерзлий і голодний, скидає швидко шкарбуни, влазить на піч, спускає ноги над розігріту плиту, їсть хліб з олією, а наївшись, бере малу нафтову лампочку на комінок і там читає або пише. А в зимі Матвієві сталася ще одна пропажа. Під ожередою соломи на дворі стояв віз, і однієї ночі зняли з нього колеса. Матвій і це промовчав. Догадувався, хто це зробив, але терпів. Круті, жорстокі дні. Матвій заціплює зуби, жене вперед. Іде знов до каменю, до лісу, б'є, рубає, теше, звозить. На друге літо мусить конче звести клуню. Свята минули без святочного, без свіжини, без скоромного взагалі, без чарки. І єдина святочна річ, Володько почав ходити до церковного хору. Його вибрали. Він співав на Різдво у церкві «Христос рождається, славіте». Така земля. Одного дуже морозного передвечора при заході сонця в січні сталося надзвичайне видовисько. З того місця, куди западає сонце, повстало і зводилося високо в небо 3 величезні огненно-червоні стовпи, що, здавалось, підпирають ціле залізно-тяжке небесне склепіння. З хат виходили люди й дивувалися. Знаходилися й мудрегелі. То, чуєте, неспроста, то непримінно щось станеться, або війна, або поморок. Кажуть, і в турецьку війну таке бачили. Вечорами довго гуторили про огнені стовпи. З хати до хати йшла чутка. Буде війна, нічого не поробиш. А тут ще й границя під боком. Як пічнеться, одразу на нашу голову. Ну, не пустимо, го, що ви думаєте? У нас то войска, а он гапонець все-таки диви. Гапонець? Де гапонець? До нього хіба доберешся? Якийсь там Сахалін віддали, для Росії все одно один волос. Володько й собі міркує, раз руський цар і шведа побив, і Наполеона, і турків, то що йому якийсь германець? Питав і вчительку. Кажуть, що буде війна, правда, що ми поб'ємо германця? Учителька посміхається. Само собою. А хто каже, що буде війна? Та всі говорять, дядьки. Учителька радіє, що її пестун так усе знає. Дає і дає йому нові книжки. А Володько думає, що йому і школи не треба, що в тій школі азбука та азбука, а он прочитав книгу і знає стільки. Учитель менше звертає на нього уваги, у нього стільки того, але одного разу і в нього попросив Володько книжку. Був це повний старий завіт. Учитель не вагався давати йому таку тяжку книжку. Ти ще малий для такого, он як будеш в другій групі. Тоді Володько звернувся до учительки, і та дала одразу. «Добре», – сказала, – «але як прочитаєш, розкажеш мені». Що за чудесна книга! Сотворіння землі. Усього світа і за 7 днів. Такого ще Володько не знав. На початку, каже та книга,
сотворив Бог небо і землю. Земля, каже, була порожня і невлаштована, і темрява лежала над безоднею. І Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог, хай буде світ. І став світ. І Володько вперше пізнав, як це сталося, і дуже дивувався. І взагалі була то чудесна книга. Адам і Єва, перші люди, в раю, яблуко добра і зла, гріхопадіння, злочин Каїна. Каїне, Каїне, де брат твій? Питає сам Бог. Хіба я сторож мого брата? Відповідає той понуро. От дивно було тоді жити на землі і бачити Бога, чути його голос. Тату, а чи були такі часи, питає батька. А як у книзі написано? Що були? Значить, були. Священні древні книги не писали на галай-балай, то тепер усе лиш побрехеньки пішли. Ох же й мав мороки Володько з тією книгою, але читав її, уперто читав, усі вечори читав. І світовий потоп, і сини Ноя, і ковчег заповіту, і багато іншого. А потім усе то розповів Володько вчительці. Геть усе чисто, нічого, здається, не забув. А та йому аж кілька коробок від сигар і кілька велетенських газет київської мислі для огорнення нового букваря, тож сєтеля, якого Володько взагалі не вживав, а лиш носив у торбинці для вигляду та нотував у ньому, що на сьогодні задано. Час від часу отець Клавдій викладає у школі закон Божий, для кожної групи щось інше, для першої – молитви і науку, як хреститися, для другої – старий завіт, переглянутий і скорочений, для третьої – катехизис. Сидить отець у старій, довгій рясі, куняє і ставить питання. А скажи-но, Фока, скільки братів мав Іосиф? Фока – третьогрупник, він учить катехизис, але отець Клавдій іноді забуває. Фока встає і мовчить. Він то, звичайно, колись учив, але ж то було давно, міг і забути. Ну, не знаєш? А хто знає, питає отець цілий клас. Підносять руки. А між тим один першогрупник. Отець Клавдій зауважує це і каже: Ну, Довбенко, осором його, сором. Бач, став і як сич надувся. 12, випалює Володько і дуже вдоволений. А може, і знаєш, як вони звалися, питає байдуже отець Клавдій. Володько переказує: Гад, Асир, Іосиф і Веніамин, закінчує він. Добре, молодець. А що сталося з Іосифом? Питає далі. Володько оповідає: брати продали його до Єгипту. Там снились сни фараонові, Іосиф відгадав їх, настав голод, прийшли брати по хліб. Отець Клавдій байдуже слухає, не перебиває. Володько оповідає, всі слухають. У класі тиша глибока. І як Володько скінчив, отець запитав його, чи знає він, що таке Єгипет. Володько знає. А хто то були фараони? І це він знає. А яка то така найбільша там ріка? Ніл, каже Володько. А може він покаже ту ріку отам на карті? Гаразд. Володько йде до карти, спиняється на пальці, находить ріку. Оце, викрикнув він і показує довгу жилку на заяложеній карті священної землі, що висить у куті біля шафи. Сідай, каже нарешті майже суворо отець Клавдій, що дуже дивує Володька, бо чекав він якоїсь похвали, а тут диви навпаки. Отець Клавдій, здається, навіть невдоволений, навіть не глянув на нього. Сидить, як і сидів, далі руки в кишенях, ноги під столом, питає далі третьогрупників. Але цілий клас дивиться на Володька, як на чародія. Навіть третьогрупники, навіть найстарший і найсильніший Сопрон, і Арйон, і той самий Фока. Але в неділю після служби Божої Володько, як звичайно, співає в крилосі. Отець Клавдій, читаючи різні оповісті, між іншим зазначає:
Коли тут є Матвій Довбенко з Дерманців, хай задержиться, хочу з ним поговорити. Матвій є, і він задержується. Володько й собі задержався з батьком. Він, правда, дещо збоку, але все-таки йому цікаво, що то буде, що то скаже батюшка. А батюшка скинув ризу і виходить. На сходах кілька поважніших дядьків, кілька старших жінок. Дядьки низько вклоняються, жінки цілують батюшці руку, а Матвій іде з батюшкою вниз по сходах повільними кроками. Володько здалека й собі ступає за ними. Хотів, знаєте, поговорити з вами насчот вашого малого. То якось дивно завагався Матвій. Знаєте, батюшко, у мене цей рік така нужда, недостача всього. Знаю, що йому щось треба, але не те, байдуже, каже отець. Спритний з нього хлопчак, голову має. Раджу вам віддати його на школи. Хай би направду повчився. Тут для нього тіснувато. Матвій зовсім зніяковів. То, знаєте, батюшко, кепто Бог якось поміг дещо з цієї нужди вибитись. Хто своїй дитині ворог? То, звісно. Володько, на жаль, більше не знає, що там казали, бо як тільки почув, що то за нього йде мова, одразу відстав і не знав, чи лишатися, чи тікати. Навколо стільки людей, і багато з них, напевно, щось чули. Земля під ним хитається, такий сором великий. А тут ще батько гукає. А ходи-но ти, поцілуй он батюшку в руку. Кажуть он, що псікуси строїш, а я кажу, що більше ставили тебе на коліна. Володько зняв шапку, поцілував батюшку в руку і стоїть так без шапки. А батюшка каже поважно: «Но-но, він у нас молодець». Це каже і учитель, і учителька. Тільки худенький, більше їсти треба. І погладив хлопця по голові. На прощання ще раз поцілували обидва батюшку в руку і розійшлися. Матвій мовчав. Володько також мовчав. Але по всьому видно, що вони обидва вдоволені. Через кілька днів Матвій поїхав до Крем'янця. Вернувшись увечері, викладає пакунки. Вузлик солі, кусень мила, пачка сірників, ремінь на підмети, а найбільший у товстому глиняної барви папері пакунок подає несподівано Володькові. «На, це тобі». «А що то є?» – питає Володько. Батько мовчить. Володько швидко біжить до хати, щоб розглянути при світлі. Швидко розгортає. «О, тату!» – тільки й міг проговорити. «Пальто! І яке гарне, тепле, на ваті, підшивка яка! Ах, Боже!» Володькові просто не віриться. Невже він має пальто? Мацає, горне до себе. Так, це таки пальто. Справжнє, куповане, доброго чорного корту. Ціла родина оточила Володька. Всі подивляють пальтішку, як його одразу назвали. Володько чується найщасливішою людиною в світі. Яка втіха, яка надзвичайна радість. Чорне? А цікаво, яким покажеться при денному світлі. А підшивка? Мамо, гляньте, думаю, що то найліпша фланеля. Добра, добра, стверджує мати і обмацує підшивку. І гудзики добрі, дивіться, от тільки б попришивати міцніше. То я вже завтра зроблю, дитино. Володько одягав пальто, оглядав з усіх боків, радісно зітхав, скидав, обережно вішав на клютці, щоб за хвилю знов здійняти, знов одягати, знов оглядати. Чи часом не задовге? Ні, акурат, нижче колін. Може, дещо довгі рукави? О, ні, то так тільки здається. Якраз, щоб руки не мерзли. Обчищав ще раз пальто щіткою і знов вішав на кілку. Ой, як добре жити на світі! Тепер йому не треба надягати отого латаного матірного жакета з тими довгими рукавами, бо хіба ж дійсно личить хлопцеві заходити в такому одязі? І дивно, як він того до цього часу не помічав, от коли б ще чоботи кращі. Остання думка якось вирвалась у голос. Батько відповів: «Учися тільки, колись і чоботи дістанеш. Не хватило грошей, пшениця ніяк не дорожчає».
Думаєте, мені так тяжко вчитися? Чого дивуватися? Бо я читаю книжки, а вони не читають. Вичитав у книжці і все знаю. Коли лягали спати, Володько схопив нишком батькове прикривало, і поки той переговорив усі свої вечірні молитви, Володько швидко нагрів його на черені, а потім непомітно положив на місце. Батько уважно по-справжньому відхрещується. Ну, дяка Богу, ще один. Усе ближче до смерті, розважає він, не докінчуючи, як звичайно в таких випадках речень, шукає під полом розувака. Іде він у повітрі і не встиг докінчити думки, як Володько шмигнув під припічок і «Ось він тут, тату!» і витягнув його з-під дров. Батько вложив чобота між роги розувака, Володько і тут прислужив, притримав ногою чобота, щоб батько не нагинався. Одного, після другого, після узяв обидва чоботи і поклав їх під коменом, щоб сушилися. «Щоб там часом не попеклися», – зауважує батько. «О ні, тату, тут не так гаряче», – каже швидко син. Батько поволі кладеться, обгортає теплим ноги. Так його за той день людина навовтузиться. У хаті, бодай, ангеле Христов хранителю, мій святий покровителю, проказує батько лежачи і ще раз хреститься. Володькові дуже хотілося б ще щось батькові приємного зробити. «Вам там, тату, від стіни не дме? У мене тут ось лантух зайвий». Батько, здається, його й не слухає, а може й не чує, має свої думки, що пливуть у його голові. І навіщо його ото людина стільки мусить мучитись, розважає він, натягає на груди кожуха, лежить витягнутий, довгий, горі лицем, дивиться в стелю. Мучишся, тягнеш, а вмреш і все ні по чим. Кажеш лантуха, положи його собі під голову. Голова мусить, як полагається, щоб кров не била до мозку. Мені досить. І, здається, погода показує на завтра ліпше, починає Володько. Йому хотілося б дуже розговоритись з батьком, щось йому розповісти. Він тепер іноді щось розказує, але зараз батькові, здається, не до того. Може, й поліпшиться, каже батько. Ну, але будемо відпочивати. Треба, щоб і кості відійшли. Так усе щемить, а колись, бувало, і не чув, чи вони в тебе є. Спім. Після такої радості нелегко йому й заснути. На полу сплять батько, Володько, Хведот і мати. Василинка все ще в колисці, хоча вона й виросла з неї. Василь за столом на лаві, Катерина у запічку, але цих останніх зараз нема. Вони десь пішли на потицянки, скоро ось Масляна, запусти, качають колодку, гуляють. Василинка щось скиглила, мати з нею порозмовляла, і вона втихла. Після мати дмухнула здалека на маленьке світло на коминку, і воно погасло. До хатини хильнула і застигла тьма, що видавалась безмежною в усіх своїх вимірах. Невелике в безконечності віконце нагадувало чужоосвітню мару, що прийшла сюди на дно мороку, нагадати про інший далекий світ, світ просторого і великого життя. Ланцюгом довгої черги мрій, туги і бажань вклоняються з Володькової голови і тонуть у мороці думи. Спереду урочисто порадує його нове пальтішко, на ньому самоцвіти, сонячне сяйво, пелюстки пахучих квітів. На ньому золоті галуни, генеральські відзнаки, золоті, мов огонь, гудзики. Володько великий у ньому, майже недосяжний, усім Євгенам, Радіонам і всім. Хто думав, що він отак от собі плохенький дерман, що на нього можна гукати, пхнути свого вайлуватого сусіда? О, ні! Володько зовсім не з тих. Є різні люди, є дуже багато пород людських. І він, Володько, походить від тих, що з самого дна, з найглибшого мороку здіймаються наверх, бадьоро підносять голову, дивляться на всіх горіючими, синіми очима, вдягаються у найкращі одяги і йдуть. Куди йдуть? Уперед, завжди вперед. У світі ніде немає кінця, у світі є лиш
безконечність. Ніч твердішає, морок глибшає, віконна мара стушовується. За стіною побрязкують ланцюгами коні й корови. У новому одязі Володько побільшав, видавався обновленим і бадьорішим. На обличчі прибуло краски, в очах огню. Усі дивуються і обмацують. Учителька вітає його і радіє, ніби він десь пропадав і знайшовся. І Володько любить ту свою ніжну, зластовиннястим, негарним обличчям учительку у гарному чорному одязі. Її звуть Машею, у неї каштанові очі, у неї гарні руки з довгими, тонкими пальцями. І вчився шалено. Ні, він не вчився. Він нагинався і брав знання з-під ніг оберемками. І не дивився, що. Брав, що попало, що лежало на дорозі. Зараз він пізнає життя святих, тих дивних людей, про котрих кажуть, що вони самим Богом. Ось великомучениця Катерина, висока, струнка красуня з чашею в руках. Ось Варвара, чудові, пишні розпущені коси. Віра, надія й любов і мати їх Софія. Юні, рожеві, сяючі діви. Пантелеймон – цілитель, пишний, кучерявий юнак з різьбленою скринькою в руці. І старий, бородатий Радонежський Сергій, і згорблений з клуночком за плечима в постольцях Серафим, що сидить на пеньку в лісі і кормить з руки ведмедя. Далі Володимир Великий з Христом, той, що шукав і знайшов віру в Христа, і всіх похрестив водою Дніпровою. Росте, розгортається і бушує Володькова уява, далі і далі простує він у далекий світ. Жахи, кров, розлючені звірі, нагі красуні. Молоденька, свіжа, з променистими небесними очима красуня нагло загорілася і палає вірою до Христа. Її кинули до темного льоху, глибокого і страшного. Зі стін скапує брудна і слизька рідина, під ногами повзають ящерки і жаби. Над нею у світлиці з мармуру і золота красунь-поганин приносить жертву стрункому з мармуру Богові. Над ним золотий диск, сонце вдаряється в диск і розсипається тисячами різнобарвних скалок. Перед ним кадильниця з бронзи, і з нею підноситься кадило. Кілька нагих одалісок танцюють танець і сипляться ружі, що на них ще живе роса. Дзвінок. Нечутно входить чорний раб. На його валькуватих, мов з базальту, тесаних руках красуня з льоху. Красунь потягається, мов тигр, на своєму пишному зі шкур ложі. Ніздрі його, подібно, як у розігнаного коня, виграють, очі мліють жагою. Раб підносить красуню до його стіп, садовить її на золотому троні, а сам нечутно зникає. Але красуня не сідає, вона стоїть струнка, хистка і прозора, довгі тонкі руки звисають додолу, голова похилена, світлі повіки урочисто криють зір. Красунь зводить очі на одалісок, ті ловлять його бажання і розчиняються в просторі, мов би хмаринки. «Панно», – каже красунь, а його лати горять золотом, «ти найкраща з найкращих, красо, якої не бачило сонце, коли воно зійшло на свій мармуровий шлях. Хоч золота і самоцвітів, хоч розкіш з неба і богів, хоч влади наді мною і над царством моїм, поклонися лиш Богові, і все тоді станеш, і станеш моєю нареченою». Красуня поволі зводить на нього свої сині, променисті очі. Коли б сонце зійшло серед ночі, або ружі розцвіли на снігу, і то не було б більшою несподіванкою, ніж вони. Тихий, дзвінкий, прозорий голос. «Моїм нареченим Христос, без золота, без самоцвітів, володар над володарями. Ти не знаєш, дівчино, проти кого виступаєш. Моїм наказам коряться 100 народів, моїй владі слухняні звірі в джунглях, птахи в небі, риби в океані.
Одначе, володарю, ти не віддаси своїм богам одного волосу з твоєї голови. Я ж готова віддати своєму всю мою молодість. У чому ж сила твого Бога? У його вічності. Красунь звіріє. Топнув ногою, ляснув у долоні, ніби з-під землі з'являються чорні, мов щавуну, раби. Трать її до смоли, намотайте на коло і викиньте рештки тиграм, присвяченим богам. Красуня з усмішкою приймає присуд, іде вогонь, їй вважається її Бог, величезний, терпеливий. Вона розмовляє з ним лагідно, мов з коханим, їй нічого не болить. Настя вже давно спить, Матвій обернувся на другий бік, на столі розчинена на хліб, укрита кожушком діжа, на другому кінці маленька, третій номер, нафтова лампочка, перед нею книжка, над книжкою Володько. Щоки його горять, в очах бринять гарячі вуглики, що час від часу зриваються і падуть униз, ніби ті метеори, що літають у просторах і падають в океани. Зір упирається у діжу, але бачить далекі, чудесні, могутні, казкові країни, бачить страшних володарів, чує їх мову, їх крок, їх силу. І робиться Володькові страшно, і тужно, і боляче. Страшно, що десь далеко стільки простору, стільки чудес, стільки дивних бар і гранів життя, а він малий і хисткий, з блідими розпаленими щоками, з хворобливим огнем у очах, сидить отут у 4 запліснявілих стінах, засипаної серед чистого поля снігом хатини, і навіть не сміє мріяти про таке велике. Боже, сотвори чудо, дай змогу пройти снігові засипи, непрозору ніч, мовчазне поле, темне село. Відчини брами далеких овидів з палацами й людьми, що носять на собі тонкі і чисті тканини і мають сили наказувати вікам. Далі й далі линуть бажання, далі й далі летять непов'язані, мов дикі коні, зовсім виразні мрії. Ніч навколо — сон. За стіною брязкають ланцюгами тварини, уривно раз по разу викрикує півень і гавкає глухо безмежний чорний проти вітру простір собака Пундик, що його колись приніс і викормив Василь. Прокидається мати, вона бачить у хаті світло. Боже, Боже, що ти собі, дитино, думаєш? Тож ти випалиш усю керосинку, чим завтра засвітимо? Володько прокидається також. Рим, могутні володарі, красуні зникають. Не відповідає нічого матері, тільки гасить лампу і йде на своє місце біля батька. За вікном кричить з рівномірними перервами півень. І так ідуть, і минають, і знов приходять дні, несуть і несуть із собою, ніби птахи, завжди стеблинку нового, будують гніздо життя, щоб у ньому родилось і виросло почуття вічного. Минув усього один лиш місяць, ранок, із-за жолобецького дубового лісу встає і зводиться велетенське сліпуче світило. Землю притоптує м'який вітер, що вільними хвильками гуляє по зябльованих полях. Матвій порається біля плуга, сонце міниться в плиті, ніби у кривому дзеркалі, перед хлівом у збруї стоять і їдять себра обрі коні. Дорогою один за одним проходять з плугами хуторяни. Ось деботить своїми куцими товстими ногами Хома Еттоє, цвьогає по конях серцевим батогом з червоною китичкою і пружно натягає віжки, щоб здавалось, ніби ті коні стаєнні, щоб тримали вони як слід голови. Порівнявшись з Матвієвим подвір'ям, гукає здалека. «Добре утро! Орати йдете?» Голос радісний, як сонце, як жайворон, що б'є крилами прозоре повітря і цвірінчить завзято. Матвій розгинає спину. «Дай Бог здоров'я, йду!» «А вже протряхло?» «Протряхло! То, Боже, поможи! Спасибі!» За оттеї йде гнитка, скидає низько свого урядницького кашкета
І ніби нічого не було торік, солодко й уважно вітає Матвія. Іде Титко, іде Кузьма. Усі радісні, усі бадьоро ступають протряхлою дорогою, заходять кожний на своє, пускають плуги в мастку землю, крають ґрунт і виважують скибу за скибою. Ситий, тяжкий дух зноситься над землею. Ніздрі лоскоче сильний запах чорнозему, на чолі сходить піт і скапує по щоках до ріллі. Галки й ворони гицають по розгорнених борознах, хапають борозняки і викрикують різко й несподівано. Виступають на кінь череваті лантухи, повні зерна, широчезна шорстка п'ятірня, загортає насіння і пружно розприскує його по готовій, мов свіжоспечений хліб, скибі. Сонце, шалений і дикий огнепад, заливає лани, мужиків, птахів. Земля, мов спрагла коханка, звабливо розпускає свої принади, що по них до схочу йдуть коханці, і сиплють плодом, потом, молитвою. Роди великі, непорочна. Роди, прамати всіх родів. Он і Матвій свій чорний лан розорав, широта, довжінь, іде розмашно туди й назад і сипле зерном. За ним ступає й заволочує посіяний Василь. Лан, 14 десятин, м'язи, нерви, кров. Ні, його нічого не болить, це лиш приходить хребтом ціна землі, своєї, лудяної сонцем, литої потом і болючої, як і той хребет. Володько ходить до школи, хоча там знов порожнеча. Як тільки набубнявіла в лісі перша брость, як тільки ряс зійшов, як тільки зазеленіла перша лука, кінець школі. Діти знов розсипались по своїх місцях і скрізь там на пасовиськах разом з жайворонками дзеленчать, мов дзвінки. Навіщо їм школа? Усе одно не дасть хліба. Ішло з покоління в покоління. А Володько вертається самітньо зі школи. Іде поза селом, городами, зрубами, лісом, мліє земля, витикаються перші медяники, літають перші джмелі, липові галузки дають перші липкі листочки, осика пускає перші пушинки. Тільки дуб завзято і вперто хоронить спокій, повагу, непоспіх. А над усім небо прозоре, глибоке, зі світлими хмаринками. На Володька налягає шал, і він верещить без потреби. «Га-га-га!» Луна підхоплює його крик і тікає в глибінь лісу, жбурляючи нам довкруги, мов розбещений хлопчисько м'ячем. Перед ним зелена долина з озером, біля нього здоровенний, трохи похилий за грань лісу дуб, над ним два велетенські шуліки, що кружляють високо в повітрі. Володько задирає голову, і в ньому негайно прокидається хижі бажання знов позмагатися з тими птахами. Але у нього під пахвою у торбині книга «Сєєтіль», а на другому, угорському схилі долини, поле засипане людьми і звідти чути спів. Володько прикладає до чола долонею, прижмурює очі і дивиться на той другий бік. Його завжди манить кожний другий берег. Додому приходить Володько знеможений весною і приносить велику китицю різнобарвного рясту. Знайшов горщик, налив води і поставив ряст на вікні. У хаті нікого нема, хто б тепер та сидів у хаті. Батько і Василь у полі, мати й Катерина на городі, Хведот стереже від вороння коноплі, ходить біля грядок і чи треба, чи не треба, грюкотить поржавілою бляхою. Одна Василинка має ще вільне право дибати, де попало, набивати рота всім, що трапиться, на що, звичайно, відзивається Настя. Не руш то, чуєш, то бека, покинь. Але Василинка їй не вірить, їй так чудесно смакує ота звичайна грудочка землі, і при тому вона щось завзято розважає. На городі безліч праці. Розробляється місце на грядки. Матвій садить нові щепи, що біжать он довгими рядочками від подвір'я до долинки.
Копається в долині сажовка, обтикається вербовим кіллям, засаджується грабовий живопліт, будується огорожа. І все то хворобливо й жадібно чіпляється смачної, розкішної, п'янючої землі. Земля для всіх і всього. Земля – найбільше щастя, більше за любов, за життя. Земля – найбільший скарб, більший за золото і коштовні речі. Земля – сон мільйонів поколінь, казкове привабливе єство, містична сила космосу, наснага слабих і дужих. Золото, краса, любов, молодість і вічний учитель мудрості. От що земля. Бадьорого недільного ранку, коли сонце, що в океані води, коли полями по вусах жита качаються ледачі хвилі, коли собаки вилазять зі своїх буд, лягають у тіні, розставивши широко лапи і висолопивши далеко язика, коли на порогах сіней сидять і заплітаються дівчата, такого недільного ранку Матвій і його син Володько повільно, поважно ступають вузькою дорожиною в напрямку півночі, де над Угорською долиною пасе Катерина на росу 6 одиниць Матвієвого достатку. Треба було в першу чергу прикупити худоби. Без худоби господар не господар. Дорожиною біжить серединою вкритого житом і пшеницею поля, що тікає від зору, і десь там, на обрію, западає в долину. Направо моє, наліво моє. Один лише вітер має право тут топтатись, збивати хвилю, жбурнути нею до сусідньої межі і тікати злякано далі. Навколо соняшна тиша. Бринять у збіжжі сині голівки моторних волошок, десь-не десь заборсилось стебло кукілю, з усіх напрямків звідти й звідти, справа й зліва, підпадьомкують перепелиці і стрикочуть без перерви коники-стрибунці. Удалечі на сході, півночі і заході сталевою масою застигли ліси. Матвій зупиняється. Володько прикладає до чола долонею і вдивляється в угорські чагарники, що над ними велетенською сірою баштою зводиться і в'яжеться з небом дим. Лиш відгуки дзвінкого підголосника кажуть, що там мужицький молодняк пасе коні і заливається співом, таким же великим та просторим, як і сама земля. Земля! Виривається у Матвія. Ех, коли б отак років ще 15 назад, ще б потрудився. А тепер не те, нема вже рук, забрала. Інакше й не можна. Колись, бувало, чагарі, ліси, пішов, піймав звіра, роздер його і маєш. Тепер інакше. Сам знаєш, немалий. Радісно чути оте немалий. Володько підносить голову, випростує постать із задатками широких барок. Батько мову веде, просту, вузлувату, тверді слова з твердих уст, оповідається про рід, про минуле, любить він те минуле, і встають в уяві діти велетні. Ідуть пралісами, рвуть столітні дуби, розчищають галявини, придають огневі хмиз і хащу, дикий звір чує запах поту людини за плугом і з диким жахом тікає у безвісті. Ішов плуг, ішов страшний мужик за плугом, розривав цілину, визволяв сковану силу землі, родив життя. Сливе побожно дивиться хлопець на ту ось побіч людину. Те вічно зі зморшками, високе чоло, ті ясні чисті поважні очі, той владний горбатий ніс. Рука його тяжка і тверда, долоня широка, кулак вузлуватий з чіткими пругами набряклих жил. Лиш мала тінь від сонця падає на землю від його велетенської постаті. Ніколи та рука не обняла його, сина, не була щедрою на пестощі, та все-таки кожного року, коли Христос воскрес, коли всі віталися, син з величезною втіхою брав ту руку і припадав устами
до її шорсткої темної твердості. І чоло його ясне і горде, ніби він син великого царя. Завжди і завжди гордий він своїм батьком. Он над шляхом за шором розбілілись хати, нове селище. Там святочно одягнені люди, там біжать з галасом діти, там ідуть до церкви і гуторять жінки. Батько. Це все батько. Хіба ж син не знає? Він тільки вдоволено посміхається. У нього ще й досі босі ноги й порваті на колінах штани, та не втім справа. Он поле ожило і живе великим життям, і обіцяє щедро воздати за тверді дні довгих років, переборені залізною волею залізних людей. Ну, каже батько, підемо. Рушають і йдуть у напрямку, де над угорським чагарником зводиться димова башта, і звідки виривається та розгортається в просторах владна пісня міцногрудих дітей майбутнього.